протестов и так далее. Риторика Лукашенко уже очень сильно изменилась, и он даже говорит о том, что его Путин приглашал в Крым, и он, в принципе, готов туда поехать. Это будет означать признанием того, что Крым является территорией РФ. То есть, как вы думаете, Токаев может в ближайшей перспективе также сделать подобные заявления? Это действительно лакмусовая бумажка будет? Да, я думаю, что он такое заявление делать не будет. Я думаю, что тут как бы у него немножко другая, не немножко, а принципиально другая ситуация, чем у Лукашенко. Режим Лукашенко, он зависит экономически, финансово от России на 100%. А Казахстан от России экономически, финансово не зависит никак. Просто. Более того, если белорусская экономика для России была бы, если вот Россия бы ее присоединила окончательно, Беларусь, то просто это были бы очень большие экономические проблемы у России были. Платить пенсии белорусским пенсионерам, например, да, закрывать неприбыльные бизнесы, которые при Лукашенко, все эти заводы, которые при Лукашенко существуют, совершенно непонятно для кого. А казахстанская экономика, она вполне дееспособна. В Казахстане огромные природные ресурсы, там очень большие инвестиции западные, в том числе британские, американские. И она как бы прекрасно выживет и без России. То есть наоборот, Россия скорее попытается сожрать. Так что Токаев в этом смысле от России независим. Я думаю, он не пойдет на поводу Путина и не будет такие делать заявления. Как я уже сказал, я думаю, что он будет продолжать политику лавирования между разными центрами силы, в том числе и не только между Россией и Китаем, но и между Россией, Китаем и Западом тоже. И Турцией, и Великобританией, которые имеют большие позиции в экономике. Так что там ситуация другая совершенно. Да, но при этом, если посмотреть на голосование в Генеральной Ассамблее Организации Объединенных Наций, что с 2014 года по резолюциям о нарушении прав человека в оккупированном Крыму, милитаризации Черного и Азовского морей, Казахстан всегда не то что сохранял нейтралитет, а голосовал против. Да, ну, как я уже сказал, при том, что они лавируют, безусловно, и Назарбаев лавировал, тем не менее, они с Россией старались поддерживать хорошие отношения, близкие, я бы даже сказал, отношения, но никак не давать себя, что называется, приносить себя как жертвенную овцу, да, на путинскому трону, да, на жертвоприношение ни Назарбаев не собирался, ни Токаев. Так что, я думаю, лавирование будет продолжаться. Лукашенко же тоже долго лавировал. Да. Он стал совсем уже ручным, только когда, я думаю, не без поддержки Путина, его режим просто оказался на волоске. Вот. Но он справился своими силами, хотя тоже не факт, что только своими. И там наверняка были какие-то российские специалисты, да, по кровавым делам, полицейские всякие там специалисты ФСБшные и прочее, прочее. Вот. Но тем не менее без войск он как справился. Но он не может экономически еще и выдержать, тем более в условиях западных санкций. Только российская поддержка держит на плаву белорусскую экономику. Если бы ее не было, режим бы просто экономически, белорусский режим, обанкротился бы на следующий день. Буквально после отказа от российской поддержки. С Казахстаном ситуация совершенно принципиально другая. У них нету таких жестких мотиваций ложиться, что называется, под Путина. У них есть своя мощная экономика достаточно, на которой можно опереться и существовать. Другой вопрос, что во внутриполитических делах, как оказалось, такая его понадобилась поддержка Путина. Для чего, кстати, непонятно, потому что, в конце концов, насколько можно было понять, он справился своими силами, собственными. Да, собственных военных в Казахстане порядка 70 тысяч, а тут 2030 военных ОДКБ, как не сильно. То есть это вот вопрос, что мы не знаем, с чего мы начинали. Тем мы можем и закончить, что мы всех обстоятельств не знаем. Это же все битва действительно бульдогов под ковром. Для чего ему понадобятся российские войска, не очень понятно. Может быть, они его должны были защищать от каких-нибудь абреков, там, верных Назарбаеву. Я не знаю. Все это абсолютные предположения. Посмотрим. Да, ну пройдет время, я думаю, уже после того, как стихнет, эмоции уйдут, можно будет сделать более серьезный анализ того, что произошло в Казахстане. Будем наблюдать, пане Игорю. И еще очень важный вопрос, который я хочу успеть с вами обсудить, это вопрос Северного потока-2, потому что заместитель госсекретаря США Виктория Нуланд заверила, что если Россия нападет на Украину, то США и Германия, Европейский Союз полностью заблокируют поставки через газопровод Северный поток-2 и уже приняли меры, чтобы отложить их начало, заявила Виктория Нуланд. Я предлагаю вместе послушать ее цитату и вернуться к нашей беседе, пожалуйста.
Зараз ми працюємо з німецькою стороною та Європейським Союзом, щоб пригальмувати роботу з уведення цього газопроводу в експлуатацію. Нинішній уряд Німеччини зробив значні кроки в цьому напрямку. Цей напрямок додатково підкреслюється тими зобов'язаннями, які ми взяли з попереднім урядом щодо того, що буде з «Північним потоком-2», якщо Росія вчинить напад на Україну. И представитель Госдепа Нед Прайс напомнил, что США и Германия обязались в июле 2021 года предпринять решительные шаги в случае агрессии Российской Федерации. Вот что он сказал. Газ через «Північний потік-2» поки що не проходить. І ви чули різні заяви, у тому числі і від Міністерства закордонних справ Німеччини, що введення цього газопроводу в експлуатацію буде зупинено, якщо росіяни вторгнуться в Україну. Пане Игорю, как вам видится, сейчас идет процесс притормаживания запуска «Северного потока-2» в Германии? Вообще на каком этапе, на каком уровне обсуждается этот вопрос? Ну, во-первых, процесс идет, и фактически этот запуск притормозился. Сертификация этого проекта отложена, как вы знаете, до лета. И ныне новый министр иностранных дел от партии «Зеленых», Анна-Лена Бербок, она выступает тоже резко, довольно против введения этого проекта в жизнь. Так что будущее его под большим сомнением. Даже без относительно новой какой-то, не дай бог, если это произойдет, нового витка агрессии против Украины со стороны России. Мгм. Ну а насколько все же в немецком Бундестаге все зависит от позиции зеленых? Потому что, насколько я понимаю, коалиция Олафа Шольца все же за запуска «Северного потока». Это вот сам Олаф Шольц и социал-демократы за. А два партнера по коалиции, «Зеленые» против, откровенно, и «Свободные демократы» тоже неоднократно выступали с критикой этого проекта. Их, может быть, это не с такой последовательной жесткой, но тем не менее они тоже его критиковали. Так что единогласия в коалиции нет, и непонятно, чего возьмет. Спасибо вам большое. Дуже дякую, что нашли время и подключились к нам в эфир. Игорь Эйдман, российский публицист и социолог, был с нами на прямой связи. А тем временем американские конгрессмены от республиканской партии планируют внести законопроект, который огласит Украину страной НАТО. Плюс также, согласно этим документам, будет инициирована проверка по итогам того, может ли Россия быть спонсором терроризма. Вот что сказал конгрессмен-республиканец Майкл Макфол на этот счет. Давайте его послушаем. У дипломатії мало шансів на успіх, якщо не підходити до неї з позиції сили. Володимир Путін повинен взяти до відома, що Конгрес не потерпить відновлення сфери впливу Росії і не допустить відмови від України та інших наших союзників і партнерів по НАТО у Центральній і Східній Європі. Кроме того, документ предполагает привлечение Путина к ответственности за агрессию путем немедленного введения санкций против газопровода «Северный поток-2», чтобы сорвать его запуск. А также отвергает предложение Москвы о введении моратория на развертывание в Европе ракет средней дальности. Давайте послушаем республиканца Роджерса. Цей законопроєкт суттєво збільшить фінансування поставок летальної допомоги Україні, зокрема протиповітряної та протикорабельної зброї, яка необхідна українцям для стримування Росії. Він також чітко дає зрозуміти, що вимоги Путіна, такі як право вето на вступ країн до НАТО і мораторій на розгортання ракет середньої дальності в Європі, неприйнятні і суперечать інтересам національної безпеки США. А министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба прокомментировал переговоры, которые прошли в Женеве 10 января, а также сегодня по комиссии НАТО-Россия о так называемых гарантиях безопасности, которые выдвинула Российская Федерация к НАТО и Соединенным Штатам Америки в середине декабря. И вот что сказал руководитель украинского внешнеполитического ведомства.
У той самий час загальна картина уже вимальовується. Російська Федерація ініціювала переговори про так звані гарантії безпеки, щоб максимально підвищити ставки, висуваючи заздалегідь неприйнятні вимоги. Росія не має права голосу з питання членства України в НАТО. Це червона лінія, яку не перетне ані Україна, ані наші партнери. Колективний Захід не піде на надання Росії юридичних гарантій про нерозширення альянсу на схід, оскільки це стало б його стратегічною поразкою. Ну а Россия же на фоне переговоров комиссии РФ НАТО перемещает военную технику с Дальнего Востока к границам Украины. Конечный пункт назначения этих машин пока неизвестен, сообщают исследователи Conflict Intelligence Team. С базы 5-й танковой бригады в Улан-Удэ на поездах массово отправляют военные машины и вооружение. Переброска техники на Запад подтверждается многочисленными фото и видео, снятыми очевидцами, сообщают в Conflict Intelligence Team. Там журналисты говорят следующее, цитирую: «Конечный пункт назначения этих машин пока неизвестен, как и дата и масштаб возможной операции России против неоккупированной части Украины». Конец цитаты. Они предполагают, что Российская Федерация также может перебросить своих десантников, отправленных в рамках ОДКБ в Казахстан, именно в Украину. Цитирую. Видео, снятые с самих поездов, позволяют предположить, что, по крайней мере, какой-то персонал движется вместе с транспортными средствами. Российские спецслужбы пытаются скрыть эти поезда из открытых баз данных, но косвенные данные указывают на отправку из баз всех 4 армий Восточного военного округа России. С нами сейчас на прямой связи Ігор Козій, військовий експерт Інституту євроатлантичного співробітництва. Телефоном, пане Ігорю, вітаємо вас. Сілям алейкум. Салям алейкум, студія. Я вас чую дуже добре. Так, і ми теж вас чуємо дуже добре. Пане Игорю, Conflict Intelligence Team сообщает о том, что с Дальнего Востока Россия продолжает стягивать войска к границам Украины, хотя и отмечают, что конечная точка пока неизвестна, но предположительно, что эти войска идут к границам Украины. Какова вероятность и какой сейчас контингент сконцентрирован у наших границ, по вашим данным? Я би не пробував би, знаєте, казати, куди саме ці війська підуть, тому що Казахстан, він по великому рахунку тільки починається. Ми бачили, в принципі, виступ президента Казахстана на ОДКБ, чули незрозумілі речі, пов'язані з тим, що терористи забрали, вибачте, трупи своїх спільників з моргів. Ми чули заяви іншого роду в цьому плані. Тому я не виключаю, що Російська Федерація буде зараз теж думати про підсилення, будемо казати, групіровки своїх військ в Казахстані. Але це абсолютно не виключає того, що Російська Федерація, оголяючи, будемо казати, зони, суперечливі зони, які можуть фактично у них бути з Китаєм, спробує підсилити групіровку військ, яка сьогодні є на кордонах з Україною. Тому, на мій погляд, на сьогодні трошки зарано казати всі ті речі, перш за все через ті процеси, які сьогодні відбуваються в НАТО, які відбуваються в діалогах між США і Російською Федерацією. Ми бачимо, якою є риторика з одного боку провальною російської делегації, з іншого боку ми розуміємо собі чітко, що для серйозних рішучих дій Російської Федерації сьогодні просто економічного ресурсу може не вистачити. І навіть незважаючи на те, що пробують рисувати певним чином Армагеддон, не треба забувати, що Збройні сили України – це не ті, будемо казати, розгублені високопосадовці 2014 року, а це вже сьогодні серйозно підготовлені Збройні сили і здатний фактично до протидії
персонал військовослужбовців і сектору безпеки і оборони. Це, що сьогодні ми потребуємо, це дійсно потужну систему протиповітряної оборони, яку, я думаю, що ми отримаємо в ближайші часы від Сполучених Штатів Америки. Но вот новости о том, что Министерство обороны России направляет 3000 военных и 300 единиц боевой техники на учения к границам Украины, об этом сообщили Минобороны РФ. Новости Нью-Йорк Таймс о том, что Россия направляет также границам военные вертолеты. Это просто демонстрация силы на фоне переговоров? Очередной шантаж? Розумієте, вистраювання бойового порядку чи, будемо казати, розміщення військ повинно правильно аналізуватися. Ну, щоб заявляти про те, чи є це серйозний намір, чи є це несерйозний намір, особливо зараз в умовах низьких температур, ми повинні чітко розуміти собі не тільки, що це за марка гелікоптерів, на якій відстані вони від кордону розташовуються. Чи вони розташовуються в містах свого постійного майбутнього базування, нового базування, чи вони розташовуються на відстані 150 кілометрів, і це вже фактично призводить до, ну, будемо казати, певного собі застереження до того, що, наприклад, Мі-24 можуть використовуватись саме для наступальної операції. Так, я вважаю, на сьогоднішній день це більше носить демонстративний характер, тому що не забувайте, що саме зараз вирішується, будуть виноситись рішення стосовно переговорів щодо НАТО між Росією і рештами членами НАТО, і будуть виноситись, будемо казати, інші рішення стосовно майбутнього безпосередньо безпекового простору в Європі. И по поводу переговоров, действительно, сегодня уже завершились переговоры Комиссии России и НАТО по так называемым гарантиям безопасности, которые выдвинула Россия. Вот буквально 40 минут назад закончилась пресс-конференция генсека НАТО Янса Столтенберга. И вы наверняка следили за ходом всех событий. Вот как вы думаете, компромисса, я так понимаю, найти не удалось. А вы как думаете? Я вважаю те ж саме, то що сьогодні компромісу не було знайдено. Однозначно, то що позиція Російської Федерації, деструктивна позиція Російської Федерації, вона призвела фактично не до чого. І будемо сподіватися, що здоровий глузд все-таки візьме верх над, знаєте, собі жадобою створення імперії, Російської імперії, нової Російської імперії, і не призведе до ескалації напруги на украинско-российских кордонах. Ну, понятно, что прозвучали из уст Янса Столтенберга важные тезы о подтверждении вопроса вступления Украины в НАТО, о том, что двери НАТО для Украины всегда открыты и так далее. Но, тем не менее, вот каких-то конкретных сроков по вступлению Украины в НАТО озвучено не было. Это не вызывает ли у вас особые опасения или стережения относительно того, что могли быть какие-то негласные договоренности? Абсолютно ні. Я вважаю, що це тільки свідчить про те, що НАТО в своїх підходах до майбутніх членів, а я думаю, що Україна буде рано чи пізно серед них, поступово впроваджує, поступово вимагає виконувати в першу чергу домашнє завдання, базуючись на тих принципах, які окреслені в основоположному документі про створення НАТО, і вимагати буде і в подальшому. Це речі, які потребують сьогодні Україна, це реформа і судової системи, це впровадження прав і свобод людини, і в тому числі, на мій погляд, треба думати про цей напрямок у Збройних силах, серед військовослужбовців.
І інші стандарти НАТО, які сьогодні необхідно, базуючись на цих принципах, вживати в лавах Збройних сил. Це в першу чергу демократичний цивільний контроль, оборонне планування і інше. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Чавсагол, що наше время підключились к нам в ефір. Військовий експерт Ігор Козій, Інституту євроатлантичного співробітництва, був з нами на прямому зв'язку. А я с вами не прощаюсь. Мы прерываемся буквально на несколько минут, на 5 минут. После эфира телеканала АТР продолжит информационно-аналитическая программа «Бугу». Не переключайтесь, оставайтесь первым крымско-татарским и не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны периодически выводят режиссеры. Можете пройти по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Коршкенч. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip geldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Kalmadı aramızda birlik kenyeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işim. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurgan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Bizni kene birevler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Бар, ойна көз яшыңны сіле. Dünya bizge bakıp bir көзнен ağlay, bir көзнен күле. Sanki düşman olduk bir-birimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Allah'dan berilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kele. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule.
Эшітесіңіз ма? Мен ақта ұмыттыңыз ма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің ғырымым. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler öyle. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Dünyaga nam bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Kalmadı aramızda birlik kenyeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işim. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurgan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Bizni kene bir evler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Bar, oyna koz yaşını sile ve sile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Sanki düşman olduk birbirimizge. Hürmet yok ne ölü ne tirimizge. Ne oldu kardeşler? Ne oldu bizge? Kene dersin bir belalar bastırıp gele. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Allah'dan verilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle. Ey felek, işine akıllar yetmey, Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var, aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kele. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen güle.
Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Латин әліпбесіні Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapisxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яғғанда, яшын-яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек olsa ateşlerde yanar. Başımны egmem kimsege. Aksızlıktan küserim. Barsın kemerde ayak astında taptasınlar düşmanlar. Men kenede kol көтермем. Dayanırım. Kaya yaprağı gibi kayaga dayanırım. Vakti gelir. Taş kayalarını teşerim, eşerim. Çatırlarga көтерілерім. Andan eşittirsiz benim sesim. Bismillahirrahmanirrahim. Yaradanım,
Allah'ım sen dokuzsuz min var. Ya Rabbim haramlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle, haram hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni haramda yarattın, yardımın ile. Sürgünden kaytık. Endi halkımız Kırım'ında devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 45 минут в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров. Выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также на экраны выводят режиссеры. Можете пройти по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронті. Я ж рада представити гості нашої студії, політичний експерт Валентин Гладких. Пане Валентину, вітаємо вас. Ассаляму алейкум. Добрый вечер, дякую за запрошение. Дякую, что пришли. Пане Валентину, я предлагаю начать наш эфир с такого информационного сообщения, а точнее сегодня, 12 января, в Украине отмечают День политического заключенного. Этот день был основан в 1975 году, и президент Украины Владимир Зеленский в этот день в своих социальных сетях опубликовал пост в поддержку украинских политических заключенных, которые находятся в застенках Кремля в связи с оккупацией Крыма. Вот что сказал президент Украины. Давайте послушаем его цитату. Сьогодні день українського політв'язня, людей сильних духом, які не зрадили своїм принципам і цінностям своєї країни. 142 українські політв'язні наразі перебувають на території Росії та в окупованому Криму. Ми будемо боротися до останнього і обов'язково повернемо вас додому. Я напомню, что ранее президент Украины Владимир Зеленский передал администрации президента США Джозефа Байдена список из 450 украинских политических заключенных, удерживаемых в России. Такой же список президент Украины передал и своему турецкому коллеге Реджепу Таипу Эрдогану. Пане Валентину, как вы думаете, какова вероятность сегодня освобождения или обмена украинских политических заключенных? Потому что в последнее время эта тема как-то канула в лету. Ее нигде, к сожалению, не обсуждают. Последний обмен был в 2019 году. Помните, в сентябре 33 человека, включая украинских моряков, было освобождено. А вот после этого таких крупных обменов не было. Что происходит? Ну, в контексті наростання ескалації
і напруги в українсько-російських відносинах, і ескалації напруги у відносинах Російської Федерації, в принципі, з цивілізованим світом, ну, зокрема, з Європейським Союзом, Сполученими Штатами Америки і НАТО, я розцінюю як дуже малоймовірно ситуацію, коли вдасться звільнити цих політичних в'язнів і, ну, заручників Кремля, українських громадян, які волею долі опинилися в цих російських катівнях. Ну, на превеликий жаль, така ситуація. Тобто це може Но это связано с чем? Что в Украине нет вот обменного ресурса или того, кто мог бы заинтересовать Путина, чтобы он пошел на обмен либо на освобождение политических заключенных, потому что, вспоминая 2019 год, многие как раз аналитики отмечают, что обмен состоялся благодаря тому, что Украина отдала России Цемаха, одного из важнейших свидетелей по делу MH17. Не думаю. Тобто це просто є такий термін, як сторітелінг. Да? Тобто це як ми поєднуємо різні ситуації в якусь одну цілісну історію. Ну, комусь так приємно пояснювати і розказувати, у когось є інші, ну, мотиви і сюжет рухають інші сили. В даному но тем не менее был же результат. Вот в 2019 году тому уже... що, ну, по-перше, помінялася влада в Україні. Ну, були певні сподівання, що це відкриє певне вікно можливостей. Відбувся цей Паризький саміт. Також були певні сподівання, що, ну, вдасться там досягнути якоїсь деескалації. Ну, у росіян, мабуть, були свої уявлення про те, що зараз вони зможуть десь протиснути свої інтереси, що десь українська держава після обрання нової влади, да, десь буде готова йти на якісь поступки або там міняти якісь позиції. Ну, тому вони, да, ну, як би сказати, були готові демонструвати або так загравати, якщо можна так сказати. Ну, але далі стало зрозуміло, що є певні речі, які, ну, є конфронтаційними і які не можна, ну, поступки зробити. Ну і все. Тобто ми ж розуміємо, що сам термін «заручник». Хто такий заручник? Ну, заручник – це людина, яка утримується певними особами. Для чого? Вона цінна сама по собі? Ні, вона не цінна сама по собі. Вона цінна як інструмент, за допомогою якого намагаються тиснути на поведінку іншого суб'єкта. Ну, тому треба розуміти, що кримські татари, ну, незаконно ув'язнені Російською Федерацією, українські громадяни, які так само отримуються як у незаконними цими бандформуваннями в так званих ЛДНР, так і на території Російської Федерації, вони для Російської Федерації не мають ніякої самостійної цінності. Вони цінні як інструмент, використовуючи який можна тиснути на український уряд, ну, на українську державу, вимагаючи якихось поступок. Можна тиснути на громадську думку в Україні, для того, щоб опосередковано через громадську думку, знову ж таки, тиснути на українську владу, ну, вимагаючи певних поступок. Інструмент, який можна використовувати для того, щоб тиснути на світове співтовариство. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб воно, в свою чергу, тиснуло на українську владу, на українську державу і, знову ж таки, підштовхувало, ну, нас до якихось поступок, ну, в бік Російської Федерації. Їм, в принципі, байдуже ці заручники. Для них, ну, людське життя ніколи особливої ваги не мало. І це дуже наївні твердження, що якщо б у нас був би там якийсь обмінний фонд, то ми б могли його там на щось обміняти. Ну, у них немає, ну, хіба що самого Путіна взяти в заручники, да? Тоді, можливо, він би там погодився обміняти себе на цих політичних бранців, або когось з найближчого оточення Путіна, і то я сумніваюся. Ну, давайте не будемо забувати, що, ну, їм треба віддати належне росіянам. Я не знаю, добре це чи погано, але треба віддати належне. Що для них держава і державні інтереси завжди мають пріоритет над індивідуальними інтересами, над інтересами своїх громадян. У нас в Україні ця ситуація протилежна. Для української держави життя кожного громадянина має значення. Ну і Зеленський про це говорив неодноразово, да, що для нас кожен громадянин має вагу, і ми будемо робити все можливе для того, щоб забезпечити їхнє життя, честь, гідність і звільнити, ну, з цих нелюдських умов. Але треба розуміти, що є речі, які ми не можемо зробити. Бо у нас і це з часів Порошенка, до речі, ця абсолютно хибна риторика про те, що нібито мирний процес не відбувається, бо Україна не хоче. Обмін полоненими не відбувається, бо це Україна щось не виконує. Або там ще щось не стається, тому що це все через позицію української держави влади. Ні. На превеликий жаль, українська держава і українська влада не спроможна в односторонньому порядку вирішити ці питання.
Юлія Тищенко, громадська діячка, співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Юлія, вітаємо вас. Салям алейкум. Алейкум салям, Гульсум ханым. Да, пани Юлия, сегодня Украина отмечает День украинского политического заключенного. Что для вас лично, как для правозащитника, который на протяжении этих 8 лет занимается вопросом политических заключенных, означает этот день? Ну, цей день, коли дійсно можна згадати про тих людей, які сьогодні позбавлені волі, свободи, які є за абсолютно сфабрикованими звинуваченнями, зокрема, якщо ми говоримо про Крим, Російської Федерації, власне, ув'язнені. І це день, який дозволяє ще і актуалізувати тему, пов'язану з родинами, політв'язнями, і взагалі всією цією жахливою ситуацією, в якій сьогодні опинилися наші співгромадяни в тимчасово окупованому Криму. На ваш взгляд, сегодня руководство Украины, государство Украины делает достаточно для защиты прав своих граждан на оккупированных территориях и освобождения политических заключенных или нет? Ну, дивіться, у нас в Україні дійсно обмежене меню, обмежені можливості впливати, власне, на те, що робить сьогодні Російська Федерація по відношенню до наших співгромадян на тимчасово окупованих територіях. Ну, зокрема, немає можливості впливати на ті сфабриковані справи. І Російська Федерація використовує цей фактор політичних заключених, ув'язнених з одного боку, і як можливість впливу на Україну, на інші країни, але з іншого боку це така внутрішня картинка для Російської Федерації, всіляка демонстрація того, що Україна підтримує терористів, зокрема це ті кримінальні кейси, пов'язані з начебто організацією диверсій. Тобто в такий спосіб Російська Федерація багато чого дискредитує. І зусиль України, і, власне, самих лідерів, активістів, які сьогодні ув'язнені, які є політичними в'язнями, інкримінуючи їм фактично те, чого не було здійснено. Стосовно тих заходів, які здійснює чи планує здійснювати Україна, максимально, що це можливо, це дійсно привернення уваги з боку міжнародних структур, це привернення уваги щодо цих проблем персональних кейсів наших партнерів в інших країнах, зокрема ситуація навколо Джеляла, Ферімана Джеляла і інших політичних в'язнів, вона була неодноразово донесена різним європейським політикам і в Туреччині. Тут прозвучало стосовно змінного фонду, і так, і ні. Чому? Тому що у нас був кейс звільнення Ахтема Чийгоза Ільмі Умєрова, і це саме був обмін. Обмін не між Україною, Росією, між Туреччиною і Україною. Тобто, мені здається, що тут в кожній ситуації потрібно дивитись окремо, і це доволі тонка справа. Но президент Украины Владимир Зеленский передал списки политических заключенных как президенту Соединенных Штатов Байдену, так и президенту Турции Реджепу Таипу Эрдогану. Вот по этой линии, возможно, в будущих переговорных форматах, как вы думаете, и Байден, и Эрдоган могут в вопросе освобождения политзаключенных повлиять на Кремль? Мені складно, чи зможуть вони вплинути, і це вбудовано, я думаю, що в якісь інші може бути домовленості, в якісь інші впливи і якихось більш чітких коментарів, принаймні ця передача, передавання цих списків, воно ж відбулося ще, неодноразово відбувалося в вересні місяці. Сьогодні у нас січень, насправді. Тому це абсолютно правильно дивитись на це, актуалізувати увагу, весь час згадувати, але таких ілюзій, що прямо завтра сама автоматична передача таких списків на щось вплине, в мене, зокрема, на превеликий жаль, таких ілюзій немає.
Ну і ми бачимо якби інші ситуації, інші випадки, які якби затягувались. Справа затягувалась, навіть незважаючи на такі адвокаційні зусилля, там абсолютно не тільки політиків, да, ну, згадайте справу Сенцова, приміром, да, тобто і митців, і доволі широку якби коаліцію, яка виступала за його звільнення. Тобто тут Російська Федерація якби демонструє свою політику, свою лінію, і немає підстав вважати, що це буде по-іншому. Ну, що зміниться станом на зараз. По линии Крымской платформы, в экспертной среде Крымской платформы сейчас ведется какая-либо работа по политическим заключенным? Если да, то какая именно? Ну, наскільки я розумію, знаю, та експертна група, яка опікується питаннями порушень прав людини на тимчасово окупованих територіях Криму, вона якби її складають низка організацій, які цільово профільно опікуються різними видами адвокаційної діяльності, допомоги родинам, в тому числі. Мені здається, як ця діяльність проводилась, так вона сьогодні власне і проводиться. Можна ще, до речі, пригадати, я не знаю, наскільки це актуально, але тим не менше, одна з правозахисниць, яка займалася саме питаннями політичних в'язнів, сьогодні стала одним із координаторів, да, тобто набула Марія Томак, да, набула відповідної посади в Кримській платформі. Да, тому можна просто передбачити, що ця тема звільнення політичних в'язнів, вона актуальна, але в подальшому вона буде ще більше актуалізована. Ну і якщо ви згадаєте, тоді ці сфабриковані справи наприкінці серпня, стосовно Нарімана Джеляла, вони ж були одразу після саміту Кримської платформи. І, в принципі, українська сторона неодноразово підкреслювала, що це допомогло, скажімо так, швидко консолідувати в такій спільній негативній оцінці делегатів Кримської платформи, в оцінці цих подій. Да? Тобто тут, в принципі, Кримська платформа може грати там роль такого комунікаційного майданчика. Дякую вам дуже, пані Юлія. Чухсагну, що знайшли время, підключились к нам в ефір. Юлія Тищенко була з нами на прямому зв'язку. Громадська діячка та співзасновниця нацплатформи «Діалог про мир та безпечну реінтеграцію». Пане Валентино, я предлагаю перейти к следующей не менее важной и обсуждаемой теме. Это сегодня в Брюсселе прошло заседание Совета России-НАТО, где представители России и 30 государств-членов Альянса обсудили угрозу военного вторжения Москвы и требования российской стороны к НАТО о так называемых гарантиях безопасности. Генсек НАТО по итогам переговоров на пресс-брифинге заявил, что государства Альянса отказали России в удовлетворении ее требований, касающихся нерасширения НАТО на восток и присутствия войск блока на его восточном фланге. По его словам, Россия на встрече подняла предложение, которое она опубликовала в декабре относительно ультиматума в сфере безопасности. Столтенберг заявил следующее, цитирую: «Они включают требования не принимать никаких новых членов НАТО и вывести силы с территории восточных союзников. Союзники со своей стороны подтвердили свою политику открытых дверей и право каждого государства выбирать собственные договоренности». Конец цитаты. По его словам, союзники подтвердили, что они не позволят лишить их возможности защищать друг друга. В частности, это касается присутствия войск в восточной части Альянса. В то же время Россия и НАТО выразили готовность к диалогу и изучению возможности проведения следующих встреч, сказал генсек НАТО Янс Столтенберг. Пане Валентино, а как вам все те переговоры, которые прошли на днях и в Женеве, и сегодня в Брюсселе? Як прогнозовані. То есть не здивувало. Нічого нового, да? Абсолютно. Мені здається, що ми навіть у вас в студії обговорювали, коли це лише планувалося. І я, по суті, тоді сказав те саме, що сьогодні ми почули від керівників або речників НАТО.
Все дуже просто Росія і далі щелчок прозаїчно. по носу. Ні, Росія з самого початку висувала вимоги, які є неприйнятними. І я не думаю, що росіяни не розуміли, що їхні вимоги є неприйнятними і не можуть бути задоволені. Так а що це тоді було? Що, Ну, зачем це? варіанти, кілька, як би сказати, цілей вони досягали. По-перше, це для внутрішньополітичного вжитку, себто для власних громадян, для громадян Російської Федерації, яким треба пояснити, що ворожий агресивний блок НАТО наближається до наших кордонів, і Володимир Володимирович Путін з останніх зусиль захищає нашу фортецю, яка є в облозі, і все це заради вашого світлого майбутнього і ваших дітей. Бо діти їхні вже давно в НАТО живуть, в країнах НАТО, і насолоджуються всіма принадами життя в цивілізованому світі. Ну, а для мешканців Саратова, Рязані, Тули і Воркути, відповідно, їх треба захистити від ворожого блоку НАТО. Я думаю, що кожен солдат НАТО просто мріє потрапити в Воркуту або в Магадан. Тобто це просто мрія. Ну, нема про що мріяти, да? Більше. Ну, тому треба просто якось пояснити власним громадянам, чим продиктована така агресивна і неадекватна політика зовнішня Російської Федерації по відношенню до своїх найближчих сусідів, зокрема щодо України. Бо вони ж категорично досі не визнають, що вони в Україні воюють з Україною, що вони здійснюють агресію проти українського народу, проти української держави. Вони ж досі все це намагають представити, що тут якісь американці використовують Україну для того, щоб там напасти на Росію. Ну і всю цю маячню навіть не хочу переповідати її зайвий раз. Це один аспект цієї проблеми. І другий аспект – вони випробовують НАТО на міцність. Ну, вони хочуть внести розбрат і розкол у цю організацію. Тому що ми розуміємо, що серед членів НАТО насправді є певні країни, передусім Франція, Німеччина, які достатньо лояльні, скажімо так, до Російської Федерації. І є позиція колишніх країн соцтабору. До речі, дуже характерна, да? Був тоді Західний блок і соцтабор. От цей табор, дехто сумує за цим табором, да? Це були концтабори, а це був соцтабор. Ну от ті країни, які вирвалися з цього соцтабору, ну це Чехія, Польща, Естонія, Латвія, Литва, Румунія, Болгарія. Тобто вони прекрасно усвідомлюють, що таке соцтабор, що таке російське панування, і категорично не хочуть бути об'єктом потенційних таких от зухвалих спроб Російської Федерації відновити своє панування на якомусь геополітичному просторі, або Lebensraum собі новий відвоювати, якщо так висловлюється фашистською термінологією, яка дедалі більше стає близькою російському керівництву. Ну, то вони, безумовно, дивляться на ситуацію трохи інакше. Ну і в даному аспекті треба розуміти, що так, позиція України, вона значно більш суголосна позиція оцим от новим державам, які увійшли до НАТО. Це Польща, Румунія, знову ж таки ті ж самі Латвія, Литва, Естонія. Ну, а старі члени НАТО, вони дещо іншу позицію займають, вони не хочуть зайвий раз наражатися на небезпеку. Ну, але справа в тому, що це колективна організація. І доводиться зважати, з точки формальної, Естонія має таку саму вагу в НАТО, як Німеччина. І, можливо, німцям це дуже не подобається. І вони б, можливо, хотіли би перетворити НАТО винятково на інструмент, який буде діяти в їхніх національних інтересах. Але так не буде. Якщо німці думають, що вони самостійно можуть себе захищати разом з французами чи там ще з кимось, ну, тоді можуть повернутися до ідеї створення цих от європейських сил. Пам'ятаєте, була у них така ідея. Вона загнулася. Бо не хочуть вони витрачати гроші, насправді, на оборону. Ну, і левова частка цього, по суті, несе на собі тягар Сполучені Штати Америки. Давайте не будемо забувати, що НАТО не дуже себе щось проявляло на бойовищах у новітній історії. Особливо за участі у цих от так званих старих країн, старої Європи, і які стояли біля витоків НАТО. Тобто це переважно робилося руками так званих союзників. Да? США, союзники, тобто Британія, ну і інші там держави, які долучалися. А під егідою НАТО я таки не згадаю, які операції проводилися. Тобто, попри те, що це військово-політичний блок,
От як політичний блок, ну, ми бачимо активність НАТО. А як блок військовий НАТО, ну, слава Богу, я не хочу сказати, що я про це жалкую, слава Богу, НАТО не доводилося демонструвати свою військову потугу. Ну, але росіяни, да, вони свідомо вносять усе от розбрат для того, щоб наростала напруга між старими членами і новими членами, для того, щоб у нових членів складалося дедалі більше оце от відчуття незахищеності, щоб вони постійно сумнівалися, чи зможе НАТО їх захистити у разі російської агресії. Ну а сегодня вы видите этот консенсус среди стран-членов Альянса относительно вступления Украины в НАТО? Этот консенсус внутри Альянса есть? Консенсус є щодо того, що ніхто не може заборонити Україні Безусловно. у разі необхідності і у разі бажання вступити до НАТО. Ну, понятно, Це что наше НАТО не суверенне может запретить право. Украине в ее стремлении вступить в НАТО, но они могут це не принимать. вимагали. Да. Росіяни вимагали саме цього. Їм таких гарантій ніхто надати не може. Ну, чи встане Україна членом НАТО? Я схильний думати, що це питання невизначеного майбутнього. Просто сегодня даже на пресс-брифинге Янса Столтенберга мы действительно услышали очень важные тезисы в поддержку Украины. Столтенберг в очередной раз сказал, что это решение Украины, и НАТО придерживается политики открытых дверей. Но тем не менее, вот каких-то конкретных тез относительно вступления Украины в НАТО, конкретных путей и так далее, предоставление ПДЧ, и тем не менее вопросы по этому поводу были. Ян Столтенберг ничего не сказал. Вот как вы думаете, могли ли быть какие-то негласные договоренности между представителями НАТО и России на этих переговорах или нет? Жодних негласних домовленостей не існує і ніколи не існувало. Вони існують Так, об'ясніть. винятково у свідомості або підсвідомості прихильників конспірологічних теорій. Навіть пакт Молотова-Ріббентропа був підписаний. Да. З картами, з додатками, з усім. Те, що він не був оприлюднений, це не означає, що його не було. І це було в доінформаційну добу. І все одно стало це відомо. В нинішніх і був підписаний між двома тиранічними режимами. Да. Ну, тобто в умовах демократичного режиму, а не більшість, а по суті, мабуть, всі члени НАТО, більшою або меншою мірою мають політичний режим, який ми називаємо демократією. Для них це просто є неприпустимим підписання подібних документів або досягнення якихось негласних таємних домовленостей. Це є просто абсурд. І я впевнений, що зараз з боку якраз Російської Федерації та їх сателітів або прихованої агентури якраз і буде розповсюджуватися ця теза. Кстати, Псаки уже предупредила. Видели вчера цитату Псаки, которая сказала, що Росія буде розпространяти дезінформацію. Звичайно, що були якісь домовленості таємні. Росіяни брешуть. Так само, як вони брехали про те, що коли розвалювався соцтабір, що нібито їм давав якісь гарантії нерозширення НАТО на схід. Але коли їм сказали, будь ласка, надайте документи, де зафіксовані гарантії того, що НАТО не буде розширюватися на схід. Після розвалу спочатку східного, Варшавського цього договору, а потім і Радянського Союзу. Покажіть документи, де це зафіксовано. То росіяни таких документів представити не змогли, бо це і було лише породження їхньої хворої фантазії. Тому, вони будуть використовувати це для інформаційно-пропагандистської роботи з власним населенням. І я думаю, що і за межами власних територій, зокрема і в Україні, коли знову ж таки українцям будуть накидатися ці тези, що доля України вирішується зараз не Україною, а знову ж таки велика Росія з НАТО вирішує, бути Україні в НАТО чи не бути, там вступати чи не вступати. Буде, закидати ці дезу. Це не тези, це деза, дезінформація. Стосовно того, що вони там про щось домовилися таки. І для мене це буде дуже важливим показником і маркером. Дивлячись на який, я буду розуміти, чи ті політичні сили, які декларують себе як українські або проукраїнські, як вони будуть поширювати цю всю проросійську маячню. Тому мені хотілося, щоб все-таки українські політики були відповідальнішими. І не поширювали, не підігравали російській цій пропагандистській машині. Тому я наголошую ще раз. Ніяких негласних, таємних домовленостей з Російською Федерацією ніхто не підписував і не досягав. Тому що просто жоден з лідерів, які функціонують в умовах демократичного політичного режиму, на себе таку відповідальність не візьме. Росіяни б залюбки, можливо, б на це пішли. Бо там трошки інший політичний режим.
Так. Клептократична автократія, але в Європі і в Штатах такі витівки дуже дорого можуть коштувати. Ян Столтенберг сказал, что НАТО все же выступает за конструктивный диалог с Россией. Они будут говорить с Россией о размещении вооружения на территории Европейского Союза, на территории Украины и так далее. Ну, зачем этот диалог? Вот о чем говорить в следующих раундах переговоров? Ні, так це закономірний і нормальний якраз. Тому що Росія має доволі тісні стосунки з НАТО. Вони про це не хочуть говорити, не люблять говорити, бо вони ж нібито перебувають в конфронтації з агресивним блоком НАТО. Але насправді є величезний спектр питань, коли росіяни з ними дуже плідно співпрацюють. Давайте не будемо забувати, що військова операція в Афганістані, яку проводили США і союзники з НАТО, Російська Федерація також була учасником і також надавала відповідну допомогу американцям. Втім, зокрема, логістичні ланцюжки забезпечували. Тому, є ціла низка питань, коли дійсно всі зацікавлені в тому, щоб забезпечити деескалацію, зменшення напруги. Треба змиритися з тим, що у росіян є якісь свої національні інтереси. Но Россия є певні сейчас отведет побоювання. войска от границы, Не потому что как наведет раз войска на вона. фоне начала переговоров в Брюсселе комиссии Россия-НАТО Россия начала у границ с Украиной очередные военные учения. І так вона і буде їх проводити час від часу. І треба розуміти, що Ну, а те 100 присутність... тысяч отводить она не будет, Ні, как не вы буде думаете? вона їх відводити. Це константа. Це константа. Тобто, треба розуміти, що Україна має величезний кордон з Російською Федерацією. Да. Навколо цього кордону завжди, наголошую, завжди розміщувалися російські збройні сили. Концентрація цих збройних сил, вона змінюється. Є певна варіативність, але факт їхніх присутності, це є константа. Особливо це стало зрозумілим і очевидним після 2014 року. І думати, що тут зараз відбудеться якась демілітаризована зона, що росіяни з кимось, знову ж таки, вони з кимось мають підписати угоду, що ми гарантуємо, що ми заберемо і не будемо розміщувати свої збройні формування на відстані менше, ніж 500 кілометрів від кордону з Україною. Очень интересно было бы посмотреть але такого на не такой буде. Ми ж розуміємо, що це хіба що, якщо щось станеться таке дивне, я навіть не можу нафантазувати, що має статися, для того, щоб росіяни на це пішли. Нам це не подобається, але вони абсолютно щиро, цинічно, щиро говорять, що наша територія, ми на своїй території як хочемо, так і переміщуємо свої війська. Це наше суверенне право. Так само, як наше суверенне право України проводити військові навчання, наприклад, за участі збройних формувань держав-членів НАТО. Росіянам також не повинні вказувати, проводити нам навчання чи не проводити, де проводити, з ким проводити. Є ескалація, ми розуміємо, що такі навчання, або така концентрація військ, вона не сприяє налагодженню продуктивних взаємин, не сприяє тому, щоб спокійно якось це відбувалося. Це Ян зростання Столтенберг напруги. сегодня сказал, что в случае, если не удастся добиться какого-то консенсуса, то НАТО нужно готовиться к возможной конфронтации. Россия действительно может осуществить дальнейшую агрессию против Украины? На фоне того, что сейчас, очевидно, ни к чему не пришли. Як я б не сказав, що ні до чого не дійшли. Дійшли. Тобто дійшли до того, що вкотре... Что будут разговаривать дальше. А по яких питаннях? Тобто питання вступу чи не вступу нових членів до НАТО закрите. Це Так, но суверенне россияне право при нових этом членів. говорят о том, что вопрос вступления Украины в НАТО – это красная линия. Це їхньої, це взагалі поза зоною їхнього контролю. Безусловно. Тобто це все одно, що для мене є червоною лінією шлюб моєї сусідки з якимось моїм другом. Но они просто питання моєї блефуют, это сусідки і мого друга, просто це не моя шантаж. справа. Это просто блеф, это просто шантаж, блеф. или они реально могут осуществить? Ні, можуть. Будь-яка подія, ймовірність якої, навіть якщо прагне, але не дорівнює нулю, повинна розглядатися як цілком реальна. Так. Особливо, коли йдеться про питання національної безпеки і оборони. Чи можуть росіяни дійсно розв'язати війну проти України? Можуть. Але тоді наступне питання, яка ймовірність є цього? На мою думку, ймовірність цього є дуже низькою. Я схильний думати, що вони й далі будуть використовувати інструменти гібридної агресії. Тобто будуть використовувати оці два бандостани,
ці псевдореспубліки, псевдонародні ЛНР і ДНР, вони будуть використовувати все, що тільки можна, передусім інформацію, для того, щоб дестабілізувати ситуацію всередині країни. Але я не думаю, що вони серйозно розглядають ідею повномасштабної збройної агресії проти України. Їм для того треба знайти хоча б формальний привід якийсь. Я цілком можу уявити Так они могут этот повод и сами создать, казус в який белли. спосіб? Це не так просто здається. Це ж 21 століття на дворі. Тобто, і які наслідки? Тобто, це ж теж розумієте, в чому справа. Війна починається, коли хочеш, а закінчується, як вдасться. І я б на місці росіян не був би так категорично впевненим, Санкції що вони здержують тут стримують, Росію? безумовно стримують санкції. Причому санкції не тільки нинішні, але й потенційні санкції. І головне, просто є російська військово-політична еліта, яка казково багата. Їхні діти живуть в Лондоні. Вони мають маєтки, статки, активи в цивілізованому світі, в Америці, в Британії, в Європі. Вони мають це поставити на кон. Заради чого? Вони мають ризикнути. Заради чого? Вони розуміють, що їх просто можуть під час війни просто інтернувати. Як це є нормальна абсолютна практика. Коли у них конфіскують їхні активи, заарештують їхніх дітей, кинуть їх в тюрму до закінчення, завершення там війни. Вони це хочуть? Вони хочуть втратити можливість літати в Париж на Дні моди? В Рязань будуть літати? Ні, я розумію, що в принципі Рязань це теж прекрасно. Там Ярослав, Золотое кольцо Росії. Це все прекрасно. Але мені здається, що все-таки Золотое кольцо від Cartier краще, ніж Золотое кольцо Росії. Тому мені серйозно, мені ця вся риторика про те, що зараз там росіяни, вони якісь абсолютно безглузді, ідіоти і самогубці. Серйозно, не думаю серйозно так. Тому, більше того, у них є цілком зрозуміла мета. Я думаю, що ніхто не буде сперечатися, якою є їхня мета. Мета дуже проста. Це або ліквідація української держави, або перетворення української держави на або квазі-васала, з урядом, який буде повністю рухатися в фарватері національних інтересів Російської Федерації. А як ви Я думаєте... закінчу, можна? Да. Для того, щоб цю мету досягнути, їм не обов'язково стримувати, починати військову кампанію. Є купа інших Гібридну інструментів, формацію. і вони їх використовують. Це значно дешевше, значно більш безпечно, а головне, що може бути не менш ефективно. Вони будуть робити далі ці вкиди. Під час цих вкидів, дешево і сердіто, як то кажуть. А почати кампанію, вводити війська, будуть стріляти, будуть вбивати, будуть цинкові труни їхати. І невідомо, чим це завершиться. Якою може бути реакція, наприклад, з боку того ж самого НАТО, США. На сьогоднішній день, є позиція, нам може вона не подобатися, але вона все одно є, що багато хто розглядає демілітаризацію України як чинник збільшення безпеки тут. Але якщо тут почнеться повномасштабний конфлікт, то я думаю, що це буде переглянуто, буде відбуватися значно більшими темпами мілітаризація України. Це те, що ми сьогодні з такими великими складнощами отримаємо, я маю на увазі летальну зброю. Да, я понимаю. То в умовах відвертого повномасштабного конфлікту ми можемо отримувати значно легше. Причому як легально, так і нелегально. Ми ж знаємо, як це працює. Как, впрочем, и то, что произошло в 2014-м, подтолкнуло Україну к Североатлантическому Безумовно. альянсу. Тому тут, ви ж розумієте правильно, я розумію, що багато хто так, мають якісь настрої, що Росія це балалайки, медведі, і навіть горілки нема, самогону нема, бо вони ще брагу випивають, у них просто спрага неймовірна. Але насправді треба розуміти, що у них є Генеральний штаб, у них є так само аналітики, у них є розвідка, у них є дипломатія, у них є держава, яка має величезні ресурси для того, щоб захищати і свої інтереси по всьому світу. І я не думаю, що вони, це все зважаючи на все це, що вони дурніше за мене і не розуміють все те, що розумію я. Тому я не думаю, що вони зараз почнуть використовувати, поки той інструментарій, який вони сьогодні мають і можуть використовувати для досягнення своїх цілей в Україні, приносить результати або може приносити результати, вони будуть його виносити. Бо це вже, як війна, це останній довод королей. Я не бачу на сьогоднішній день, чому росіяни цей аргумент повинні використати. І головне, що, знову ж таки, цей аргумент може виявитися самовбивчим для них. Андрій Кучер, експерт з міжнародних питань, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас. Салям алейкум.
Добрый вечер. Добрый вечер. Что вы для себя важного почерпнули от сегодняшних переговоров России и НАТО? Ну, в принципе, ситуация стандартная. Россия продолжает играть свою игру, которая более является таким каким-то логичным набором инструментов. И в то же время мы видим, что и в НАТО особо нет ответов на вопрос, что делать с коллективной безопасностью вот в 21 веке в том числе. И прямой кейс — это Украина. И в том числе встреча в Женеве, она показывает определенным образом то, что есть достаточно глобальный такой фактор, что идет определенное становление вот порядкового такого мироустройства. Скажем, вот классную фразу недавно почитал, это смена ялтинско-потсдамского вот этого устройства мира. И сейчас вот, собственно, идет две такие тенденции. С одной стороны, российская тенденция, которая предусматривает достаточно воинственный настрой и отсутствие дипломатии. И в то же время есть сторона, скажем, всего цивилизованного мира, это Европа и Соединенные Штаты, которая нацелена больше на длинные дипломатические переговоры и все-таки ведение в таком цивилизованном русле диалога. Но все же это не снимает проблемы в целом мире по тому вопросу, как быть с безопасностью. И опять же повторюсь, Украина — это тот кейс, который является достаточно серьезным триггером. И поэтому на данном этапе вот то, что мы видим, эти все переговоры, в том числе Женева, это достаточно вообще не последние переговоры России, Европы, США. Они еще будут продолжаться. И все равно это небольшой пазл в целом картины, которая говорит о том, как будет устроен в целом соотношение сил в мире. И в экономике, и в военном вооружении, и в дипломатии, и в политике, и так далее. Поэтому, по сути, по моему мнению, это определенный достаточно исторический виток, когда будет происходить становление, как будет вообще происходить вот, устройство в мире, кто будет главенствовать и так далее. Потому что, опять же, повторюсь, у России свое абсолютно, по моему мнению, алогичное видение процессов в мире и, скажем, конфронтации и так далее. А как может действовать, на ваш взгляд, Россия после этих переговоров на границах с Украиной? Будет однозначно триггерить эту ситуацию. Это мы же все понимаем, что для России ситуация на границах с Украиной — это инструмент, не более того. Мы же понимаем, что война в Украине это достаточно невыгодная история ни для России, ни для Европы, ни для США. Поэтому в каждой из, если не дай бог такой сценарий случится, это по сути проигрыш для каждой из сторон. Поэтому, по моему мнению, для России более выгодно держать напряженную ситуацию на границе с Украиной для того, чтобы использовать в переговорах или, скажем, более реально в торгах с Европой и США. Поэтому, по моему мнению, вся блефовая ситуация заключается в том, что Путин не хочет войны. Дякую вам дуже, пане Андрію. Чухсану, Дякую вам. наше время подключились к нам в ефір, ответили на наші вопроси. Андрій Кучер, експерт з питань міжнародної політики, був з нами на прямому зв'язку. Пане Валентине, от буквально 5-7 минут до завершения нашего эфира. Вот интересно ваше мнение по поводу Казахстана. Что же там произошло, на ваш взгляд? В Казахстані відбулося те, що неминуче відбувається з усіма авторитарними режимами. Є, ну, буквально на цих святах мав вільний час і читав прекрасну книжку Кондолізи Райс, яка називається «Демократія. Довга дорога до свободи». І там є прекрасна фраза про те, що авторитарний або тоталітарний режим може впасти вмить, але демократія вмить виникнути не може. Тому в те, що сталося... Ну, авторитарный режим ведь Токаева не пал в Казахстане. Ні, так там він би впав. Там просто проблема полягає в тому, що там не було альтернативи. І не було матеріалу і будівельних інструментів для того, щоб побудувати якусь альтернативу. Тобто він впав. Ну, тобто, по суті, ну, то, якщо дивитися, я говорив те саме про Білорусь, можу сказати зараз те саме і про Казахстан. Тобто влада цих, особиста влада, Лукашенко, особиста влада така, у нього її, до речі, не було, на відміну від Лукашенка, вона ще більше зменшилася. Ну, але якщо ви маєте в виду повністю зависимо вже становиться від Росії? Не повністю, але значно більшою мірою залежить. Тобто рівень суверенітету. Що таке суверенітет? Суверенітет – це коли ти можеш самостійно, або це міра того, наскільки ти самостійно можеш схвалювати рішення.
Ну, на сьогоднішній день ніхто ж не буде сперечатися, що міра, якою Лукашенко може схвалювати рішення, які стосуються політичних питань урядування в Білорусі, зменшилася серйозно. Те саме стосується і Казахстану. Просто в Казахстані не настільки критично це, як в Білорусі. В Казахстані історія буде продовжуватися, це не кінець. І я схильний думати і боюся, що на Казахстан чекає громадянська війна повномасштабна, в якійсь осяжній перспективі. Це чому? Тому що, розумієте, що чим демократія краще? Демократія створює купу інститутів і процедур, інститутів як організація, так і процедур, які дозволяють знімати всі ці суперечності в правовий спосіб в правовому полі. Якщо цих процедур і інститутів не існує, то це означає, що всі ці суперечності, вони все одно рано чи пізно вибухнуть. Тому те, що сталося в Казахстані, там є дві опції. Тобто або зараз швиденько ці суперечності знімати. А як можна зняти суперечності, коли ми хочемо, щоб у нас були золоті унітази, палаци, як у Аладдіна, там «1001 ніч». А хтось має жити в юртах. Як ви хочете зняти між ними суперечності? Ви хочете їздити, як у тому бачили фільм «Диктатор»? Да. Саша Барон Коен, до речі, він і про Казахстан теж знімав. Пам'ятаєте, у нього там була стіна пошани, там всіх, коли він викликав зірок, щоб з ними переспати. Такі стіни є в Казахстані, думаю, у багатьох людей. А хтось в юртах має жити через це, для того, щоб їм все це забезпечити. Ви думаєте, що цю суперечність можна якось зняти? Далі, в Казахстані все одно достатньо потужно. Оце те, що називається родова структура. Угу. Тобто, у них все одно це приналежність до того чи іншого роду має значення. Клани. Клани в нашому розумінні, в їхньому жузичі, як воно називається. Я просто пам'ятаю, чого я коли історію складав ще в школі, у мене якраз було питання про входження Казахстану до Російської імперії, тому трохи орієнтуюся ще з тих часів. Тобто але питання в іншому. На сьогоднішній день в Казахстані є купа суперечностей, які не зняті. І є класна приказка. До влади можна прийти на багнетах. Проблема в тому, що на багнетах не можна сидіти довго. Тобто, окей, загнали вони це ОДКБ туди. Вони розчавили ці бунти, бо це бунт був, розумієте, в прямому смислі цього слова. Тобто він був абсолютно неорганізований, він був абсолютно, це просто був вибух, тобто коли люди просто, це як революційна ситуація, тобто коли невдоволення є, а інструментів, щоб це невдоволення в щось вибудувати, ще немає. А на каком этапе, на ваш взгляд, ЛДКБ решил, фактически Путин решил вмешаться в эту всю историю? До речі, я ще хотів би нагадати пану цьому, як його, Пашиняну. Нікол, да. Да. Нагадати, як він прийшов до влади вперше. Чого тоді ОДКБ не втрутилося в Вірменію? Не хоче він нагадати про це? Тобто я йому реально, чисто по-людськи, я йому співчуваю. Я думаю, що він прекрасно усвідомлює, яке рішення він схвалив. Більше того, я думаю, він усвідомлює, які це буде мати наслідки. І ОДКБ просто вкотре продемонструвало, що це тирани за демократію організація, чи як. Тобто це просто винищувати будь-які паростки свободи, і будь-які паростки протесту, і будь-які паростки бажань жити по-людськи, а не жити в цьому в концтаборі. Окей. Але ж треба розуміти, що і в Росії купа людей, які за всім цим спостерігають, які не є дурними і прекрасно розуміють. І в світі є купа людей. Те, що відбулося в Казахстані з ОДКБ, це контрреволюція, це війна всіх монархій проти Французької Республіки. Якщо такі історичні паралелі проводити. І питання часу, тобто переможець мені, в принципі, зрозумілий. Тобто ситуативно, на тактичному якомусь відрізку часу може дійсно перемогти оці сили реакції. Але в перспективі тут все зрозуміло. А якщо говорити про Казахстан і їхню динаміку, то в Казахстані навіть ще не 1905 рік. Пам'ятаєте, російська революція 1905 року, яка була невдалою. Але через 12 років, в 17-му, вона стала вдалою. Так от те, що сталося не сьогодні, а днями в Казахстані, це навіть не 905 рік. Тобто там ще дуже багато чого доведеться визріти. Я би так сказав, визріти. Але воно буде визрівати з необхідністю. Тому я повторюю, що це суперечності ці треба знімати. Їх можна або репресувати, чавити, винищувати. Але протест тільки буде поширювати. Ви ж розумієте, що чим сильніше репресії, тим сильніше буде реакція і протест на ці. Ресурсна база, вона не є безмежною в Казахстані так само. І ці суперечності знімуться, або треба вибудовувати інститути, які дозволять провести цю транзитивність, грубо кажучи, перейти від одного режиму до іншого режиму.
Ну, або це просто хаотично вибухне з усіма, так би мовити, наслідками. Я думаю, що ОДКБ реально не допоможе. А у ОДКБ, я думаю, незабаром буде вистачати проблем і в інших. До речі, ми забуваємо ще один чинник. Ну, в Казахстані також відбувається і має місце чинник ісламізації, радикалізації. Ну, тому я радий би їм трошки почитати про Афганістан, Талібан. Ну, тобто я не хочу сказати, що Талібан буде в Казахстані. Ну, тобто не це маю на увазі, Талібан не є експансіоністським рухом. Я хочу сказати просто, що аналогічні рухи можуть виникати, ну, в Середній Азії, ну, в багатьох інших державах пострадянського простору. Тому що світські ці всі псевдополітичні організації, які насправді просто є клановими за своєю природою, кримінально клановими, вони так і не змогли, ну, місцевому населенню дати, ну, якісь прийнятні умови для існування. І для багатьох, да, тобто ісламізація може стати альтернативою. Є класний один дослідник французький, який сказав, що ми дуже часто говоримо зараз про радикалізацію іслама, а насправді треба говорити про ісламізацію радикалізму. Ну, розумієте, да? Тобто спочатку є соціальне невдоволення, а потім вже знаходиться якась ідеологічна база, яка обґрунтовує і, ну, дає альтернативу. Тому в Казахстані історія не закрита. Якщо думаєте, що це все завершилося, і це хеппі-енд для цього Токаєва чи для оточення Назарбаєва, це помилка. Все тільки починається. А головне, що ми повинні зробити, і від чого я щиро кайфую, не приховую цього, впав ще один міф про ще одну стабільну, розвинену державу. Вона вже часто розказує про те, як класно було, стабільність, прогнозованість. Насправді люди там на конях досі їздять і в юртах живуть. То я би, чесно кажучи, не хотів стабільно жити в юрті і стабільно їздити на конях. Мені краще не стабільність, ніж стабільне злидні, безправ'я і таке от жалюгідне існування, яке створює такі стабільні режими Путіна, Лукашенка і Назарбаєва. Дякую вам дуже, пане Валентино. Чухсаглан, що приїхали к нам в студію и ответили на наши вопросы. І не на конях приїхав, що характерно, не з юрти, слава Богу. Валентин Гладких, політичний аналітик, був гостем в нашей студии. А я с вами не прощаюсь. Эфир телеканала АТР продолжается. Буквально через 5 минут в этой студии вас поприветствует мой коллега Осман Пашаев. Будет интересно. Смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Көрішкенше. Taqdir merhametsiz, şefqatsiz kade. İnsanni çok şeyden ayıra bile. Ama urar eken yürek teninde, algan nefeste anla dost ille. Seni unutmagan vatanın olsun. Taqdir koldan ayırır, dayanırsın. Baxtlı yoldan ayırır, dayanırsın. Dayanırsın. Dayanırsın, dayanırsın. En ağır ehvalda umutmen tile. Seni unutmagan vatanın olsun. Ayaksız yürgenler yok mu dünyada? Bebeksiz görgenler yok mu dünyada? Açlıktan ölgenler yok mu dünyada? Ama bahtlı olar vatanı ile. Seni unutmagan vatanın olsun. Kozunun bebeği nursuzlanacak. Omur ne? Altın mı? Kırsızlanacak. Ebedi ne şöhret ne şan kalacak. Unutma kendini bilgenden bile. Seni unutmagan vatanın olsun.
Кайдадыр жүрекке миніп чапсаң да, думанлар артында yolsuz қалсаң да, ecnebi toprakta Алла olsаң да, көзіңнің огүнде тұрсын ос күллең, сені ұмытмаған ватаның olsun. Хаджи Герай Қырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Қырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетіні 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Қырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тізді. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әліпбесini Түрки devletlerге teşviqat etті. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte qabatlanıp Moskvada Butyrka hapsxanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetxan Sultan birinci kere qaramanlıqni 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa qaraman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet күрешіне kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için күреш meydanı açıktır. Шамлар, доброго вечора. Це Бугуль на телеканалі АТР. 3 години для вас працювала Гульсум Халілова. Далі я буду з вами до 9-ї вечора поза київським часом. Протягом цього ефіру ми чекаємо на зв'язок з Романом Безсмертним, народним депутатом України кількох скликань, колишнім українським віце-прем'єром, колишнім послом України в Республіці Білорусь. А наприкінці програми поговоримо з відомою правозахисницею, яка отримала нещодавно посаду в структурі Кримської платформи представництва президента України в Криму Марію Томак. Це буде наприкінці цієї години. І, зокрема, є привід поговорити, бо 12 січня сьогодні в Україні відзначають День політв'язня. Він заснований був 75-го року, а таку дату запропонував покійний В'ячеслав Чорновіл, український політик, ім'я якого асоціюється з українською незалежністю, український, до речі, дисидент. Після незаконної окупації Криму і збройної агресії Росії на Донбасі українці і кримські татари знову страждають від окупантів. При цьому українців не згоди з окупаційним режимом переслідують і на окупованих територіях Донецької, Луганської областей. Позбавлені незаконно волі понад 400 громадян України, а в Криму позбавлені волі і переслідувані здебільшого це кримські татари. Це понад 120 імен та прізвищ. Раніше Володимир Зеленський, президент України, передав адміністрації президента Джо Байдена список з 450 українських політв'язнів, яких утримує Російська Федерація. Такий же список президент України передав своєму турецькому колезі Реджепу Таїпу Ердогану.
Сьогодні день українського політв'язня. Людей сильних духом, які не зрадили своїм принципам і цінностям своєї країни. 142 українські політв'язні наразі перебувають на території Росії та в окупованому Криму. Ми будемо боротися до останнього і обов'язково повернемо вас додому. І вже на прямому зв'язку з нами є український політик, колишній український віце-прем'єр-депутат, народний депутат України багатьох скликань, посол України в Республіці Білорусь свого часу Роман Безсмертний. Доброго вечора, Романе Петровичу. Доброго вечора. Пане Романе, коли в Казахстані почалися ці події, одразу після Нового року, знаєте, було, можливо, трошки цинічно лунало воно, що відволікання уваги російських військ в казахському напрямку полегшує ситуацію в Україні. Можливо, Росія не наважиться на ці загрози або застосування сили з Україною. Що ви думаєте з цього приводу? Чи загрози стало менше через те, що їм треба реагувати на тому східному напрямку, південно-східних кордонах? Чи загроза залишається, на вашу думку, такою самою, яка була до Нового року? Якщо оцінювати воєнно-політичну ситуацію, воєнно-тактичну, воєнно-стратегічну, то вона залишається незмінною. Тобто рівень загрози, виходячи з змін, навіть які відбулися за останню добу, він зростає. Причому, скажімо, він зростає в залежності від того, як розвивається політична ситуація і в Росії, як ведеться діалог в рамках групи стратегічної безпеки в Женеві, по лінії Росія-НАТО. І от навіть сьогодні, зверніть увагу, впродовж дня йшов діалог в Раді Росія-НАТО, і тут же відбувалися зміни стосовно нарощування угрупування, яке зараз проводить навчання біля східних кордонів України. Тобто можна говорити про те, що ситуація в Казахстані, як і ситуація в Україні, це складові зовнішньополітичних експансійних кроків Кремля. Говорячи про це, ви зараз торкнулися теми сьогоднішнього засідання комісії Росія-НАТО. В чому може бути предмет цих переговорів, якщо до самого початку сторони висловилися так, що нема особливо про що говорити, або коли Росія оприлюднила на своєму сайті МЗС вимоги до НАТО, зрозуміло, що публічне виставляння таких вимог, навіть якби НАТО хотіло б на них погодитися, воно робить неприпустимим ці угоди. І навіть ці російські пропозиції критикувалися з боку російської сторони таких людей, як Глеб Павловський, який казав, що просто це не фахово, не може інша сторона прийняти той ультиматум, який оприлюднюється на сайті МЗС Російської Федерації. З іншого боку, і учасник від Росії цих переговорів, заступник Лаврова Сергій Рябков, людина, яка висловлюється на кшталт, Росія має збирати манатки і збиратися. От коли такі учасники переговорів і така передумова, про що вони можуть домовлятися? Перше, і це дуже важливо, насправді говорити є про що. Тому що в результаті майже 7-річних дій останнього періоду розвалено договір про РСМД. Фактично Росія в односторонньому порядку зруйнувала угоду про розповсюдження звичайних озброєнь і фактично в односторонньому порядку нарощує той потенціал, який знаходиться за рамками, в тому числі і СНВ-2. Тому в даному випадку говорити по лінії НАТО-Росія є про що. Тому що те, що робить Росія, вона фактично руйнує міжнародне право в частині безпеки і континентальної, і глобальної. А тепер чи може НАТО говорити по тексту так званих гарантій, які іменуються дипломатичним ультиматумом? Ні НАТО, ні Європейський Союз, ні нормально цивілізований, освічений чоловік, він не буде говорити на тему права вибору країни стосовно її політичного курсу, суверенного вибору держави щодо обрання форми безпеки. Я вже не кажу про те, що НАТО не буде обговорювати питання
законності, конституційності, незаконності з точки зору міжнародного права окупації Росією Криму і окупації частини Донбасу. Для НАТО тут нічого дискутувати. Як перше, так і друге, воно абсолютно чітко прописані в нормах міжнародного права. І ні НАТО, ні члени НАТО не будуть з Росією цю тему дискутувати. Вони і сьогодні під час розмови чітко заявили, що Росія має виконати всі позиції, положення норм міжнародного права, в тому числі вийти з Криму, вивести звідси війська, далі вивести війська з Донбасу, припинити постачання зброї в Крим, Донбас, те ж саме зробити і по Придністров'ю, і по Грузії, і так далі. До речі, це сьогодні прозвучало з вуст учасників зустрічі, в тому числі абсолютно чітко російським представникам було сказано, що ви порушуєте не тільки ті речі, які видимі. Росія порушила норми міжнародного права в частині виробництва, використання, розповсюдження хімічних озброєнь, в тому числі речей, які стосуються біотехнічної зброї і так далі. Тобто все це сьогодні звучало. І в той же час НАТО чітко розуміє, що загроза спочатку регіонального, а потім континентального конфлікту є дуже серйозна. І це сьогодні на брифінгу, в тому числі, і сказав генеральний секретар НАТО, що запобігаючи високій ймовірності початку і розростання такого конфлікту, НАТО готово сідати і обговорювати речі, які стосуються безпеки, механізмів транспарентності, тобто прозорості, механізмів контролю над озброєнням з двох сторін. Але НАТО не буде обговорювати речі, які знаходяться за рамки статусу і мандату НАТО в цих питаннях. І майже кожен із представників держав, які є членами НАТО, піднімаючись про це, говорили. В тому числі про перспективи вступу України, Грузії і всіх, хто зробив такий вибір, до НАТО. Тому очевидно, що так званий ультиматум чи гарантії безпеки, в яких речі, які суперечать нормам міжнародного права, не будуть обговорюватися ні на двосторонній зустрічі Сполучені Штати, Росія в Женеві, ні на зустрічі в Брюсселі, ні на завтрашній зустрічі у Відні. Тому що це означає руйнувати норми міжнародного права і створювати паралельну систему міжнародного права, який так уже Кремль роками створює. Я лише хочу вам нагадати. Угода по Придністров'ю, угода по Осетії, так звані Мінські домовленості. Давайте так, з одного боку поставимо оці видумки російські, а з другого боку норми міжнародного права. І ми зрозуміємо, як останні роки Росія завдяки силі фактично виводить світ із норм цивілізованих міжнародного права і створює паралельну систему, свою систему, яку вона вважає необхідною. Фактично Росія вертається до тих принципів розподілу світу, які було запроваджено завдяки зусиллям Сталіна, завдяки зусиллям Радянського Союзу. Тому тут треба чітко розуміти, що може обговорюватися на цих зустрічах, що не може обговорюватися. З іншого боку, знаєте, вони проводять розмови, але слова того ж Рябкова, якщо НАТО не пристане і Сполучені Штати на пропозиції Російської Федерації, то відповідь буде військова. І коли воно звучить так, буде військова відповідь, в першу чергу йдеться мова про Україну. Тоді чи можна взагалі собі уявляти, що в ході переговорів можна просто абсолютно знизити ризик подальшого нападу на Україну? Чи як ви передбачаєте це буде? Чи все ж таки через якесь загострення буде вирішення всіх цих питань і Кримського, і Донбаського, і Придністровського, і решти, які були створені Росією на колишніх теренах Радянського Союзу? Коли маєш справу з такою людиною, як Рябков, який є таким яскравим представником совкової дипломатії, треба завжди прислуховуватися до кожного слова.
Коли він презентував так званий ультиматум, він дійсно, так як ви процитували, сказав про військову відповідь. Коли він презентував результати першої телефонної розмови Путін-Байден, він сказав не військової, а військово-технічної. Ну, військово-технічної можна стовпи для зв'язку поставити, можна намети поставити, можна ремонтувати війська. А вчора, зверніть увагу, на брифінгу він уже сказав військово-навчального характеру відповіді. Тобто, про що це свідчить? Рябков, я не знаю, чи Рябков це є, власне, Кремль, бо з точки зору досвіду я можу сказати, що Кремль себе веде яким чином? Якщо треба десь дирку заткнути в зовнішньополітичних кроках, в міжнародній політиці, то туди висовується авангард Міністерства закордонних справ Російської Федерації. А от якщо треба вести серйозні переговори, туди втягується, власне, сам Кремль. Тому я би тут розрізняв. Але очевидно, що Рябков відповзає. І це по його риториці відчувається. В тому числі і по результатах вчорашньої зустрічі з пані Шерман. Тобто це відчувалося. Так само його відповідь, а якщо нічого не буде? Цитую, краще просто поговорити, ніж нічого не робити. Тобто, насправді, сам Рябков, очевидно, відповзає назад. Тут дуже важливо чути і бачити, а що буде робити Кремль, а ще точніше, а що буде робити Путін. Але оцей момент, коли вчора Рябков сказав про військово-навчальні, скажімо, механізми відповіді, а сьогодні це вже почалося, тобто це свідчить того, що тут є якби з'єднані посудини. І це дуже чітко координується. Але б я ще раз кажу, коли маєш справу з такими, як Рябков, треба дуже уважно слухати, що він говорить. І в тому числі, вибачте, в тому числі і розглядати, а чи не є, чи це просто димова завіса для того, щоб діяти зовсім по-іншому. Трошки, можливо, зараз не по темі відволікуся. Ви зараз так розписали московську модель зовнішньої політики, коли застосовують авангард МЗС, а коли виступає сам Кремль, що одразу аналогія, просто ми більше знаємо про Україну, і прям схоже на два центри зовнішньої політики. Один в Офісі президента з Єрмаком, а інший в МЗСі з Кулебою. У нас таке абсолютне повторення в Україні тут російської моделі зовнішньої політики. Ну, мабуть, ви по мені знаєте, наскільки це мене дратує. Дратує в тому числі, що це мавпування російського оригінала. І це неприємно насправді. Бо хто і що, як не МЗС і міністр закордонних справ мають презентувати державу насамперед на зовнішньополітичному напрямку. І коли бачиш, що цим займається особа, який ні по статусу, ні по повноваженнях не належить це робити, то ти прекрасно розумієш, що це глум над Конституцією, над законодавством, над інституційною моделлю демократичної держави. Тому від самого початку до сьогодні мене це дратує. І я розумію, наскільки це б'є в тому числі по дієвості системи зовнішньої політики, інституційної системи зовнішньої політики. А дратує, тому що це ви праві, це просто копія, це калька того, що робить Москва. Принаймні в «Українській правді» їхній співрозмовник неназваний сказав, чи достатній, на вашу думку, цей пакет допомоги буде Україні в разі агресії? З моєї точки зору, подібні інформаційні витіки робляться для того, щоб показувати, в тому числі і для переговорників, які аргументи. Але з точки зору того, що мені відомо, відноситися до цього списку і до цієї інформації лише як аргумент, який використовується в цьому діалозі, який почався. Що стосується переліку, скажімо, об'єктів допомоги, то він набагато ширший, а механізми тиску на Росію набагато більші і дієвіші. З моєї точки зору, це лише тактичні кроки, які сьогодні показують, а по якому напрямку буде розвиватися ситуація.
В тому числі це відчувалося сьогодні на брифінгу генерального секретаря НАТО Расмуссена, який абсолютно чітко сказав, що ми не просто будемо надавати допомогу Україні зараз, ми будемо нарощувати цю допомогу в оборонному напрямку. Тому, з моєї точки зору, регламенти і НАТО, і Сполучених Штатів Америки, вони передбачають необхідні кроки. Ці кроки будуть робитися. Важливо тут що? Важливо тут позиція українського політичного керівництва, його активність у цій ситуації, його взаємодії з відповідними структурами НАТО і Міністерства оборони Пентагоном Сполучених Штатів Америки, постійний діалог, відкритість в діях і виконання домовленостей. І з моєї точки зору обмежень в переліку подібної допомоги не буде. Вона буде надходити і зараз, і буде надходити на випадок зростання, тобто ескалації ситуації на кордонах. У мене будуть і питання і по внутрішньоукраїнському порядку денному, але зараз все ж таки, як до колишнього посла і знавця, в принципі, міжнародної політики, і знавця такого його складного сектору, як пострадянська територія, для вас самого зрозуміло взагалі, що відбулося в Казахстані, бо дуже багато хто пише про нього, кажуть, використовують оцей прикметник неочікувані протести. І дійсно неочікуваність в тому, що серед країн Центральної Азії, або, як колись казали, країн Середньої Азії, Казахстан здавався найбільш пристойним з точки зору рівня життя. Можливо, якщо не брати до уваги Киргизстан, то найменш, можливо, такий диктаторський, дуже авторитарний, але порівняно з іншими режимами поруч, можливо, найм'якіший режим, який відкритий до світу і проводив таку авторитарну, але модернізацію, як кажуть українські експерти зі східної політики. Що відбулося там? Для того, щоб говорити про Казахстан, перше, що треба зрозуміти, сусідами Казахстану є не Німеччина і навіть не Польща. От те, що я зараз сказав, от ви мене почуєте. Ви особисто, ви, пане Османе, ви це дуже добре розумієте, тому що сусідами Казахстану через море є Азербайджан, потім Узбекистан, Киргизстан, Таджикистан, Китай і Російська Федерація. Оце треба зрозуміти, хто сусіди, і усвідомити, що на цей регіон має колосальний вплив, в тому числі і Туреччина. Це перший фактор і перший блок, який треба завжди пам'ятати, коли ми говоримо про таку країну, як Казахстан. Друге, коли кажуть, Казахстан – це ісламська, тоді задумується мусульманська держава, потім взагалі задумуються і перестають ці слова згадувати. Це друга річ, яку треба завжди пам'ятати і розуміти, що фактор ісламу в Казахстані – це фактор ісламу в Казахстані. Третю річ, яку треба завжди пам'ятати, коли йде мова про Казахстан, що є Російська Федерація, яка є біллю, проблемою, фактором, як завгодно використовуєте, це вже на вибір, який намагається впливати, тиснути, завойовувати весь пострадянський простір без винятку. Без винятку. Наступне, що треба пам'ятати, те, що на сьогоднішній день і ця річ є суперважливою. Окрім європоатлантичного чи північноатлантичного середовища воєнно-політичного, економічного, формується і починає дуже серйозно впливати на всю ситуацію Тихоокеанський регіон. Бо тут в Європі є Європейський Союз і НАТО, а там є КВАД і ОКУС. А тепер давайте задамось питанням. Тепер ми казахи, а куди нам? А тепер розбираємо ситуацію по деталях. І так, українські, тобто я беру пострадянський простір, українські олігархи, де вони ховають свої статки, бо вони впливають на ситуацію? В офшорах європейських. Питання тепер по Казахстану. А де це подівають, де це роблять? Такі ж самі брати, родичі їхні, скоріше за все, як побачимо по доньці
А Назарбаєву так само в Британії. Британії, але якщо зважити весь розмір і подивитися на сумарний фактор, це Сінгапур. Ага. От якщо зважити насправді, взяти об'єм, то це Сінгапур. Тобто тепер я задаю питання. Так а куди ми з усіма всіма факторами, тобто як Казахстан, спрямовуємо свої інтереси? Я не буду зараз цитувати одного із дипломатів, який мені казахський абсолютно чітко сказав. Звучало так. Ти повинен розуміти, що Європа для нас – це Росія. Ну ми ж її бачимо. Кожен день. Ми цю Європу бачимо, якою є вона. Наступна річ, яку треба дуже добре пам'ятати. Коли говориш про цей регіон і розумієш фактор Тихоокеанського, скажімо, потуги Тихоокеанської, Квад, ОКУС, то розумієш, що якщо це в Європі поєдинок, умовно кажучи, Євросоюз, НАТО проти Росія, як це називається, об'єднання держав, ОДКБ, ОДКБ воно називається, то там є Квад, ОКУС, а з іншого боку Китай. Тобто абсолютно зрозуміло, що Казахстан знаходиться в дуже складних регіональних, континентальних і геополітичних умовах. А тепер ще декілька деталей. Що відбувалося буквально останні 3 роки, коли почалася так звана трансформація, неправильне слово трансформація, передача, ні, не передача, відхід Назарбаєва від влади, конституційна реформа, передача там, скажімо, там створення Ради безпеки, нова конституція, обрання Токаєва президентом і так далі. Цей процес супроводжувався дуже цікавими речами. Це насамперед тим, що вплив на економіку Казахстану продовжували особливо в великій частині Китай, Росія, Туреччина, Сполучені Штати Америки. Тепер давайте ще точніше заглибимося. А як це могло так там Сполучені Штати Америки зберігатися своїм впливом при всіх санкціях, які вони приймали по відношенню до Росії, до Білорусі і так далі? А дуже просто. Тому що компанії американські, які там працюють, вони працювали як виняток. Для них було зроблено певний виняток. До чого цей виняток привів? Я зараз поясню. До того, що особливо останні роки російською корупційною машиною була нав'язана конкуренція між російським капіталом, китайським капіталом, турецьким капіталом, американським капіталом в боротьбі за корупціонування казахського чиновника. Ось справжня причина. Ось справжня причина. Наведу такий факт. По законодавству Казахстану участь у будь-якому бізнесі, який має зовнішні інвестиції, в торгах, за будь-яких бізнесових процесів, публічних, не менше 24-30% зобов'язаний був брати участь казахський капітал. За останні 3 роки до жодного конкурсу, до жодного інвестиційного проєкту казахський капітал не був допущений. А оця змагання довело до того, що середній клас, дрібний і середній бізнес, вони бачили, як драхліюча і відходяча система, яку очолював Назарбаєв, все більше і більше нав'язувала державі корупційні механізми. Бо згадайтесь, а чи не українці пишались тим, як Назарбаєв приводив туди британський суд, як сформувалися інші механізми, як проводилася деросіїзація Казахстану і так далі. Адже ми все це бачили. І тут для когось несподіваний протест. Для мене він був закономірним. Тому що було видно, як в тому числі і капітал, який туди заходив, під операційним впливом російського капіталу породжував все більшу і більшу корупційну лавину. Ось справжня причина.
І якщо говорити по великому рахунку, то у Казахстану, в Україні, в тих, хто бажає бути цивілізованим, є одна проблема – це Росія. Її участь, чи інтервенційна, чи участь фінансами, чи участь капіталом. Коли заходять росіяни, чекай біди. Більше того, за ці 3 роки росіяни почали витискати через корупційний механізм американський капітал, китайський капітал. Вони по-різному реагують. Американський капітал буде здіймати гвалт. Китайці будуть мовчати. Але будуть своє робити. Будуть тихою сапою повертати свій вплив. І зверніть увагу, як зараз візит Патрушева до Астани, через декілька годин дзвінок міністра закордонних справ Китаю до Казахстану. Далі розмова по телефону Путін-Токаєв. Розмова Токаєв-Сі Цзіньпінь. Насправді зараз іде вирівнювання ситуації. Але ще одне. От ті, хто пам'ятає «Біле сонце пустині», фільм такий, там є класична фраза. Схід – це дуже делікатна справа. І це треба пам'ятати. А ще я хочу, щоб ви це знали. Ви говорите з людиною, яка там жила. Яка знає, що таке, коли там був керівником перший секретар Кунаєв. Коли в кожному аулі керівником був Кунаєв. І треба розуміти, що коли ми маємо справу з Казахстаном, ми маємо справу ще з величезною традицією. І не можна цих речей не враховувати. Я дуже люблю цей народ і дуже люблю його історію. Вона велика, вона може претендувати на колосальну роль. Але от те, що російський капітал, заручившись останні роки, для мене незрозумілим союзником, таким як окремі бізнеси американські, китайські, турецькі, почали фактично витискати казахський капітал, він не міг не спрацювати. І якби мене запитали, а хто це виступив з протестом, то я відповідаю. Це національний капітал, який почав трошки рости. Він почав спинатися на ноги. І знущатися над ним нікому не дано. Нікому, я ще раз кажу. Зараз він програв цей національний капітал? Ви знаєте, я подивився ті рішення, які прийняті, перелік. Я розумію прекрасно, що частина із цього переліку буде не виконана. Знаючи оцю вайлуватість, яка там завжди була присутня. Але якщо хоча б половина з того, що зараз було запропоновано, буде зроблено, і Казахстан, і казахи, і казахський капітал виграє. Я в цьому переконаний. Але я ще раз кажу, біда Казахстану – це втручання Росії туди. І не тільки військове. Зараз по частинах з того, що ви зараз говорили, перше, що ви сказали, давайте уявимо, де перебуває географічно Казахстан, між ким він затиснутий, в тому регіоні трошки східніше, правда, між взагалі 2 країнами, без виходу навіть до внутрішнього моря, такого як Каспійське, між просто Китаєм і Росією затиснута Монголія, і, як не дивно, країна з працюючою демократією. Вона така, трошки специфічна теж, але ми бачимо з моменту розвалу Радянського Союзу постійна зміна влади, конкуренція і, в принципі, відмічає, що це такий, від гібридного більш до демократичного режиму, і якось монголам між затиснутими 2 монстрами вдається зробити таку ж працюючу демократію, хоча, можна сказати, особливих, можливо, демократичних традицій у Монголії, мабуть, теж не було до того, як вона отримала цю більш-менш незалежність вже в пост-90-ті роки. Це перше. По-друге, про приреченість країн, куди лізе Російська Федерація. Знаєте, я звернув увагу на таку деталь, коли про від військ ОДКБ оприлюднював прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян. Знаєте, іронія в тому, що єдиний лідер в ОДКБ, який прийшов демократичним шляхом, який прийшов, в принципі, шляхом, можна сказати, кольорової революції, те, що критикується всіми решта,
йому довелося говорити про це. І якщо дивитися на минуле Пашиняна, він був один, хто був в ВНК і в партії Лівона Тер-Петросяна, першого президента Вірменії, які були абсолютно проти на початку Євразесу, повністю були за ЄС, інтеграцію в НАТО, прийшовши до влади, він все це нівелював. І це лідер, який прийшов на проєвропейських якихось таких засадах. Це означає, що, в принципі, якщо просто Україні пощастило більше, можливо, з усіх, всі решта, яким чином би ми не критикували? В Україні критикували за дуже мирність мінського протесту, от казахський був немирним, да? А вірменський взагалі нібито виграв. А в результаті всюди виграє поки що, ну, на очі, якщо дивитися, виграє Російська Федерація. Чи означає це приреченість всіх країн СНД на даному шляху свого розвитку, на даному рівні російського багатства і капіталу, який навіть в Україну, з якою є конфлікт, дуже легко входить іноді через опосередковані структури, що ці країни, які протести зараз не вигадували, вони поки що приречені бути під впливом Росії? Перше, я не казав про приреченість, я казав про біду. Ні, це питання моє. Я не кажу, що ви сказали. Розумію. Я запитую, чи приречені вони? Да. Перше, по-перше, ситуацію зараз в Казахстані виграє Китай. Якщо таки бути, скажімо так, максимально лапідарним. І це вже видно. По-друге, коли говорять про Токаєва, я думаю, що треба придивитися до нього. І це не Пашинян. І його становлення, його дії, вони в великій мірі, та це відомо і по його біографії, вони дуже близькі по поглядах до Лі Куан Ю. Так, це дійсно східний лідер, східними такими підходами, але якщо подивитися на його поведінку, рішення і речі, які він пропонує, то вони знаходяться в фарватері дій, які в свій час застосовував Лі Куан Ю. Я би навіть пропонував, в тому числі нам, придивитися до оцього порівняння. Але тут дуже серйозно на ситуацію впливає дійсно зовнішній вектор, зовнішнє середовище, безумовно. І я бачу дуже великий потенціал Казахстану якраз завдяки тому, що в тому числі і період Назарбаєва. В Казахстан було залучено і американські ресурси, і турецькі, і китайські, і японські, і італійські, і французькі. Що важливо зараз? Важливо не розтратити багато позитивних речей, а примножити їх. І не дивлячись на оці за окремий тиждень заяви Токаєва, з моєї точки зору, була допущена помилка протестуючими. Буквально на другий день початку протестів треба було вступити з ним в діалог. Коли вони не пішли на діалог, а не пішли в силу того, що не були організовані. Ось де був прокол. З моєї точки зору, він би прийняв цей діалог, бо насправді, якщо подивитися на пропозиції рішення, які зараз прийняті, вони в фарватері того, про що говорили люди, про що говорили на вулицях міст. Тобто це означає, що там здорове начало є. І є ще одна річ. Зверніть увагу, скільки він біля керма, і очолював Меджліс, зараз президент, але його син, як залишався на рівні там дрібного бізнесу, він так і залишається. Ну, поки він не мав сам батько всю повноту влади в країні, можна сказати, від клану Назарбаєва тільки позбулися, да? Ще дуже мало часу минуло. Давайте так, я навіть слова проти цього не скажу, бо я розумію, що зараз в Сінгапурі прем'єр-міністром син Лі Куан Ю. Я це розумію. Бо я це віддаю, власне, тій традиції, яка є на Сході. До речі, я це теж не по темі. Ви коли кажете про Схід і розуміння Сходу, от це питання про Китай, яке нещодавно читав, що у західних країн була така впевненість, що Китай спочатку стане багатим, відкритим світу економічно,
а потім змушений буде демократизуватися. І от зараз у Заходу таке розчарування, багатство, відкритість економічна не означає, що за цим іде демократизація, як це казали про країни Європи, для яких це передумова. Бо в жебратстві не можна бути демократичним, це охлократично виходить. Але щось Схід дійсно не показує нам взірців, ну, окрім Тайваню, який не визнаний майже ніким в світі, на Сході і Південної Кореї, яка пройшла шлях, до речі, на Південної Кореї дуже іронічно. Чи не кожен президент опинявся там за ґратами, або принаймні на нього заводили кримінальні справи? Якщо подивитися на перелік останніх 9 президентів, там, здається, жоден не оминув кримінальних справ. І Південна Корея якось так більш з Японією схожа. У Сходу не вдається навіть в разі багатства ставати демократичною і, скажімо, партнерською країною в нашому західному розумінні. Османе, і в мене дуже позитивна конотація слова «схід». І якби не перенаселеність, тому що, ну давайте правді скажемо, 3/4 населення планети Земля знаходиться в цьому регіоні. Це потребує колосальних ресурсів. І це потребує відповіді на слово «багатство» іншого змісту, іншої кратності, ніж це може бути в Європі, ніж це буде там, може бути в Північній Америці, Африці, тому що це величезний потенціал. І от, власне, я коли кажу «схід», я в ньому бачу цю позитивну конотацію, вміння поєднувати оці речі. І якщо Європа, вона несе в собі метафізичний характер, то Схід в собі несе колосальну духовну силу і духовний потенціал. І от це різні речі, але вони в меті однакові. У них мета – це процвітання, це благополуччя людини, це рівноправність людей і так далі. І коли ми про це говоримо, і говоримо насамперед з точки зору такої адресності, як Казахстан, то зрозуміло, що те, що ми бачимо сьогодні, це в тому числі продукт радянського імперіалізму, російського впливу колосального на це середовище. Це в тому числі і розгром казахського ісламського руху як такого. Тому що все це має наслідки. Але я все рівно, коли я дивлюся на Казахстан, я в ньому бачу колосальну силу. По-перше, по ресурсах це одна з найбагатших країн Азії. Це треба розуміти. Наступне, це транзитний, це хаб транзитний в усіх абсолютно відношеннях. І тут дуже легко сприймаються і європейська, і азійська політика, і китайська політика, і так далі. Лабільність оця. І дуже важливо, що останні роки казах, він почав себе самоідентифікувати. І тому оцей бунт середнього класу – це в тому числі заявка на те, що ми є, ми відбулися, ми хочемо бути господарями. Не знущайтеся над нами, бо той факт, який я вам привів, російське змагання за корупцію, за корупційний вплив на казахський державний менеджмент – це колосальне зло. Це зло сьогодні працює в усьому світі. Але коли говориш про Казахстан, то відчуваєш найбільший вплив цього фактора. Тому очевидно, що там є колосальний потенціал. Стосовно Монголії, ви бачите, я втік від цього питання. Я по життю ніколи не говорю про речі, які я, скажімо, знаю поверхнево. Тому мені дуже складно говорити, що і як там відбувається. Дякую. Це Роман Петрович Безсмертний, колишній український депутат, народний депутат кількох скликань. І такий цікавий співрозмовник, від якого завжди можна почути щось нове. І принаймні він визначив казахські протести як протест середнього класу і казахського національного капіталу, який опирався через корумпування державного менеджменту транснаціональним, зокрема російським капіталом і конкуренцію капіталами інших країн, які працюють в Казахстані. Я дякую Роману Петровичу Безсмертному. Далі ми чекаємо на зв'язок з Марією Томак, відомою українською правозахисницею, яка отримала тепер посаду в рамках представництва постійного представництва президента України в Криму. Ми зв'яжемося буквально протягом кількох хвилин. Поки до інших новин, Росія переміщає військову техніку з Дальнього Сходу. Кінцевий призначення цих машин поки невідомо. Про це повідомляється у дослідженні. Конфлікт
Intelligence Team – це СІД, організація, яка відслідковує всі переміщення військові по планеті. З бази 5-ї танкової бригади Волан-ОД на потягах масово відправляють військові машини і озброєння. Це теж повідомлення Conflict Intelligence Team. І у нас на зв'язку Марія Томак. Я думаю, зараз я її побачу. Доброго вечора. Доброго вечора. Я вас вітаю з новою посадою. Чомусь я вас не бачу, а от тепер бачу. По-перше, через те, що я не заглибився до ефірів, щоб уважно про це прочитати, як називається ваша посада і чи вона це робота в представництві президента, чи це окремо як офіс Кримської платформи? Поясніть нам. Так, дякую за запитання. Розумію, що може виникати плутанина, тому, звісно ж, поясню. Посада, на яку я призначена, називається керівник служби забезпечення діяльності Кримської платформи. Ця служба створена в рамках як структурний підрозділ представництва президента в Автономній Республіці, президента України в Автономній Республіці Крим. І, власне, можна сказати, що офіс Кримської платформи так більш така комунікаційно, можливо, відома і вдала формула, яка використовується, і яка, власне, зазначена і в низці документів вже про неї згадка є. Тобто цей офіс уособлює собою і нашу службу, і, власне, все представництво президента України ВРК Крим працює зараз на фактично те, що ми називаємо офіс, так тобто різні підрозділи представництва надають свою підтримку і виконують функції, які можна описати як функції офісу Кримської платформи. Що стосується служби, яку я буду очолювати, то тут важливо пояснити, що ми відповідаємо саме за внутрішню роботу, за забезпечення внутрішньої роботи і діяльності України національної в рамках Кримської платформи. Тобто ми не організовуємо саміти і інші міжнародні події, це залишається компетенцією Міністерства закордонних справ, але ми, звісно, тісно співпрацюємо з МЗС, забезпечуючи участь України в Кримській платформі. Так, тобто це, знову ж таки, може видаватися спершу складно, але, власне, наша задача зробити так, аби Україна, як учасниця, власне, Кримської платформи, ефективно брала в ній участь, аби вона демонструвала певні результати, які були переконливими для наших міжнародних партнерів. Скажімо так, підштовхували їх або мотивували їх далі брати участь в заходах Кримської платформи і активніше долучатися до цієї ініціативи. Марія, правильно розумію? Тепер ви вже не правозахисник, з чим асоціюєтеся багато років, ви тепер державний чиновник. Правильно це саме так трансформація? І тоді, як до державного чиновника, мені пояснювали, що міжнародним напрямком Кримської платформи займається МЗС, хоча сам офіс Кримської платформи – це при представництві президента. Який розподіл повноважень? Що буде у вас? І що буде у МЗС? Чим конкретно ви будете займатися? Власне, справді офіс Кримської платформи створений на базі представництва президента України в Криму. І МЗС, якщо дуже просто пояснити, то, перепрошую, мене чутно? Чутно, але не видно. Так. Якщо дуже коротко і пояснити і доступно, скажімо так, то йдеться про те, що МЗС, Міністерство закордонних справ, займається зовнішнім напрямком, так, тобто, власне, йдеться про міжнародні контакти, йдеться про організацію саміту Кримської платформи, який вже відбувся, і в подальшому відбуватимуться міжнародні події, які, власне, буде організовувати МЗС. МЗС формує так звані focal points, тобто мережу, в рамках якої Україна звертатиметься до міжнародних партнерів задля того, аби вони реагували на якісь виклики, які відбуваються в Криму, і таке інше. В той час, як офіс Кримської платформи забезпечуватиме, я вже
про це сказала, можливо, це ще раз варто пояснити, забезпечуватиме участь України в Кримській платформі. Що це означає? Це означає реалізацію проєктів різних, які, власне, реалізовуються в контексті реалізації стратегії, я вже говорю як державний службовець, реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму. Так, от я просто приведу приклад, аби бути максимально конкретною. Зараз, власне, представництво займається у співпраці з іншими державними органами, займається розробкою проєкту, який буде спрямований на, скажімо так, заохочення кримської молоді і на допомогу для кримської молоді задля вступу до вишів на материку. Так? І проєкти, які, власне, будуть пов'язані з деокупацію та реінтеграцію Криму. Так, і я просто хочу нагадати знову ж таки, що це може здатися дещо таким формалізованим, формальним, але насправді, от і в стратегії, яку я згадувала, деокупації реінтеграції Криму, і в плані дій реалізації цієї стратегії, який був затверджений Кабміном, прописано дуже багато заходів, які просто нам потрібно реалізовувати. Нам, я маю на увазі не тільки представництво президента, там прописана низка центральних органів виконавчої влади, там інтеграції, Міністерство закордонних справ, там і правоохоронні органи є, так? І от, власне, ось реалізація цієї стратегії означала б ефективну участь України в Кримській платформі. Бо ж зрозуміло, що для нас важливо утримувати міжнародну увагу на Кримові. Так? І для нас важливо, щоб міжнародні партнери нас в подальшому підтримували і продовжували участь, і щоб ця участь була більш активною. І для цього активність має демонструвати передусім Україна. Яким чином це робити в цих надскладних умовах, коли ми не маємо доступу до території, коли ми розуміємо, що окупаційні органи в Криму буквально використовують шантаж, так, через такі справи, як справа Нарімана Джеляла і братів Ахтемових, для того, щоб тиснути на Україну, тиснути на міжнародну спільноту, але в рамках в цих умовах, власне, ми маємо якось діяти і робити так, аби Кримська платформа продовжувала бути цікавою для міжнародних партнерів. Так? Ну і, власне, знову ж таки, з позитивних прикладів, які можна сказати, от, власне, демонструють те, як має це відбуватися участь України в Кримській платформі, це ось законодавчі акти, так, які низка законів була ухвалена напередодні Кримської платформи, я маю на увазі закон про корінні народи, скасування ВЕС Крим. От зараз в першому читанні проголосований законопроект 6104 щодо соціального і правового захисту осіб, які затримані у зв'язку з агресією проти України. Я сподіваюся, що от найближчим часом вже в другому читанні буде цей законопроект проголосований. Власне, це все і означає ефективну участь. І наше завдання бути таким, як я собі це бачу, як якщо спростити, так, це бути таким хабом, який буде об'єднувати різних стейкхолдерів, різні Пане органи. у нас хвилина до кінця ефіру, буквально 1 хвилина. І дозвольте мені запитання, можливо, воно не дуже стосується вас. Можливо, ви поясните, кого воно має стосуватися, але з одного боку, от ви згадали, держава ухвалює закон, яким пишається про корінні народи, з іншого боку, вперше за роки навіть окупації і Криму, як було з окупантом Росії в 2014 році, АТР, єдиного кримсько-татарського каналу, нема на спутниковому мовленні, бо скорочений його був бюджет і нічого не змінилося з минулого року. З одного боку, Кабмін ухвалив стратегію розвитку популяризації кримсько-татарської мови, з іншої, я знаю від своїх джерел, в базовому виші ТНУ, Таврійський національний університет Вернадського, під приводами ставлять іншого ректора, який не виграв, а того, який виграв, Володимира Казаріна, відсторонюють, а фактично на факультеті філологічному згортають, я знаю від керівників там, методику викладання кримсько-татарської мови в самому Міністерстві освіти, пояснює, що навіщо воно потрібно, все одно кримсько-татарська мова приречена. Це не буду називати імен, хто так каже. От з одного боку, нібито кроки ухвалюються одні, а наслідки маємо і з каналом, і з методикою викладання інші. Тому питання, а що відбувається взагалі тоді насправді? Хвилина. Якби я була правозахисницею, я би це прокоментувала. Так. Я зараз, на жаль, не можу якось політично. Я просто хочу одне сказати, оскільки є ще пару секунд, що якраз існування Кримської платформи, і в тому числі Офісу Кримської платформи, національного
офісу, власне, дає шанс на те, що будь-які суперечності в державній політиці все ж таки будуть вирішені на користь найоптимальніших і найраціональніших, і найкращих рішень для, власне, України і для територіальної цілісності, і для жителів, звісно, окупованих територій, які є громадянами України. Ну, а до речі, мені кажуть, що є ще одна хвилина, тому поставлю це питання. А ця критика була, до речі, не буду теж називати імен, а тоді просили, вона була від людей, яких ви знаєте, в самому представництві президента України в Криму постійно, коли вони отримали цей документ, це план дій до стратегії деокупації. Вона сказала так, що деякі міністерства, які брали участь, підійшли не дуже фахово і не дуже добре проробили, як з планом дій. Що ви думаєте, чи треба буде його переробляти? Чи ви взагалі знайомі з цим стосом в 158 сторінок? І наскільки ви, як чиновник, можете собі дозволити коментувати цей документ? Ну, от, власне, не можу вже дозволити собі коментувати, тому що, мабуть, ті коментарі, про які ви кажете, висловлювалися колегами, які є на політичних посадах. Так, вони якраз можуть, і це їхні також функції, можливо, ці речі коментувати. Я, на жаль, не можу собі дозволити це коментувати. Я просто хочу сказати, що насправді мені здається, що ми можемо, звісно ж, реалізовувати інші важливі, корисні речі, які навіть, може, не входять до переліку тих заходів, які прописані в плані, з яким я, звісно, знайома. І тому мені здається, що, власне, це нас не обмежує. Це просто задає якусь рамку таку, дає якусь дорожну мапу. Але якщо ми хочемо і можемо робити більше, то ми будемо робити більше. Я просто не бачу тут суперечностей. Дякую. Це була Марія Томак. В Україні дуже відома протягом багатьох років як правозахисниця, а тепер керівниця служби забезпечення Кримської платформи при представництві президента України в Криму. Далі ми відходимо на велику перерву з новинами і зустрінемося в цій студії за 15 хвилин. Меня зовут Анна. Я родилась за несколько месяцев до обретения Украиной независимости. Весной 14-го я вынуждена была уехать, когда под моим домом начинали распускаться деревья. Скоро снова весна, и я хочу спросить, когда я снова смогу увидеть цветущие крымские сады. Північно-Атлантичний альянс відхилив вимоги Росії щодо нерозширення НАТО та присутності військ блоку на його східному фланзі. Про це заявив генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг після засідання Ради Росія-НАТО у Брюсселі. За його словами, Росія на зустрічі підтвердила свої вимоги, які вона опублікувала у грудні, а саме не приймати жодних нових членів до НАТО і вивести сили з території східних союзників. Союзники зі свого боку підтвердили свою політику відчинених дверей і право кожної держави обирати власні безпекові формати. За словами Столтенберга, країни-члени НАТО підтвердили, що вони не дозволять позбавити їх можливості захищати та обороняти один одного. Зокрема, це стосується присутності військ НАТО у східній частині альянсу. Єнс Столтенберг також повідомив, що альянс і Російська Федерація мають суттєві розбіжності стосовно України. Про це відбулася непроста розмова з представниками РФ.
Щодо членства та політики відкритих дверей, то всі союзники єдині навколо основного принципу, що кожна держава має право обирати свій шлях. Це закріплено у документах, які є фундаментальними для європейської безпеки. Усі союзники згодні, що лише Україна і 30 союзників вирішуватимуть, коли Україна буде готова до членства. Ніхто більше. У Росії немає вето. Союзники можуть надавати підтримку Україні на шляху до НАТО, допомагати модернізувати озброєння та виконувати стандарти НАТО. І зрештою, союзники з НАТО та Україна прийматимуть рішення про її членство. США чекають пояснень від Росії щодо нових військових навчань біля кордонів України. Країна-агресорка перекинула військову техніку та 10 тисяч військових до наших кордонів. Скупчення військ зафіксували у Воронезькій, Білгородській, Брянській та Смоленській областях та в окупованому Криму. Це сталося після того, як заступник державного секретаря США Венді Шерман заявила, що сигналом з боку Росії до деескалації стане повернення військ до казарм. У США очікують, що задля зняття напруженості Росія надасть роз'яснення щодо нових військових навчань або й зовсім припинить їх. За словами речника Держдепу, прогрес у перемовинах Росії та США щодо деескалації може статися лише у разі ненагнітання проблемних питань. Ми вважаємо, що у цьому випадку деескалація передбачала повернення російських військовослужбовців до казарм, роз'яснення щодо цих маневрів або їх припинення, а також повернення важких озброєнь до місць їхнього звичайного зберігання. Тим часом Росія накопичила 100 тисяч своїх військових на кордонах України та підготувала плани саботажу і внутрішньої дестабілізації ситуації в Україні. Про це заявила заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд. Вона наголосила, що США продовжують підтримувати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Нуланд наголосила, що кризу створила саме Росія. При цьому НАТО їй нічим не загрожує, якщо Росія сама не становитиме загрози для Альянсу. По-перше, Україна в цій ситуації не є агресором. Це Росія вторглася в Україну у 2014 році, насильно окупувала Крим та продовжує вести війну на українській території. Україна чітко дала зрозуміти, що не планує якимось чином загрожувати Росії. Вона хоче лише мирного, демократичного, європейського майбутнього для свого народу. Стримування Росії та підтримка українського війська. Про це телефоном говорили міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та державний секретар США Ентоні Блінкен. Він поділився з українським колегою змістом перемовин між американською та російською делегацією в Женеві 10 січня. Також керівники зовнішньополітичних відомств узгодили подальші дії Сполучених Штатів та України. Що стосується частини України в цих перемовинах, у нас є довіра до наших партнерів і до їхніх слів про те, що жодного рішення щодо долі України за нашою спиною ухвалювати не будуть. Ми на постійному зв'язку з адміністрацією президента США Джо Байдена, причому цей зв'язок підтримуємо на усіх рівнях. Втрата на Східному фронті. Російські окупанти вбили українського воїна поблизу Новотошківського на Луганщині. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, ворог відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Полеглий боєць став 4-ю бойовою втратою українського війська від початку року. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким героїв, які загинули за Україну. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Криміногенна ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил. Стратегічні об'єкти оточені блокпостами, а міста патрулюють озброєні російські військові. Таке воно життя під наглядом інтервентів. Влада Казахстану передала їм під охорону урядові будівлі, енергетичні станції, литовища та інші підприємства та ключові об'єкти інфраструктури. Озброєні військовики на вулицях, повз них же люди ходять на роботу.
Майже усі так звані охоронці – російські військові. Серед них і ті, хто брав участь в окупації Криму та Сходу України. Символічно представлені також білоруси, киргизи, таджики і вірмени. Вони, наприклад, займаються обороною хлібокомбінату. Озброєні російські військові патрулюють литовище Алмати. На місці складають і запускають розвідувальні безпілотники. Одні тим часом озирають територію з диспетчерської вежі, а інші перевіряють документи у пасажирів. Реєстрація чи що? В городі Росія. Документ є? Лише навколо Алмати установлено 6 блокпостів. Інтервенти перевіряють документи і у місцевих казахстанських поліціянтів. Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв заявив, що російські війська залишать його країну найближчими днями. Мовляв, протести подавили, а далі силовики справляться і самі. Опасные угрозы для безопасности страны предотвращены. В рамках антитеррористической операции ведется работа по выявлению лиц, участвовавших в преступлениях. Крамниці та громадський транспорт уже запрацювали. Проте інтернет, як і раніше, вмикають ненадовго. Люди тим часом шикуються у довжелезні черги до банкоматів. Народний банк виплачує соціальну допомогу та пенсії. Утім, готівки тут не бачили вже кілька днів. Пенсионерам на телефон приходит сообщение, что типа во всех банкоматах уже деньги есть, можете идти и снять. Но это не так. Вот, сами видите, народ стоит и ждет. И это не только водники. Во всех банкоматах в нашем районе, по всему Бурундаю нету нигде денег. В Военнобулак мы тоже съездили, там тоже стоят 4 банкомата, но там тоже денег нет. Народу очень много. Протести спалахнули через різке підвищення цін на пальне у передноворічний день. Потім вони переросли у більш масштабні виступи проти уряду та колишнього лідера Нурсултана Назарбаєва. Його місцезнаходження та доля досі достеменно невідомі. Силовики затримали вже близько 10 тисяч протестувальників. Багато людей загинули від вогнепальних поранень. Утім, їх точна кількість невідома. Політв'язні вимагали повторно допитати так званих прихованих свідків. Однак обвинувачення та окупаційні судді заперечили. За словами адвоката Еміні Авамілєвої, яка захищає фігуранта так званої справи про тероризм Рустема Шейхалієва, приводом послужили факти, які стали відомі в останні тижні про тортури та примуси кримських татар до співпраці з окупаційними силовиками. За словами політв'язнів, лжесвідків також могли катувати задля потрібних обвинуваченню свідчень. За последние 2-3 недели стали известны факты, будем говорить так, применения пыток в отношении наших соотечественников и путем применения как физического, так и психологического насилия, склонения людей для сотрудничества с правоохранительными органами, в частности, с Федеральной службой безопасности. И один из подсудимых по данному уголовному делу выразил сомнение, что те самые секретные свидетели, которые давали так называемые показания в отношении наших подзащитных, могли также быть получены именно путем вот такого воздействия, как психологического, так и физического воздействия и склонения этих секретных свидетелей к даче вот таких ложных показаний. В связи с этим Шейхалиев Рустем заявил ходатайство о допросе этих скрытых свидетелей и о рассекречивании их данных, поскольку ставится под сомнение все их показания не только в отношении этой симферопольской пятерки, а также в общем целом по данному уголовному делу.
Понятий не читав протокол обшуку оселі Олега Федорова в Бахчисараї. Про це повідомила адвокат Ліля Гемеджі після засідання Південного окружного військового суду в російському Ростові-на-Дону. Допитаний виявився колишнім контрактником російської армії, який за наказом керівництва брав участь в обшуку. Його свідчення підтвердили слова Олега Федорова та вказують на низку порушень. Силовики нібито знайшли заборонену літературу на шафі, але, як виявилось, понятий стояв до неї спиною. Наш понятой утверждает, что книг было одна, но уже в протоколе обыска появляется целых 4 книги. Понятой утверждал, что название книг он не помнит, и содержание было не на русском языке. Тем не менее, в протоколе указано четко название, которое не оглашалось никем непосредственно в ходе обыска. И также понятой подтвердил, что протокол лично он не читал, несмотря на запись, что протокол прочитан лично. Протокол читался им следователем. Штрафи залишили чинними. Окупаційний Верховний суд Криму відкинув апеляційні скарги на покарання кримських татар Сейдаміта Мустафаєва, Рамазана Сусанова, Енвіра Юлдаша та Ельдара Якубова. На процес від початку виділили всього по 15 хвилин, але за цей час неможливо встигнути донести свою позицію, каже захисник. Судья торопила нас, не давала возможности договорить до конца. И я считаю, что в данном вот таком отношении имеется определенная заинтересованность судов. То есть суд не возложил на себя обязанность всесторонне, полным образом изучить все вот эти дела. Позиция суда была максимально быстро провести эти засідання. Кримським татарам присудили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Карали за події 4 вересня, коли багато людей прийшли до будівлі окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, щоб дізнатися про долю викрадених Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Інших оштрафували нібито за порушення карантинних обмежень, коли вони перебували під стінами окупаційних судів. Естественно, апелляционную жалобу никто не удовлетворил. Также, в принципе, как и в суде в первой инстанции, также никто не смотрел, не рассматривал наши ходатайства, не предоставляли переводчика. Здесь это все мы указали. Здесь также на это все не обратили внимания. Несмотря на то, что я находился в маске, я не участвовал в митинге, как они говорят, и между мною и остальными гражданами, которые присутствовали на территории около КИПУ, расстояние было где-то около 3 метров. Поэтому также по-прежнему я с этим штрафом не согласен. Залишили без зміни покарання Сейтосману Каралієву та Рідвану Бейтулаєву. Раніше їм присудили по 15 тисяч рублів штрафу за нібито порушення карантинних обмежень та масові збори. Я считаю, что действия сотрудников полиции, которые были ими совершены в тот день, они были направлены не для того, чтобы, скажем так, защищать права граждан. Они были направлены на то, чтобы разогнать вот это вот мирное, скажем так, скопление или собрание людей, которые пришли осуществить свое законное право для того, чтобы зайти в судебное заседание в качестве служителей. В любом случае, даже вот это решение, которое сегодня было вынесено, я буду его обжаловать уже в вышестоящих органах и в Европейском суде по правам человека. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к 2 святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк».
Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Дымма сағыр турам чатал yollarda. Құш тұтам деп, бақаларны тұтқаным. Көзлерімні жойғаным мен тарлада. Женет суы беллеп, көз яш ютқаным. Чызма кебі баса мені бір қая. Юрегімні кімдір тепе соқақта. Аяқларым жам үстінде эптая. Дүл-дүл кібі турам епта сырықта. Тікі клебінің еплеріні кесмейіп, ертіларда. Сачақланды дудақлар, көкте ұчқан рухлар, қабыр ташлары, омызыма қона, еңлей аяқлар. Ерде ятқан юрегімні көтердім, юрексізге бағышладым үмітні. Тарла алып келді менің көзімні, көрдім көзі көрген соқыр миллетіні. Қабырташтан қопқан парчаны, уфатып мен сілдім ертіқ лебіме. Сырықта кемерді бірден жанланды, вегерлешті. Çıkmış yere kalbime. Haydi kettik degen sesler çalındı. Eyran oldu dımma sağır kulağım. Ateş yana dersin düldül yalını. Eyran olup oksuz kalma toprağım. Ажыныклы хабар Кырымдан келді. Bizim зенадашымыз ve семейдашымız Kırım'da 35 yaşındaki Enver Abibullah Covid'den vefat etti. Cenazesi 13 yanvarda yarın saat 14'te Mirna köyünde, Mirna Krutaya Sokağı 15 adresinde ötkerilecek. Bunu Facebook'tan аптесінден öğrendik. Повторю, новину українською мовою помер від ковіду 35-річний наш колега, журналіст Енвер Абібулла. Помер від хвороб, спричинених ковідом-19. Енвер Абібулла до окупації Криму був позаштатним журналістом BBC в Криму і багато років працював як дуже досвідчений
відданий і професійний журналіст. Ми і від імені АТР наше співчуття родині. Похорон Енвера Бібула Джанасія відбудеться завтра у селі Мирне, це під Сімферополем. А розмову ми продовжуємо з військово-політичним експертом Олександром Мусієнко. І якраз тема це... Не можемо оминути її, вона не може бути і головною особливо, але це тема зустрічі в рамках комісії Росія-НАТО сьогодні. Про що можна говорити в умовах, коли Росія оприлюднювала, в принципі, заздалегідь неприйнятні умови, фактично як ультиматум, які вона оприлюднювала на своєму сайті МЗС, а там були такі норми, що навіть не такий блок, як НАТО, а будь-яка країна більш-менш притомна, вона б не погодилася на це. І навіть якби вона хотіла це погодити, це коли оприлюднюється навіть з російської сторони, Глеб Павловський сказав, що це не фахово так робити речі від МЗС. Про що можна говорити в таких умовах, на вашу думку? Ні, умови були оприлюднені, вони дійсно ультимативні, така форма шантажу. І притаманна вона, на жаль, російській дипломатії, позиції, вони так завжди ведуть. Це ж поспілкуйтеся з дипломатами, які говорили з представниками Російської Федерації не раз. Їм це притаманна манера. Це назовні вона вийшла. А люди, які там в темі, вони це розуміють. Це було адресовано Сполученим Штатам. Американці на це все подивилися і сказали, стоп, ви порушуєте питання НАТО, ми це не вирішуємо. Треба консенсус НАТО, значить давайте говорити з НАТО. Ви порушуєте питання європейської безпеки, давайте виберемо майданчик ОБСЄ. Тому що Європа почала теж обурюватись, ми знаємо представники ЄС, що як перемовини будуть іти і без нас... Ми знаємо не тільки представників ЄС, ми знаємо представників країн ЄС, які не входять до НАТО, як Фінляндія і Швеція, які дуже обурилися. Якщо ми кажемо, Росія каже ультимативно, що треба взагалі відійти до ситуації 97-го року, це означає, що в принципі НАТО не може розширюватися не тільки ультимативно, що там Грузія, Україна, а в принципі, Фінляндія ж це кордон з Російською Федерацією, кордон. Швеція близько, нам через Норвегію, Фінляндію теж це обурило і інші країни, в принципі. Навіщо це робити? От з такої позиції взагалі можна говорити з американцями? Ні. Це працює? Ні, воно так не працює і не спрацює. А вони передбачають, що воно не працює так? Вони передбачають. Я думаю, що вони передбачають і вони передбачали, що вирішили перевірити. Думаю, давайте ми президента Байдена перевіримо. І тим більше ви ж бачите, що вони поряд з якимись вимогами, які там можна назвати навіть хоч десь якимось, вони туди всунули такі вимоги, які взагалі не відповідають реальності. Їх немає в дійсності. Гіперзвукова зброя, немає ж у нас американської, немає. Наступальне озброєння якесь стратегічне вписали на територію України американське, немає, чи натівське, немає. Бази військові НАТО, зброя інша вивезти з України військовий контингент. У нас немає. У нас є офіційні інструктори, які допомагають нам проводити реформи і готувати наші Збройні Сили. Все. У нас немає інших військових контингентів на території України натівське. То про що йде мова? І зверніть увагу, як вони обходять цю тему. Я думаю, що вони вписали ці вимоги для того, щоб подавати російському суспільству. Дивіться, хоч на щось вони погодилися. Ми, значить, їх переламали. От коли була розмова перед новорічною президентів Байдена і Путіна, а після цього була заява російська про те, що начебто стратегічного наступального озброєння в Україні не буде. І вийшов представник, радник адміністрації російської Ушаков і каже, ми удовлетворені, ми задоволені, що не буде зброї. І вони так тішаться. Чому ви тішитесь? А вона що мала бути? Її не мало бути. Фейкова вимога, фейкова. Але для чого вони акцентують на цьому увагу? Вони тішаться тому, чого і не було, і не передбачалося. Але вони ж розказують російському суспільству, що це є. Анекдот про це паралельна реальність. Продай козу. Купи козу, а потім продай, і потім радій, що ти її позбувся. Але це паралельна реальність. Вони ж накачують населення пропагандою про те, що НАТО вже біля воріт. І таким чином вони кажуть, дивіться, зброї не буде військ і так далі. Вони накачують, кажуть, так ми ж насправді то перемагаємо. І для внутрішньої аудиторії вони починають на цьому працювати. Тому це один із аспектів. А другий аспект, я думаю, що вони почали грати на випередження, тому що і для Росії ситуація, ж ми бачимо, така не зовсім сприятлива. І на тлі того, що Китай зростає, для чого Китай, що зацікавлений в сильній Російській Федерації стратегічно. Коли треба протистояти Заходу, можливо, разом... Підігрувати так. А ви зверніть увагу,
От була заява Сіньхуа по подіях в Казахстані. І вони там написали стандартно, ми проти там кольорових революцій, ну стандартно. Але в кінці дописали, і ми не підтримуємо сепаратистські настрої і заходи, які їм потурають. Я думаю, що це був прямий сигнал Російської Федерації, яка, можливо, планувала щось на кшталт сценарію так званих ДНР, ЛНРів створити там, вівши свої війська під приводом миротворців, що Китай цьому потурати і терпіти цього не Що б буде. зробив Китай, якби навіть це відбулося? От уявимо собі, Росія би навіть зробила ту Південно-Уральську республіку, чи як вона там називають в своїх телеграм-каналах. Що б Китай зробив? Та я думаю, що в Китаї є інструменти, яким чином можна протидіяти, яким чином можна було б економічно навіть заставити Російську Федерацію постраждати. Перейдемо до Казахстану, до речі, і це цікава тема, бо є якісь речі пов'язані з Україною. От тут нам Conflict Intelligence Team повідомляє, що Росія переміщає військову техніку з Дальнього Сходу, а кінцевий пункт призначення поки невідомий. Про 5-ту танкову бригаду в Улан-Удэ, де потягами відправляють військові машини та озброєння. Що це відбувається? Ви побачили це повідомлення? Повідомлення, в принципі, СІТ відомий тим, що відслідковує всі по світу ці переміщення. Це далі загострення навколо України? Ну, ви чули, що Росія оголошує черговий раунд навчань. І вони там офіційно дають 3600 чоловік, в них буде брати участь. Але я думаю, що буде більше. Більше того, я думаю, що вони не задоволені перемовинами, які тривають. Як вони могли розраховувати? І звідси, от подивіться. Тобто вони очікували чогось іншого? Вони очікували, що принаймні наслідком... Захід як? Захід чому пішов на ці перемовини? Я думаю, що Байден приблизно так собі думає. Він думає так, добре, чергове загострення у Путіна. Давайте ми почнемо якийсь діалог, давайте спробуємо стримати. І, можливо, він піде на певну деескалацію і почне відведення якихось військ. Не всього контингенту, але частково. Ми це можемо подати і сказати, дивіться, діалог працює, значить... А зараз інша ситуація, не так, як було у квітні 2021-го. Зараз подивіться, перемовини йдуть, а в цей же час ударні вертольоти і транспортні з'являються. Нью-Йорк Таймс про це пише. Йде укріплення якесь, йде рух. Росія оголошує про проведення військових навчань. Тобто зараз це не працює. І зараз я думаю, що Путін і Росія намагаються змінити тактику, щоб це не було схоже на квітень 2021-го, а продемонструвати, що вони готові і надалі до конфронтації. От Захід виходить і каже, чіткі абсолютно заяви. Дуже чітко, до речі, і зрозуміло. Іноді цієї ясності не вистачає нашому президентові і нашим політикам. Чому? От виходить Столтенберг чи виходить Шерман, заступниця держсекретаря, і каже, винна не Україна, винна Росія. Це Росія напала на Україну, вони ведуть війну, вони окупували Крим і так далі, і пішло-поїхало. Все російська агресія, тому саме Росія має вжити кроки до деескалації. Все чітко зрозуміло. І вони ж чекають, що якщо ми говоримо, якщо ми про щось хочемо домовитись, то ви ж починаєте відведення військ. А вони не роблять цього. І це ще додаткове завдання зараз для Заходу. І я думаю, що Росія хоче таким чином теж протестувати Захід. А чи підуть вони на введення санкцій додаткових, на розширення санкцій за ті дії, які зараз робить Росія? Чи не підуть? Але що ви кажете, тут же хтось має, називається, зробити перший крок. Захід же сказав, санкції в разі подальшої агресії. В разі подальшої агресії, тобто коли ми намагаємося протягнути інші речі, як репресії в Криму або обстріли на Сході, це не вважається. Вважається, що от вони перетнуть, я так розумію, іншу ділянку кордону, яка наразі контролюється Україною. Тоді буде санкції, да? А Росія ж, що вона? Вона наважиться зробити цей крок, щоб перевірити на санкції? Бо поки вона цей крок не буде, санкції теж не буде виходити. Дивіться, я все-таки радий Чи вони можливі навіть в разі, якщо не буде деескалації, якщо оце напруження буде зберігатися на кордоні? Я думаю, що можливі. І я думаю, що про це потрібно було артикулювати ще раніше. Зараз, слава Богу, вже і президент про це заявив, і міністр закордонних справ починає говорити про те, що всі експерти, аналітики нормальні раніше говорили. Санкції мають бути превентивні. Вони потрібні вже. Тому що треба убезпечити від можливого і подальшого продовження агресії. І так вистачає за що. І треба було нам вийти зі своїм ультиматумом. Ну, Росія хоче мову ультиматумів? Будь ласка. Ми виходимо з ультиматумом, що ми виступаємо і просимо розширити санкції вже
Нехай ми не говоримо секторальні. Ми відкидаємо секторальний бізнес. Персональні. Жорсткі санкції проти всіх так званих еліт і бізнес-еліт Російської Федерації. Секторальні, бо на це не піде західний бізнес, так? Їм можна це подати як? Сказати Заходу, ну ви не хочете, ви там хочете мати економічні поки що зв'язки, давайте. Але персональні, скасування віз громадянам, які перебувають, членам родин, які перебувають також, замороження активів, які є в банках, арешт майна, який знаходиться, нерухомість і так далі. Щоб все оце оточення, яке є довкола Путіна, воно розуміло, що фактично на них чиниться персональний тиск з метою, щоб вони в свою чергу змогли якось повпливати на Путіна, прийти до нього і сказати, слухай, а що ж це відбувається? Наші діти всі вчаться на Заході, які ми ненавидимо. Люто ненавидимо, але відправляємо дітей. Чого ж ви не відправляєте їх вчитися в Улан-Удэ? Чого ви їх туди не відправляєте, а відправляєте їх в Францію, в Бельгію, в Британію, в США? Це ж така позиція. Так давайте скасовуйте візи, давайте арештовуйте майно, арештовуйте банківські рахунки. Спрацює, думаєте? Я думаю, що так. Я думаю, що це... І ще прийдуть такі ходаки к Путіну, скажуть, що ж ти робиш? А він же і Путін скаже, ой, ваші ж діти, це давайте приберемо війська з України. В нього, до речі, теж особисто дочка в Путіна, вона ж теж стажувалась і вчилась на Заході. Це теж питання. Так от, я думаю, що там же ж теж є різні течії. І не всі задоволені були би тим, що такі речі можуть відбутися. Про невдоволення олігархів, бізнесменів кажуть, от 8 років кажуть, що там може якийсь палацовий переворот, щось може бути, бо невдоволення. Якщо ввести санкції, ніхто ж не ввів проти них санкції якихось. Подивіться, вони ж їздять на Захід, вони перебувають на Захід, вони на Заході, вони купують якісь там активи, їхні діти там, вони їздять туди відпочивати. Тобто якихось речей, а уявіть собі, якби хоч раз комусь не дали візу. Хоча б раз. Британську чи американську. Сказали б ні. А Євросоюз заборонив би їм в'їзд на свою територію. Відпочивайте в Сочі. Що ви їдете на Лазурний берег? Тоді, якщо ми від Заходу очікуємо хоча б санкцій персональних, навіть якщо не буде вторгнення, але разом з тим і не буде деескалації, то Росія, скільки часу вона може не перетинати цю межу з вторгненням подальшим, але от нарощувати це теж безкінечно не може. Воно ж має чимось закінчити це залякування всіх. Вони ж теж розуміють. Для них от накидання цих вимог в ультиматумі – це ж запасний варіант. І завжди може вийти Ушаков чи Пісков і сказати, ви знаєте, от нас послухали, стаціонарних баз НАТО під Харковом не буде. Наче вони там мали бути. Від російської сторони в переговорах бере участь такий заступник Лаврова і Кріпков з такими яскравими фразами, як НАТО має збирати манатки. Але Роман Безсмертний, один з наших спікерів, який говорив, він каже, треба звертати увагу на деталі того, як він каже. Бо спочатку він сказав, що якщо Сполучені Штати і НАТО не пристануть там пропозиції російські, то відповідь буде військовою. Потім він сказав, згодом вона перетворилася на військово-технічну, а тепер він каже, що на військово-навчальну. Тобто це якби хід назад, на що треба тут звертати увагу і про що кажуть ці деталі? Деталь є ще одна важлива, як на мене, на яку треба звертати увагу, що вони говорили і писали про те, що якщо вимоги Росії не будуть задоволені, вони залишають за собою діяти право, як діяло НАТО в Югославії щодо України. Як діяли, ми пам'ятаємо, бомбардування Белграду. Так, і другий момент, коли вони почали оцю закидувати фейкову історію про хімічну зброю там на Донбасі, коли про це починали говорити на найвищому рівні, вони ж теж говорили, а тут ми будемо діяти, як діяли, наприклад, в Іраку, в випадку з хімічної зброї, коли була, або в інших місцях. Себто тут теж були погрози про те, що може бути застосована сила. Як її назвати? Військово-технічна, військово-навчальна. Тут же ж теж, до речі, варіанти різні. От чомусь вирішили навіть аналітики Нью-Йорк Таймс. Я розумію, що генерали завжди готуються до минулих воєн. І у них завжди... Подивіться, чому пішла мова про Джевеліни і взагалі звідки це все з'явилося? Це ж плани Холодної війни. Значить, за планами Холодної війни Радянський Союз мав наступати, танкові прориви, і їх мало стримувати за допомогою, зокрема, протитанкових ракетних комплексів. Зараз, коли нам кажуть, подібна ситуація. Але чому всі вирішили, що обов'язково підуть танки чи піде артилерія?
А я вам наведу приклад інший загроз, на який звернули, до речі, увагу американські аналітики і британські. Ми їм говорили, а давайте змоделюємо інший сценарій. 2015-16 роки Росія атакувала Прикарпаття Обленерго, кібератака. І фактично почала і знеструмила половину області. Уявіть собі, які сценарії в опалювальний сезон зараз. Знеструмлюється ТЕЦ, йдуть перебої з опаленням, йдуть перебої з газопостачанням. Під це проводяться якісь локальні дії. Починається, наприклад, загострення на Донбасі. Під це починається якийсь рух на півдні чи з півночі. І починається підігрівання протестів ситуації в Україні. І це все комплексно йде. І це не означає, що всі танки, які стоять під Воронежем чи стоять там під Смоленськом, України, да? ні. Але це військова операція, військова операція. Нуланд сказала, що Росія збурює ситуацію зсередини. Це було відомо, що правильно, що вона про це оголосила. Це ж читалось абсолютно. І коли говорили про те, що от подивіться, зараз же ж на наших очах розігрався інший сценарій, який теж для нас загрозливий. ОДКБ в Казахстані. І те, з якою швидкістю вони туди... Росія випробувала ось цей сценарій з так званими миротворцями. Їм це треба було для цього. От вони туди ввійшли і все. Але Казахстан член ОДКБ, тому і Казахстан член ОДКБ. А у нас може з'явитися будь-яка ситуація, коли нам скажуть, що нам потрібні миротворці. От, наприклад, хтось із проросійського табору чи хтось із невизнаних республік. Нам треба миротворці, он до нас далеко, мандат чекати довго. Може, нам голубі каски ОДКБ згодяться? Вони ж вже проводили там якісь операції, так звані миротворчі. Тому дуже багато... двічі Казахстану. А для вас самого зрозуміло, що там відбулося? Для мене очевидно дві речі. По-перше, я думаю, що людям вочевидь, люди вочевидь просто так, безпідставно на вулицю б не повиходили. Значить, ситуація назрівала. Вона в силу різних причин, внутрішньополітичних, соціальних, багатьох. Недаремно сам Назарбаєв вирішив піти і фактично перестати, скажімо, набридати своєю присутністю, так як раніше. Він же теж відчував, значить, воно десь назрівало. Але мені очевидний інший факт, що так швидко перекинути і бути готовим до передислокації військових підрозділів, як це зробила Росія, майже миттєво, можна тільки, якщо ви до цього готуєтесь. Там ще не так багато просто перекидали. А знайти 77 бортів військово-транспортних, а їх підготувати, це ж теж так просто не робиться. Це не робиться за 1-2 години за день. Тобто ви вважаєте, Росія готова була до того, що відбулося в Це Казахстані? скидається на те, що та миттєвість і та швидкість, наскільки вони почали цих навіть 3,5 тисячі тих, що вони заявляють, перекидати, свідчить про те, що вони готувалися до того, що можуть бути певні події. Звідки вони про це знали? Чи вони готувалися і в них були попередня домовленість з владою, коли почались уже ці протести? Чи вони готувались, тому що вони були зацікавлені певним чином в цих протестах? Чи інший фактор? Але те, що вони настільки швидко відреагували, і зверніть увагу на як швидко відреагував сам президент Казахстану. Миттєво запрошення. А це чому? Оце чому раптом ви так швиденько їх запрошуєте? Можливо, тому що вже була попередня домовленість з Росією, що буде так і ви повинні нас запросити? Ви назвали перебування військ ОДКБ в Казахстані небезпечним прикладом. Тим, що Токаєв сам запросив ОДКБ, він цим убезпечив країну від такої якоїсь гібридної окупації, яка могла б бути на півночі під приводом захисту російськомовного населення, чи в принципі, якщо ви кажете, що Росія була готова до того, що відбувається, то заздалегідь було узгоджено те, що туди ОДКБ війде після цих протестів? Розумієте, щось відбувалось, тому що я навіть знаю, як деякі експерти з Казахстану намагалися вивчати український досвід протистояння Росії ще 3-4 роки тому. Значить, очевидь, якась інформація в них уже тоді проходила про те, що Росія може щодо них готувати якийсь сценарій. Цей рух був. Воно не виникло аморфно десь там, абстрактно. І я думаю, що там звідусіль вуха Росії стирчать. Просто вони зараз, я думаю, що вони зараз дивляться все-таки на реакцію Китаю. От вони мусять зважати, тому що кількість економічних контактів,
Ну, Китай купує їхню зброю, Китай купує їхній газ в великих об'ємах. Але Китай... Кажуть, що половину урану, який виробляється але Китай так само ж може починати говорити про те, що ми щось перестанемо купувати, ми почнемо в інших. Розумієте, це ж теж не питання там говорити про те, що Росія може бути єдина. Або Росія виведе зараз свої підрозділи зі Сходу і перекине сюди на Захід, чи перекине в центр. А хто у них буде на Сході далекому? А чи не станеться так умовно, що з'являться десь сили, які скажуть про те, що так, а чому б нам, Російській Федерації, окремим регіонам, не відійти під протекторат Китаю? А що Росія буде тоді робити? Минулого року, здається, із ОДКБ вийшла одна з найбільших країн, але за чисельністю населення після Росії, це Узбекистан. Вона все ж таки, хоч територію менше, але це 35 майже мільйонів населення. Це в 1,5 рази, навіть більше, майже в 2 рази більше казахського населення. І от потім російські, здається, військові, які попереджали, що наступне такі заворушення можуть бути після Казахстану в Узбекистані. І тут з'являється одразу запитання, це погроза? І по ці розмови, що Узбекистан може повернутися в ОДКБ, це збирання фактично подальше Радянського Союзу? Що відбувається тут взагалі в Центральній Азії? Ну, звичайно. Дивіться, яка ситуація цікава. Тут треба нагадати екскурс, що Узбекистан уже не вперше робить такі дії. Фактично він один раз уже призупиняв своє членство. І треба нагадати, що взагалі він навіть в ГУАМ колись з Україною вступав, а потім про це хотів сказати. Узбекистан такий непевний. Так, це було цікаво, тому що уявіть собі, що ми змогли тоді Україна, в принципі, заінтригувати і запропонувати в ГУАМ. Ну, я думаю, що, по-перше, проєкт ГУАМ, він взагалі десь затих, хоча нам його, я думаю, варто було би розширити і відновити. І, можливо, на Балтійські країни, і, звичайно, що там має бути в тій чи іншій ролі Туреччина, тому що він неможливий. Але от Туреччина. І Туреччина – це ж теж гравець. Це у них же ж організація є відповідна тюркських держав. Так? Тюркський клуб, здається, вона називається так правильно. І туди входить якраз і Узбекистан. Який, до речі, от зверніть увагу, вони намагаються відігравати якусь свою гру. Те, що Казахстан теж входить в цей клуб, ну але Казахстан, намагались вони балансувати між Китаєм, Росією, там же інтерес Сполучених Штатів начебто. Ну зараз вони відверто взяли в проросійський бік. Це ж уже всі починають. А от Узбекистан, мабуть, не хоче такого. І Узбекистан постійно шукає. Но враховуючи географічне положення гірше, ніж у Казахстана, тому що Казахстан, бодай, має вихід якийсь, умовно море, можна сказати, Каспійське, але хоч якось, хоч кудись можна, то Узбекистан, він фактично затиснутий. Але Узбекистан не має прямого кордону з Росією. Ну, це так, але... Розумієте, що враховуючи, я маю на увазі географічне навіть положення, ближче, там все, Узбекистан все одно шукає. І він шукав якісь виходи. Завжди вони шукали ці виходи через Азербайджан, Грузію, Україну на Європу. Якимось чином, там торговельні, все. Тому я бачу, що Узбекистан, там буде дуже серйозно. Вони будуть зараз, вочевидь, скоріш за все, вони будуть виходити через дві опції намагатись. Балансувати між Китаєм, і з Китаєм проводити таку прагматичну політику. І друге, це через тюркський клуб. Я думаю, що вони надзвичайно зацікавлені. В ситуації з протестами в Казахстані Туреччина виявилася безпорадною в цій ситуації, ні? Певною мірою так. Я думаю, що вони розчаровані. Я думаю, що вони розчаровані, але з іншого боку, давайте визнаємо, порівняно з Китаєм і Росією, турецький вплив все-таки на Казахстан, він значно менший. Так. І мабуть... Але ми бачили навіть, ми бачили мовчання кілька днів і Ердогана, і Ільхама Алієва. Але це така квола і спокійна, і це було через, здається, кілька днів, і навіть по медіа їх спостерігали, вони активно почали прорядові, такі мейнстрімівські показувати пізніше, але от ті і блогери, і аналітики, які близькі до чинної влади турецької, вони дуже занепокоєні тим, що відбувається. Ердоган цього не артикулює, але можна побачити, хто артикулює, і ти розумієш, якщо це артикулюють люди, які дуже близькі і популярні, вони кажуть, що от в ситуації між, як вони називають, китайським драконом і російським ведмідям, а от зараз небезпека є, що ведмідь може від тюркського світу дуже відірвати сильно Казахстан, який вони вважають
Ну, скажімо, вони називають, в принципі, Казахстан драйвером цього Тюркського союзу. Назарбаєв хотів навіть себе ототожнював як казахський Ататюрк, і це була якась спроба створити, але виявилося, що поки не працює ця структура. І здається, в першу чергу, через економічні чинники. Товарообіг з тюркським світом у Туреччини 3% від загального товарообігу. Це ніщо, правильно? То виходить, без економіки всі ці ресентименти тюркські виявилися трошки такі, ну, як там русський мір або там німецький мір, якісь там не працюючі. Ну, знаючи турецького президента і там його оточення, ви знаєте, вони ж такі вперті в хорошому сенсі. Я не думаю, що я думаю, що вони зараз продумають, що робити і яким чином. Це ж, зверніть увагу, що я думаю, для них це дуже болюче. Цього року відбувалася ж конференція в Туреччині якраз держав тюркського світу, і зараз знову оживають ці ідеї, там їх по-різному там називають туран, пантюркізм. Ну, але вони оживають, про них починають говорити, десь вони там обговорюються, це знаходить політичне відображення. І я думаю, що навіть на тлі того, що, от зверніть увагу, контакти, які там були, от Токаєва зразу Росія, там і Китай так відреагував, і тут же ж немає Ердогана і Туреччини, я думаю, що вони розчаровані, ображені, але це не означає, що вони в розпачі. Я думаю, що зараз Узбекистан, інші країни, почне Туреччина активніше шукати, до речі, економічну взаємодію якусь. Ну тут і географія відіграє роль все-таки ж також. Так, географічно. Навіть Азербайджан, який впритул близько, але з основним Азербайджаном нема кордону. Да? Є з анклавом Нахічевань кордон, є спроба збудувати цей кордон через Ангізур в Вірменії. Да? Тобто там всім складно. Там називається, у Вірменії нема кордону зі своїм стратегічним партнером з Російської Федерації, у Азербайджану і у тюркського світу. Тобто Туреччина фактично відірвана географічно від тюркського світу, і тут нема що робити. Тобто навіть ми розуміємо, що навіть Азербайджану доводиться балансувати з Російською Федерацією дуже сильно в цій ситуації. Ну так. Але я думаю, що Алієв би не телефонував би Путіну. Це однозначно. Ну так. Ну, це виключено просто. Поки важко уявити, наприклад, Азербайджан в ОДКБ. Вони теж починали там, а Україна їх же ж через ГУАМ якраз. От, до речі, це дуже цікаво, тому що ми, розумієте, от чому зараз проблема української зовнішньої політики? Ми занадто стали рефлекторні. Тобто ми намагаємось, у нас кажуть правильні речі, роблять правильні заяви, і президент, і міністри закордонних справ. Якщо послухати, все так, там вступ України в НАТО, все. Но ми втратили якийсь поступ розвитку стосунків із нашими сусідами і пропозицій по альтернативним проєктам. Або проєктам, це, як можна кажуть, проактивності нема. Да, ну так, подивіться, а чому? От давайте ми скажемо, є у нас Люблінський трикутник. Ми вийшли і сказали, Люблінський трикутник. Це Польща, Литва і Україна. Далі вийшли, почали говорити про те, що вже з'явився якийсь ще клуб 3 держав, я вже не пам'ятаю, як він називається, Україна, Молдова, Грузія, які хочуть війти в ЄС. Це ініціатива, Це вони були в Грузії і там оголосили про те, що створюється така ініціатива. Добре. У мене запитання, можливо, почнемо з того, що об'єднаємо ці ініціативи в одне. Ви забула, у нас є ще така квадріга, це міністри закордонних справ і оборони Туреччини і України, де 4 міністри збираються одночасно. Так давайте це все спробуємо. Давайте скажемо Люблінський трикутник, давайте цю ініціативу з Грузії, з Молдовою, давайте Туреччину і давайте ще сюди Азербайджан. Як мінімум скажемо про те, що от вам і ГУАМ вимальовується, плюс Польща і Литва. Але єдине сталося останнім часом, Молдова чомусь хоче в ЄС, але не перестала хотіти в НАТО. Ну добре, давай, спільна позиція по єС. Чому ні? Ну і зрештою, це наш сусід, який, в принципі, у нас більш-менш нормальні з ними. Азербайджан нікуди взагалі не хоче, не в НАТО, не в ЄС. А от ви знаєте, я вам хочу сказати, що там цікава позиція. Вони не хочуть, але вони вивчають те, наскільки Україна може бути цікава через точки зору бізнесу Азербайджану як рух до Європи і економічні зв'язки. Ось з цієї точки зору вони вивчають. У нас, до речі, якщо буде зустріч президентів, вона ж невідомо точно, чи може статись в лютому-березні 3 – України, Туреччини і Азербайджану. Було б добре активізувати певні питання. Ну, тобто, от розумієте, до чого я веду? Я веду до того, що ми десь втратили цей важливий поступ. А нам би треба було зараз пропонувати, розуміти, де є, почати діалог з тим же клубом тюркських держав.
Ну чому ні? Чому не спробувати? Не виходить? Ну, зрозуміло, не вийде в нас з Казахстаном зараз, це ясно. Хоча ми до цього хотіли торгувати, в нас економіка, нам Росія блокувала транзит своєї території. Обійти ці залізничні маршрути дуже складно. Возили через Грузію, Азербайджан, потім через Каспій Цей маршрут в не працює, Октобер. да? Ну він працює, для когось він працює, хто має великі об'єми і хто може перекривати ціну доставки. А для тих, хто не має таких, для них це складно, тому що логістика з'їдає велику частину доходів прибутку і зростає ціна, і воно стає нецікавим. Починають шукати, де взяти в іншому. Для когось, да, хтось може. Росія нам блокувала, але інші країни давайте спробуємо. Давайте якось вести. Тобто ми, ну от чого Узбекистан завжди так балансував? Чого зараз з ними не почати? Чого українському президенту не поїхати в Узбекистан? Дивіться, я вам поставлю таке запитання. Пам'ятаєте перед Новим роком пропозицію Ердогана стати посередником між Україною і Росією? Була ініціатива, вона якось канула. От Росія одразу відповіла, ні, нам не треба посередники, це внутрішньоукраїнські конфлікти. А я перепрошую, а Туреччина сказала, ну ми все одно ще спробуємо. Да, але з іншого боку, у Туреччини зараз починається процес так званої нормалізації з Вірменією. Да? І перший раунд вірменсько-турецьких зустрічей це на рівні поки фахівців, не політичні. Діалог 14-го відбувається він де? В Москві відбувається. Тобто Росія зберігає свій вплив за всім регіоном і виходить, що Туреччина, можна сказати, що вона більше залежить від Росії, ніж Росія від Туреччини? Розумієте, я не думаю, що Туреччина аж настільки залежна. Певною мірою так, у них є економічні зв'язки, і там вони не хочуть остаточно рвати ці зв'язки. Але я думаю, що стратегічно інтереси абсолютно різняться. І час від часу стратегічна різниця цих інтересів, вона проявляється в тому, що ми бачимо в позиціях по Сирії, в позиціях по Україні. Вони ж абсолютно різні, російська і турецька, подивіться. В позиції навіть по врегулюванню азербайджано-вірменського конфлікту. Нехай вони домовляються спільно там і говорять про те, що хай будуть російські миротворці, але я не думаю, що їх влаштовує весь той стан речей, який є. Але я думаю, що вони тут вони пішли на компроміс з вірменами, тому що вони подають це дійсно як мирний діалог. А я думаю, що Вірменія спеціально запропонувала майданчик Москви. Московський. Я думаю, що це було спеціально. Можливо, навіть не тільки їхня ініціатива, як тиск з Росії, що це має бути саме в Москві. Ну, а Москва вийде, скаже, дивіться, так до нас вже приїхала. Ну, а Туреччина пішла, тому що, вочевидь, мета зараз спробувати налагодити. Мабуть, той же ж і Зангезурський коридор транспортний теж потрібен. Він важить більше, ніж зараз якісь питання про... Але там теж невідомо як. Я дивився ситуацію останню, була перестрілка між вірменами і азербайджанцями. Вірмени дуже не хочуть цього коридору. Тобто для них це фактично розділити країну транспортним шляхом між двома, давайте відверто, ворогами, Азербайджаном і Туреччиною. Останнє питання, воно пов'язане, воно цинічне, воно якраз під час розпалу всіх цих протестів в Казахстані і введення військ до ДКБ казали, що це вигідно Україні, бо зараз їм треба вирішувати казахські питання, і на два фронти їм буде важко, і треба військових направляти туди. Чи дійсно це так, що казахське питання відволікає Росію від українського, чи загроза російська зберігається дуже потужною? Що ви скажете з цього приводу? Певною мірою. Воно незначно відволікає. Все-таки ми бачимо, що тут пріоритет. І розумієте, яка ситуація? Це ж те, що реалізує Росія в Казахстані і в Україні, це ж все, що пише Сурков. Хаос, управляємо хаос, який ми будемо там розрулювати. Це все реалізовується. Але питання в тому, що вони ж постійно артикулюють, що їхнє місце в Європі. І коли вони говорять про те, що їхнє місце в Європі, то... Хто? Сурков так не каже, до речі. Сурков каже, що у нас 400 лет одиночества. Так. У нього теж змінюється позиція. Я пам'ятаю його заяву 2011 року, потім як вона мінялась. Сурков уже так не каже, але він уже й не вирішальний. Зараз же ж вже є інші. Там були діячі, наприклад, Лук'янов, який казав «поворот в Азію». Вони сходили 2 роки тому в Азію, подивились. Там сподобалося? Я думаю, що, розумієте, що Азія? Вони зараз ще через Казахстан намагаються щось продемонструвати. А далі там Китай. Нехай вони спробують позмагатись з Китаєм. Там все зайнято. А у Китаї тільки поворот на Азію, там один поворот, там Китай. І вони кажуть, а давайте ми зараз спробуємо якось. І чому починається оця ситуація?
не буде постійного нагнітання щодо України, не буде приводу розмов з європейцями. І не буде приводу домови сказати, що от наше величие, наша позиція має враховуватись, ми маємо відігравати. Це ж боротьба за Європу. Росія каже, ну ми хочемо мати вплив серйозний на європейську політику. Що ви можете запропонувати? От американці запропонували модель ліберальної демократії. Комусь подобається, комусь не подобається. Але вона працює, вона більшість влаштовує, як показує. Що ви можете запропонувати? Царизм, православ'я, сталінізм і все разом у цю оболочку. І назвати це консерватизмом. Але от за вашим настроєм, от алармізму, якогось занепокоєння з російського боку от не відчуваю, коли ви відповідаєте. Чи просто ви так спокійно відповідаєте? Чи він є, дивіться, чи він перебільшений? Я б не скидував ризики, які є, тому що вони дійсно є, коли присутні. Але я просто намагаюсь пояснити і розібратися в тих речах, які є. І зрозуміти, що так, ризики, вони присутні. Але і сказати паніки теж не треба. Просто потрібно нормально працювати з нашими партнерами і самостійно для того, щоб зміцнюватися і зробити такі запобіжники, щоб Росії просто було неможливо сюди здійснити вторгнення. Тому що цих пасток було б для них дуже багато. Ось над цим треба працювати. Дякую, Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт. Протягом цієї години говорили зокрема, з України, і ці небезпеки, до яких призводить присутніх військ ОДКБ в такій країні, як Казахстан. Далі новини. Повернемося за 15 хвилин в цю студію. Дякую вам. Дякую. Дякую. Эшетесанасма. Мен ақтауныттыңызма? Мен мұндамын. Бұл менің топырағым. Менің қырымым. Әдей бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en яман деп белеген кішінде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық.
Північно-Атлантичний альянс відхилив вимоги Росії щодо нерозширення НАТО та присутності військ блоку на його східному фланзі. Про це заявив генеральний секретар альянсу Єнс Столтенберг після засідання Ради Росія-НАТО у Брюсселі. За його словами, Росія на зустрічі підтвердила свої вимоги, які вона опублікувала у грудні, а саме не приймати жодних нових членів до НАТО і вивести сили з території східних союзників. Союзники зі свого боку підтвердили свою політику відчинених дверей і право кожної держави обирати власні безпекові формати. За словами Столтенберга, країни-члени НАТО підтвердили, що вони не дозволять позбавити їх можливості захищати та обороняти один одного. Зокрема, це стосується присутності військ НАТО у східній частині альянсу. Єнс Столтенберг також повідомив, що альянс і Російська Федерація мають суттєві розбіжності стосовно України. Про це відбулася непроста розмова з представниками РФ. Щодо членства та політики відкритих дверей, то всі союзники єдині навколо основного принципу, що кожна держава має право обирати свій шлях. Це закріплено у документах, які є фундаментальними для європейської безпеки. Усі союзники згодні, що лише Україна і 30 союзників вирішуватимуть, коли Україна буде готова до членства. Ніхто більше. У Росії немає вето. Союзники можуть надавати підтримку Україні на шляху до НАТО, допомагати модернізувати озброєння та виконувати стандарти НАТО. І зрештою, союзники з НАТО та України прийматимуть рішення про її членство. США чекають пояснень від Росії щодо нових військових навчань біля кордонів України. Країна-агресорка перекинула військову техніку та 10 тисяч військових до наших кордонів. Скупчення військ зафіксували у Воронезькій, Білгородській, Брянській та Смоленській областях та в окупованому Криму. Це сталося після того, як заступник державного секретаря США Венді Шерман заявила, що сигналом з боку Росії до деескалації стане повернення військ до казарм. У США очікують, що задля зняття напруженості Росія надасть роз'яснення щодо нових військових навчань або й зовсім припинить їх. За словами речника Держдепу, прогрес у перемовинах Росії та США щодо деескалації може статися лише у разі ненагнітання проблемних питань. Ми вважаємо, що у цьому випадку деескалація передбачала повернення російських військовослужбовців до казарм, роз'яснення щодо цих маневрів або їх припинення, а також повернення важких озброєнь до місць їхнього звичайного зберігання. Тим часом Росія накопичила 100 тисяч своїх військових на кордонах України та підготувала плани саботажу і внутрішньої дестабілізації ситуації в Україні. Про це заявила заступниця державного секретаря США Вікторія Нуланд. Вона наголосила, що США продовжують підтримувати незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Нуланд наголосила, що кризу створила саме Росія. При цьому НАТО їй нічим не загрожує, якщо Росія сама не становитиме загрози для альянсу. По-перше, Україна в цій ситуації не є агресором. Це Росія вторглася в Україну у 2014 році, насильно окупувала Крим та продовжує вести війну на українській території. Україна чітко дала зрозуміти, що не планує якимось чином загрожувати Росії. Вона хоче лише мирного, демократичного, європейського майбутнього для свого народу. Стримування Росії та підтримка українського війська. Про це телефоном говорили міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба та державний секретар США Ентоні Блінкен. Він поділився з українським колегою змістом перемовин між американською та російською делегацією в Женеві 10 січня. Також керівники зовнішньополітичних відомств узгодили подальші дії Сполучених Штатів та України. Що стосується частини України в цих перемовинах, у нас є довіра до наших партнерів і до їхніх слів про те, що жодного рішення щодо долі України за нашою спиною ухвалювати не будуть. Ми на постійному зв'язку з адміністрацією президента США Джо Байдена, причому цей зв'язок підтримуємо на усіх рівнях.
Втрата на Східному фронті. Російські окупанти вбили українського воїна поблизу Новотошківського на Луганщині. За повідомленням штабу Об'єднаних сил, ворог відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Полеглий боєць став 4-ю бойовою втратою українського війська від початку року. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким героїв, які загинули за Україну. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Криміногенна ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил. Стратегічні об'єкти оточені блокпостами, а міста патрулюють озброєні російські військові. Таке воно життя під наглядом інтервентів. Влада Казахстану передала їм під охорону урядові будівлі, енергетичні станції, литовища та інші підприємства та ключові об'єкти інфраструктури. Озброєні військовики на вулицях, повз них же люди ходять на роботу. Майже усі так звані охоронці – російські військові. Серед них і ті, хто брав участь в окупації Криму та Сходу України. Символічно представлені також білоруси, киргизи, таджики і вірмени. Вони, наприклад, займаються обороною хлібокомбінату. Озброєні російські військові патрулюють литовище Алмати. На місці складають і запускають розвідувальні безпілотники. Одні тим часом озирають територію з диспетчерської вежі, а інші перевіряють документи у пасажирів. Регистрация или что? В городе России. Документ есть? Лише навколо Алмати установлено 6 блокпостів. Інтервенти перевіряють документи і у місцевих казахстанських поліціянтів. Президент Казахстану Касим-Жомарт Токаєв заявив, що російські війська залишать його країну найближчими днями. Мовляв, протести подавили, а далі силовики справляться й самі. Опасные угрозы для безопасности страны предотвращены. В рамках антитеррористической операции ведется работа по выявлению лиц, участвовавших в преступлениях. Крамниці та громадський транспорт уже запрацювали. Проте інтернет, як і раніше, вмикають ненадовго. Люди тим часом шикуються у довжелезні черги до банкоматів. Народний банк виплачує соціальну допомогу та пенсії. Утім, готівки тут не бачили вже кілька днів. Пенсионерам на телефон приходит сообщение, что типа во всех банкоматах уже деньги есть, можете идти и снять. Но это не так. Вот, сами видите, народ стоит и ждет. И это не только водники. И это не только водники. Во всех банкоматах в нашем районе, по всему Бурундаю нету нигде денег. В Войнабулак мы тоже съездили, там тоже стоят 4 банкомата, но там тоже денег нет. Народу очень много. Протести спалахнули через різке підвищення цін на пальне у передноворічний день. Потім вони переросли у більш масштабні виступи проти уряду та колишнього лідера Нурсултана Назарбаєва. Його місцезнаходження та доля досі достеменно невідомі. Силовики затримали вже близько 10 тисяч протестувальників. Багато людей загинули від вогнепальних поранень. Утім, їх точна кількість невідома. Політв'язні вимагали повторно допитати так званих прихованих свідків, однак обвинувачення та окупаційні судді заперечили. За словами адвоката Еміні Авамілєвої, яка захищає фігуранта так званої справи про тероризм Рустема Шейхалієва, приводом послужили факти, які стали відомі в останні тижні про тортури та примуси кримських татар до співпраці з окупаційними силовиками. За словами політв'язнів, лжесвідків також могли катувати задля потрібних обвинуваченню свідчень.
За последние 2-3 недели стали известны факты, ну, будем говорить так, применения пыток в отношении наших соотечественников и путем применения как физического, так и психологического насилия, склонения людей для сотрудничества с правоохранительными органами, в частности, с Федеральной службой безопасности. И один из подсудимых по данному уголовному делу выразил сомнение, что те самые секретные свидетели, которые давали так называемые показания в отношении наших подзащитных, могли также быть получены именно путем вот такого воздействия, как психологического, так и физического воздействия и склонения этих секретных свидетелей к даче вот таких ложных показаний. И в связи с этим Шейхалиев Рустем заявил ходатайство о допросе этих скрытых свидетелей и о рассекречивании их данных, поскольку ставится под сомнение все их показания не только в отношении этой симферопольской пятерки, а также в общем целом по данному уголовному делу. Понятий не читав протокол обшуку оселі Олега Федорова в Бахчисараї. Про це повідомила адвокат Ліля Гемеджі після засідання Південного окружного військового суду в російському Ростові-на-Дону. Допитаний виявився колишнім контрактником російської армії, який за наказом керівництва брав участь в обшуку. Його свідчення підтвердили слова Олега Федорова та вказують на низку порушень. Силовики нібито знайшли заборонену літературу на шафі, але, як виявилось, понятий стояв до неї спиною. Наш понятой утверждает, что книг была одна, но уже в протоколе обыска появляется целых 4 книги. Понятой утверждал, что название книг он не помнит, и содержание было не на русском языке. Тем не менее, в протоколе указано четко название, которое не оглашалось никем непосредственно в ходе обыска. И также понятой подтвердил, что протокол лично он не читал, несмотря на запись, что протокол прочитан лично. Протокол читался им следователем. Штрафи залишили чинними. Окупаційний Верховний суд Криму відкинув апеляційні скарги на покарання кримських татар Сейдаміта Мустафаєва, Рамазана Сусанова, Енвіра Юлдаша та Ельдара Якубова. На процес від початку виділили всього по 15 хвилин, але за цей час неможливо встигнути донести свою позицію, каже захисник. Судья торопила нас, не давала возможности договорить до конца. И я считаю, что в данном таком отношении имеется определенная заинтересованность судов. То есть суд не возложил на себя обязанность всесторонне, полным образом изучить все эти дела. Позиция суда была максимально быстро провести эти засідання. Кримським татарам присудили штрафи від 10 до 15 тисяч рублів. Карали за події 4 вересня, коли багато людей прийшли до будівлі окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, щоб дізнатися про долю викрадених Нарімана Джеляла та братів Ахтемових. Інших оштрафували нібито за порушення карантинних обмежень, коли вони перебували під стінами окупаційних судів. Естественно, апелляционную жалобу никто не удовлетворил. Также, в принципе, как и в суде в первой инстанции, также никто не смотрел, не рассматривал наши ходатайства, не предоставляли переводчика. Здесь это все мы указали. Здесь также на это все не обратили внимания. Несмотря на то, что я находился в маске, я не участвовал в митинге, как они говорят, и между мною и остальными гражданами, которые присутствовали на территории около КИПУ, расстояние было где-то около 3 метров. Поэтому также по-прежнему я с этим штрафом не согласен. Залишили без зміни покарання Сейтосману Каралієву та Рідвану Бейтулаєву. Раніше їм присудили по 15 тисяч рублів штрафу за нібито порушення карантинних обмежень та масові збори. Я считаю, что действия сотрудников полиции, которые были ими совершены в тот день, они были направлены не для того, чтобы
скажем так, защищать права граждан. Они были направлены на то, чтобы разогнать вот это вот мирное, скажем так, скопление или собрание людей, которые пришли осуществить свое законное право для того, чтобы зайти в судебное заседание в качестве служителей. В любом случае, даже вот это решение, которое сегодня было вынесено, я буду его обжаловать уже в вышестоящих органах и в Европейском суде по правам человека. Вже більше 100 тисяч людей померли від коронавірусу у Польщі за весь час пандемії. Наразі країна переживає чергову хвилю епідемії. Щодня реєструють понад 10 тисяч нових випадків зараження. Щодня помирає від кількох десятків до кількох сотень людей. Минулого тижня у Польщі реєстрували 57 смертей на кожний мільйон жителів. І це було одним з найвищих показників у світі. Наприклад, у США фіксували 34 смерті на мільйон. Багато пацієнтів звертаються до лікаря дуже пізно, коли хвороба сильно запущена, і жоден доступний спосіб лікування вже не допомагає. Ще одна проблема полягає в тому, що наша система охорони здоров'я десятиліттями не отримує достатньо фінансів, тому у нас дуже мало реанімаційних відділень. Наразі відділення інтенсивної терапії у Польщі здебільшого зайняті людьми середнього віку та навіть 20-річними. У грудні влада країни посилила антиковідні заходи, щоб уникнути можливого спалаху штаму Омікрон. Вони знизили заповнюваність ресторанів, барів, готелів, кінотеатрів, спортзалів та церков до 30%. Перевели школярів на дистанційне навчання та запровадили обов'язкове тестування для тих, хто живе з зараженими коронавірусом. Проте новий варіант коронавірусу дістався і Польщі, але поки що його виявляють лише у 8% заражених за добу. В Україні з 37 мільйонами населення з початку пандемії зареєстровано понад 4 мільйони випадків COVID-19. Меня зовут Нияра. Моя семья вынуждена была покинуть Крым. Это было утро после дня рождения моего двоюродного брата. После этого мы с ним больше не виделись. Я хочу знать, когда я еще смогу поиграть со своими братьями и сестрами. Ачынлы хабар хырымдан келді. Енді білдірдік біз сержілімізге біздіміз яна аддашымыз, вестемедішіміз Қырымда 35 yaşındaki muhabir, eskiden BBC muhabiri еді. Enver Abibullah Covid'den vefat etti. Onun soy sopun bildirgenlerine göre cenaze yarın saat 2'de Мирная Хасаба Сахмичненде, Крутая 15 соганда откерліжек. І повторю новину це українською. Це прикра новина з Криму. Наш колега, колись до окупації позаштатний журналіст BBC Енвер Абібулла помер в віці 35 років від ковіду. Похорон відбудеться завтра в Криму під Сімферополем. Це селище Мирне у 2-й годині за місцевим часом. Говоримо ми в студії з народним депутатом України, постійним представником президента України в Конституційному суді Федором Веніславським. Доброго вечора. Доброго вечора. Давайте, от у нас питання з минулого тижня був на порядку денному Казахстан, хоча відходить він від з перших шпальт ці новини, все ж таки за Казахстаном, я думаю, уважно слідкували все, що там відбувається. Якою, на вашу думку, мала бути українська реакція на події в Казахстані? Ну, на мій погляд, українська реакція була тою, якою вона мала бути. Тобто Міністерство закордонних справ України з першою заявою, де воно висловило фактично жаль і співчуття тим, хто родини чиї потерпіли від цих фактів насильства.
продемонструвало Міністерство закордонних справ таку зваженість і максимальну дипломатичність в оцінках, як це мало бути. І причому тут, напевне, є повна синергія, повне співпадіння з реакцією і західних наших партнерів, країн Західної Європи і Америки на ці події. То з одного боку було занепокоєння, що мирні масові заходи, з яких почалися ці події, продовжувалися через факти насильства, мародерства і загибелі людей. З іншого боку, і країни Заходу, я думаю, що Україна все-таки одобрює відновлення порядку і повернення життя громадян Казахстану в спокійне, нормальне мисле русло. А завжди депутати будь-яких парламентів в світі, вони можуть собі дозволити більше, ніж виконавча влада, уряди і президенти цих країн, які змушені діяти за міжнародними протоколами і всіма речами. Депутати, так сталося. Парламентаризм, він вважається такою частиною, яка може дозволяти висловлювати собі завжди більше, ніж уряди і виконавча влада. Ви для себе, коли побачили, чи було для вас це неочікуваним? І що ви відчули, коли почули про запрошення військ ОДКБ до Казахстану? Ви знаєте, вже якщо давати політичні оцінки, то для мене не зовсім можна розділювати суто політичну оцінку і юридичну оцінку. Тому що перше, що я зробив, коли побачив ці новини, по-перше, в нас у всіх, на превеликий жаль, було недостатньо інформації для того, щоб скласти повне уявлення, цілісне уявлення, її на сьогоднішній день ще немає, про причини, які послугували передували оцім подіям, про фактично це підняття ціни на скраплений газ для автомобілів в окремих областях Казахстану стало детонатором. А ці причини глибинні, вони були значно більш широкі і більш різноманітні. Знаєте, для мене, я перше, що зробив, це коли президент Токаєв звернувся до ОКДБ з проханням ввести Збройні сили, я звернувся до першоджерела, до договору про утворення цього міждержавного утворення, міждержавної організації фактично 92-го року. І я, знаєте, зразу подивився, що на превеликий жаль має місце певна спекуляція, в тому числі і з боку наших українських засобів масової інформації, українських політиків. Тому що всі говорили про те, що запрошення ОКДБ є неприпустимим, оскільки не було зовнішньої агресії. Але тут треба чітко розмежовувати. Є дві статті, які могли бути використані для запрошення військ ОКДБ. Одна стаття – це дійсно, яка передбачає, що в випадку зовнішньої агресії війська цих всіх країн-учасниць можуть прийти на допомогу. Але є ще й стаття друга, яка передбачає, що у випадку загроз територіальній цілісності, національній безпеці, громадському порядку відбуваються консультації і спільно вживаються дії щодо реагування на ці події. І в даному випадку говорити про те, що президент Токаєв не мав права запрошувати війська ОКДБ, це не зовсім, скажімо так, юридично правильно. Тому що якщо він, я ж не знаю, проводилися чи не проводилися ці консультації, але де юре договір дозволяє, в тому числі і у випадках, які мали місце у Республіці Казахстан, звернутися до своїх країн-учасниць цього договору про допомогу. Тому, з одного боку... Це юридично ви вважаєте виважене, а політично як? Дивіться, юридично можна говорити, що воно виважене, коли буде повна інформація про те, чи були дотримані всі ті процедури, які передбачені цим договором. Я не маю такої інформації, тому мені складно сказати. Але, скажімо так, юридичні підстави для можливості запрошення військ для допомоги навіть при відсутності зовнішньої агресії, вони передбачені цим договором. Це оцінка правника, а оцінка політика? Оцінка політика, ви знаєте, вона буде залежати від того, які дії ми будемо спостерігати протягом наступних 10 днів. Тобто до кінця січня, за великим рахунком, а якщо бути точним, це з 14 по 24 січня, в принципі, мають війська ОКДБ залишити територію Республіки Казахстан. Якщо це відбудеться, то тут можна буде говорити про те, що, в принципі, до речі, тут треба також пам'ятати дуже важливу річ, що Казахстан – це чисто президентська республіка, де президент має дуже широкі повноваження і, до речі, на відміну від України, що дуже важливо, я також звернувся до першоджерела, до Конституції Республіки Казахстан, передбачено право президента для забезпечення національної безпеки Казахстану, в тому числі застосовувати Збройні сили.
У нас Конституція прямо забороняє застосування збройних сил до власного населення. А Республіка Казахстан в Конституції ці можливості передбачила. Тому тут, знаєте, теж питання дуже неоднозначне. Якщо Російська Федерація виведе свої війська, то будемо говорити, що було все більш-менш в рамках допустимих норм міжнародного права. Якщо війська залишаться і будуть вчинені якісь наступні дії, а на превеликий жаль, судячи з тої поведінки системної Російської Федерації, яка мала місце і по відношенню до України, і там до Грузії в 2008 році, є певні сумніви, що вони просто так заберуть свої війська і підуть звідти. Тому, знаєте, якщо вони залишаться, це буде вже черговий етап для політичних аналізів. А ви на початку розмови розповіли, що було мало обізнаності і інформації стосовно Казахстану, коли це почалося, і дехто з експертів минулого тижня нам говорив, що за часів Януковича в Інституті стратегічних досліджень, це державний інститут, була ліквідована та частина, яка досліджувала країни Центральної Азії, могла давати Україну не через посередників інформацію. Чи є думка у влади взагалі відновити цей напрямок по Центральній Азії, взагалі східний напрямок, щоб мати, хороші джерела для того, як реагувати на ситуацію, як діяти взагалі в цих країнах? Моя суб'єктивна точка зору, що в нас обов'язково має бути аналітична спільнота, яка буде займатися в тому числі Азією, тому що це, за великим рахунком, це дуже такий чутливий регіон, на якому переплітаються в тому числі можливі інтереси України. Тому що, якщо згадати позицію Китаю, а тут дуже потужний гравець в цьому регіоні – це і Китай, і оця теорія про єдиний шлях, єдине оце відновлення шовкового шляху, який в тому числі пролягає через Україну і Казахстан, то тут безпосередньо вже інтереси України також можуть мати місце. Тому, звичайно, необхідно відновлювати роботу тих експертів, які будуть розуміти тонкощі хитросплетіння азійської політики, і в тому числі і що спонукало того ж президента Токаєва для себе більш чітко зрозуміти, звернутися до ОКДБ. До речі, знаєте, я ще мені дуже цікаво, це в мене багато знайомих в Казахстані, причому я вам хочу сказати, що я з ними мав розмову телефонну і абсолютно протилежні оцінки. Одні вважають, що своїми діями, в тому числі завдяки тому, що Токаєв застосував жорсткі методи придушення оцих протестів, фактично не протестів, а вже таких погромів і насильницьких дій, він підняв дуже сильно свій статус, і він зараз має дуже великий рівень підтримки серед громадян Казахстану. Причому це люди, які мають, скажімо так, аналітичні здібності і займалися аналітикою. Інші говорять, що Казахстан здає свій суверенітет в обмін на допомогу Російської Федерації, і той же Токаєв перетвориться на генерал-губернатора одного з регіонів Російської Федерації чи Російської імперії. Але тут ще дуже цікавий аспект. Я цього, чесно скажу, що не знав до цих подій останніх в Казахстані. Дуже цікава є біографія самого Токаєва. Тому що він в 2011-2012 роках номінувався на посаду генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. І навіть він був першим заступником секретаря Організації Об'єднаних Націй. Тобто ми маємо дуже високий міжнародний статус цього нинішнього президента, колишнього дипломата. І, до речі, в Казахстані вважають його достатньо таким ліберально налаштованим. Токаєв нам відомий з одним з висловів дворічної давнини, здається, 19-го року, коли він тільки став президентом, що ми не можемо називати те, що відбулося з Кримом, окупацією, анексією, на що тоді був такий жартівливий мем від української частини Фейсбуку, що ми не можемо називати те, що називається Токаєвим, президентом. Вважалося, що по-друге, Казахстан належить до тої групи країн, невеликої групи з 20 країн, які входять завжди в Венесуела, Нікарагуа і Сирія, яка не тільки там, як Азербайджан, утримується при голосуванні по питаннях Криму, але разом з Киргизстаном, це дві країни, і Вірменія ще третя, на території колишнього СНД, які голосують в унісон з Росією проти резолюції по Криму. Тому хто для нас Казахстан? Незважаючи на оці
особливості Недружні. діяльності не зовсім дружні до України, треба розуміти, що Казахстан для України є одним із дуже важливих партнерів, тому що навіть якщо подивитися на ті події, які ми мали місце листопад-грудень минулого року і зараз продовжуються, а саме дефіцит вугілля, то однією з країн, яка готова була поставляти, і з якою були підписані контракти довгострокові, це Казахстан. Просто Росія почала блокувати залізничні перевезення. Але з Казахстаном нас поєднує дуже така тісна співпраця в різних сферах. До речі, коли ми говоримо про, скажімо так, умовно російськомовне населення Казахстану, то треба дуже чітко розмежовувати, що там російськомовне населення умовно – це значна частина громадян українських, етнічних українців, громадян України, які в часи Радянського Союзу… Але з російщених вже дуже сильно. Вони там і з Росії також, але я маю на увазі, що там дуже потужна… з російщених вже… Є таке, да. І ті, хто були обрусілі українці, але там і багато українців, які дуже тісно підтримують контакти з Україною. Тому, знаєте, дуже багато різних аспектів. Я думаю, що в будь-якому випадку Казахстан – це один із наших торговельних партнерів. І робити якісь оцінки, скажімо так, більш жорсткі, ніж зробило Міністерство закордонних справ, було б недалекоглядно. І ще іронія в тому, що обличчям, яке оголошувало введення військ ОДКБ, став єдиний лідер цього об'єднання, якого не можна назвати диктатором, який прийшов до влади в ході кольорової революції, біографія якого пов'язана з закликами виходу Вірменії від Євразесу і всіх цих були євроатлантичні. Це за часів, коли Нікол Пашинян ще був в Армянському національному конгресі в партії Левона Тер-Петросяна, першого президента Вірменії. І от саме ця людина, їй довелося оголошувати введення військ до Казахстану. Да, є така певна іронія, але знову ж таки ми розуміємо, що Вірменія перебуває абсолютно в політичній орбіті Російської Федерації, так само як і Киргизстан, і, на превеликий жаль, і Казахстан. Хоча, ви знаєте, от я ризикну спрогнозувати, що якщо Російська Федерація не виведе свої війська, то ми можемо отримати зовсім іншу картинку від того самого президента Токаєва. Наприклад? Я думаю, що якщо Російська Федерація в результаті оцих запрошень військ ОКДБ не виконує те, що вони обіцяли, і не виведуть війська до кінця січня, чи там до 24 січня, а якимось чином почнуть дальніші якісь дії щодо повернення або повністю Казахстана, або частини Казахстана до складу Росії, на зразок з Автономної Республіки Крим, то я думаю, Токаєв може абсолютно по-іншому відреагувати і, скажімо так, для України це було б непогано. Чи передбачаєте ви повернення до ОДКБ Узбекистану, який полишив цю організацію? Ви знаєте, теж дуже така цікава країна східна. Я думаю, що Узбекистан має свої геополітичні орієнтири, які не зовсім співпадають з інтересами Російської Федерації, оскільки треба визнати, що ОКДБ – це все-таки група країн під російським впливом. Да. Тому тут я думаю, що залежить від багатьох факторів. На даний момент я не бачу, що це є тенденцією для Республіки Казахстан. Олександр Мусієнко, військово-політичний експерт, який був до вас в цій студії, він каже, що в Україні зараз Україна діє дуже реактивно і рефлекторно, тобто не вистачає, можливо, на міжнародній арені креативності, вважаючи, що, в принципі, потенціал країни більше, ніж вона собі дозволяє. Йдеться мова про такі речі, що там за часів Кучми Україна навіть створювала таку, воно називалося на початку не ГУАМ, а ГУАМ. Це об'єднання, в яке входили і Узбекистан. Дві У – це Україна, Узбекистан, входила Молдова, Азербайджан, Грузія. І якраз Україна в той час була однією з країн і лідером, і країна, яка не зазнала ще, на відміну від Молдови, Грузії, Азербайджану, втрат території, і таких речей з боку Російської Федерації, що відбулося. Узбекистан швидко полишив цю організацію. Зараз і досі ГУАМ в такому в анабіозному стані, а Україна пропонує якісь формати, там Люблінський трикутник, який за Кулеби створився між міністрами закордонних справ Польщі і Литви, квадріга турецька. Кажуть, що, можливо, ГУАМ треба реанімувати, можливо, в азійському напрямку діяти активніше, або так само активно, як Росія. Я розумію, що економічний потенціал різний. Чи є потенціал для азійського напрямку України? Ви знаєте, потенціал точно є.
є. Діяти точно треба, тому що Азія і тут навіть можна дивитися більш глобально, але це я думаю, що знаєте, така достатньо складна ситуація, враховуючи війну і окупацію Криму. Тут можна дивитися про співпрацю і Туркменії, там Узбекистан, Азербайджан, Грузія, там газогони і так далі. Такі глобальні проекти, вони, до речі, колись були. Тому діяти в цьому напрямку точно потрібно більш активно і більш рішуче. До речі, що стосується Узбекистану, то я, як колишній викладач Національного юридичного університету, можу сказати, що якраз і вже от буквально в зовсім недалекому минулому Узбекистан, навіть наш юридичний університет направляв дуже багатьох студентів, які отримували освіту в Україні. І це також один із потенціалів, тому що, знаєте, от і точаться дискусії, і нас опозиція постійно звинувачує в тому, що ми, провладна більшість, скажімо так, наша політична сила, періодично ініціює можливість дозволення навчання в наших вишах російською мовою. А питання тут не в Росії. Питання в тому, що оці республіки, про які ми зараз говоримо, в тому числі Туркменія, Узбекистан, Азербайджан, це всі ті, чиї діти навчалися в тому числі в юридичному університеті, але окрім юридичного університету є ціла низка інших навчальних закладів. Так от, якщо ми створимо умови для, в тому числі, вихідців з республік Середньої Азії, з країн Середньої Азії, а це навчання має бути в них все-таки, на превеликий жаль, ще недостатній рівень володіння англійською мовою, тобто це має бути, напевне, російська мова. Це дозволить з одного боку поповнити державний бюджет України, десь там за різними оцінками біля $2 мільярдів в рік. А з іншого боку, це забезпечить установлення цих нових зв'язків і, можливо, навіть відродження отої організації ГУАМ, про яку ви говорите. А чому Україна так і не стала прихистком для опозиційних рухів, досі вважається небезпечною країною, яка видає і навіть в Узбекистан, і от тут ми бачили кількох активістів казахських, до яких приходило СБУ, ну, скажімо, свого часу країни східного блоку Варшавської угоди, вони дуже давали прихисток, як Чехія, да? Потім всім опозиційним рухам, або як для білорусів робить це Литва і Польща, але вважалося, що ще за Ющенка, після помаранчевої революції, Україна зможе бути з таким хабом для всього пострадянського простору, як країна такою, яка намагається до західної демократії, але досі це не стає. Україна досі вважається небезпечною країною для тих, хто шукає політичного притулку від диктаторських країн, але ми ж цього не будемо приховувати, хоч і треба з ними мати зв'язок, але всі ці країни диктаторські азійського регіону. Окрім, можливо, Киргизстану. Ви знаєте, да, тут все-таки накладається дуже багато різних аспектів, тому що зрозуміло, що треба давати прихисток і притулок, і захист тим, хто може в себе на батьківщині зазнати якихось негативних наслідків для життя, здоров'я, свободи і так далі. До речі, закон України про правовий статус біженців, осіб, які потребують додаткового тимчасового захисту, передбачає, що ми не можемо видати особу тій державі, якщо їй там загрожує, наприклад, є загроза для життя, для свободи, для тортур і так далі. Тому тут треба кожен випадок розглядати окремо і дивитися, які підстави були видачі. Тому, знаєте, тут багато спекуляцій. Тут в даному випадку я можу вже як фахівець, який науково займався проблемами цього забезпечення, і в тому числі в складі різних до парламентської діяльності, в складі різних експертних груп досліджував в тому числі і законодавство про біженців, про осіб, які потребують цього, скажімо так, захисту, притулку в Україні. Ви кажете, є питання... Я хочу завершити, чому тут треба чітко розмежовувати і дивитися кожен конкретний кейс. Тому що якщо мова йде про суто кримінальне переслідування, а не переслідування за політичними підставами, а це видається як видача опозиціонера, то тут це одна ситуація. Коли мова йде про дійсно, що людина займалася опозиційною діяльністю, вона не вчинила якихось відверто кримінальних, чистих кримінально-карних діянь, і її видають. Тут вже інша ситуація. Тому треба розмежовувати і дивитися, щоб не було спекуляцій. Є один випадок, яскравий, який підтверджує, що це не спекуляція, це пов'язано дуже з Китаєм, про який ви теж згадали, як великого гравця. Тут ніхто не сперечається, що Китай, можливо, в світі найбільший один з гравців. Да? Але от у нас китаїст, який був минулого тижня тут, він каже, що українська влада іноді поводиться так, що якби намагається не дратувати Китай
зайвим способом. Іноді це виглядає не дуже добре з нашими західними партнерами. Минулорічно, пам'ятаєте, коли Україна відкликала ці підписи, які поставили під захист уйгурів, і ми поставили, до речі, з власних джерел скажу, в МЗС, дійсно, китайський посол просто виїв мозок нашим дипломатам тут, але коли Україна для власного економічного інтересу вирішила відкрити тут представництво, не посольство, але фактично це виконує роль посольства Тайваню, да, воно в багатьох країнах має, Китай зробив такий демарш, що ми швидко, ну це було, здається, Кучма ще, такий демарш зробив, що ми так і не наважилися співпрацювати з Тайванем, хоча Тайвань через те, що в нього така складна ситуація, він в світі, от треба пояснити, він начебто і не визнана держава, да? але він бере держава, в багатьох економічних структурах, він присутній, він бере участь окремо навіть в Олімпіадах, і він економічно дуже активний гравець і дуже, на відміну від інших країн Азії, дуже працююча демократія в самому Тайвані. І от нам цей китаєць каже, коли так поводиться Пекін, треба одразу казати, що ми не тільки відкриємо представництво Тайваню, а і ще визнаємо його. І тобто треба Україні треба більш агресивно діяти. І наводять приклад Литви і Чехії, які останнім часом конфліктують з Китаєм дуже відкрито і не бояться цього робити. Можна сказати, що Китай і Чехія, вони під парасолькою Євросоюзу і НАТО знаходяться, але в принципі ми не очікуємо від Китаю якогось нападу. Чому ми такі, от трошки ми такі обережні? Ну, через те, що Китай один з найбільших торгівельних партнерів України, і за рівнем імпорту з Китаю в Україну, і за рівнем експорту з України в Китай, це дуже такі потужні економічні зв'язки. Тому тут, знаєте, тут треба вже оцінювати всю сукупність цих економічних інтересів. Ми дуже ображаємося, коли Україну недостатньо підтримують на міжнародній арені, і дуже критикуємо, коли через економічні важелі якісь санкції не застосовуються до Росії, а самі відкликаємо навіть підпис. От з такими діями, як має діяти Україна, на вашу думку? Це ж таки, де межа обережності має бути? Я взагалі таки більш, в своїх поглядах більш радикальний. Я вважаю, що Україна має діяти більш рішуче, але я не є фахівцем в дипломатії, і мені складно оцінювати всі хитросплетіння двосторонніх відносин і чим може для України, в тому числі з точки зору економічних втрат, повернутися якісь агресивні або такі рішучі дії. Тому, знаєте, тут треба все-таки, щоб займалися фахівці і оцінювали, і доносили позицію. Є президент відповідальний за сферу зовнішньої політики і Міністерство закордонних справ. Вони мають давати інформацію, де передбачимо, де буде викладено і негативні наслідки, і позитивні від того чи іншого рішення чи дії. Багато говорили про зовнішню політику, і Казахстан, який був, скажімо, по-старому, як кажуть, коли були часи газет, на перших шпальтах, да? Або в порядку денному інформаційного всього світу, до внутрішньоукраїнських. От 17 числа очікуємо повернення 5-го президента України Петра Порошенка сюди. Чинна влада фактично вважається переслідувачем Петра Порошенка. Що очікуєте, що буде в країні, якщо влада наважиться на арешт 5-го президента? Ну, по-перше, знаєте, я би чітко розмежовував політику і право, тому що от якраз навіть питання, яке ви задали, і контекст цього питання свідчить про те, що ви говорите про певні політичні наслідки кримінально-карних діянь або кримінального переслідування. Коли ми говоримо про 5-го президента, я з вами згодний. Питання дуже сенситивне, дуже чутливе, але я би якраз, знаєте, не брав на себе сміливість давати юридичні оцінки. І політичні оцінки я можу дати. Так. Я вважаю, що будь-які правомірні дії органів досудового розслідування не матимуть жодних негативних політичних наслідків. Ніхто масових протестів за Петра Порошенка точно не буде проводити. Я маю на увазі можливо, якісь там будуть організовані заходи політичної сили, там Європейською солідарністю, але те, що громадяни щиро не вийдуть на підтримку Петра Порошенка через те, що органи досудового розслідування оголосили йому про підозру і будуть вживати якихось там ще дій, не знаю яких, тому що зараз це лише такі здогадки. Я точно в цьому переконаний, що не буде ніяких політичних потрясінь. Якщо скажете, ми бачимо, що навіть ці структури, які займаються не політикою, або мають займатися не політикою, а саме правом, як Генеральна прокуратура, там Венедіктова чого уникла? Там хтось з заступників підписував, да? Знову це політика. Дивіться, це знову політика. Виходить, що політикою займається навіть... Я маю на увазі, це політична оцінка. В тому
тому числі ваших колег і журналістів, і представників опозиції політичної. Уникнення не було, да? Щоб генпрокурор підписав от я правник, я даю юридичну оцінку. У мене дуже просте запитання. Заступник генерального прокурора, який виконує обов'язки генерального прокурора на час відсутності генерального прокурора, діяв у межах своїх повноважень? Відповідь – так, в межах своїх повноважень. Він порушив якісь норми процесуального законодавства, чи норми Конституції, чи норми Закону про статус народного депутата? Ні, не порушив. В чому питання? Чому пані Венедіктова пішла у відпустку? Я не знаю. Я з нею не спілкувався, мені невідомо, які підстави були для відпустки пані Венедіктової. Можливо, у неї були якісь там сімейні справи, можливо, відрядження, відпочинок. Ну, складно мені, я не знаю, просто об'єктивно не знаю. Тому говорити про те, що пані Венедіктова спеціально пішла у відпустку для того, щоб не брати на себе юридичну відповідальність, ну, я не виключаю, скажімо, такий, в тому числі і такі мотиви, але мені про це точно нічого не відомо, і я не знаю, з яких причин вона пішла у відпустку. Ну, давайте трошки торкнемося. Юридично, в принципі, фабулу ми трошки знаємо, це державна зрада, і там іде питання з вугіллям з окупованих територій, в тому числі там фігурують речі, що готівкою навіть возилися готівка на окупованій території, але ми коли все читаємо, це подробиці я зараз не буду розповідати, ви, мабуть, теж детально це читали, ми розуміли, що тоді для 14-15 років хороших рішень не було. Навіть питання по Криму, коли, пам'ятаєте, в ході енергетичної блокади зупинялося енергопостачання, перші угоди були з української сторони, де підпис стояв федеральний округ, Кримський федеральний округ, і з української сторони теж підписувалося. Були деякі речі пов'язані з тим, що, скажімо, газогін йде з України на територію Криму, він забезпечує частину Херсонської області, в тому числі електрика, яка йшла в Крим і в України, вона забезпечувала частину Херсонської області. І тому воно нібито виглядає, можливо, як державна зрада, але в принципі ми ж розуміємо, що жоден притомний суд Порошенко не зможе засудити за державну зраду. Ну точно це не той президент, який зрадник цієї держави. Ви знаєте, як ви не ставилися до нього? Ні, я з вами повністю згодний, що якщо немає конкретних фактів, які можна кваліфікувати як державна зрада, то навряд чи буде відповідні рішення. Але я переконаний в іншому. І знову ж таки, враховуючи персону головного винуватця цієї всієї історії пана Порошенка, що він був президентом, в тому числі воюючої країни там з 14 по 19 роки, то тут треба розуміти, що органи досудового розслідування, які обрали саме таку лінію повідомлення про підозру, саме в такому злочині, вони, напевне, мали для цього достатні підстави. Тобто говорити про те, що, знаєте, хтось сів подумав, за що будемо пана Порошенка притягати? От давайте за державну зраду. Немає жодних фактичних даних, які дозволяють саме так кваліфікувати. Я в цьому глибоко сумніваюсь. Якраз з огляду на політичну складову. Тому що, коли мова йде про таку персону, юридична частина має бути бездоганною щонайменше. Тому я думаю, я не знаю, я ще раз підкреслю, я не дивився матеріал досудового розслідування, але з огляду на серйозність персони, я думаю, що матеріали достатньо серйозні, які дозволяють зробити саме такий висновок про саме таку кваліфікацію. Ви знаєте, я хочу, я погоджуюсь, що дуже багато різних було складових з 14, 15, 16 роки в співвідносинах між Україною, Росією і так далі. Але якщо в органах досудового розслідування буде встановлено факт співпраці президента навіть на той час держави з органами державної влади країни-окупанта, і ці домовленості будуть завдавати шкоду територіальній цілісності, державному суверенітету, обороноздатності України, то тут, вибачте мене, заслуги пана Порошенка не можуть ставитися на чаші вагів щодо таких дій. Але я, знову ж таки, не можу давати оцінки. Розмова з одним з супротивників Порошенко, він теж з минулої влади близький, але супротивників з тої частини, назвемо його умовно, яка була до Народного фронту, близька. До речі, Яценюк категорично виступав проти. І протягом врядування Порошенка ця людина була дуже сильним постійним противником, вважала неприпустимою людиною саме Порошенко, але минулого року він визнав, що три речі, за які можна кепкувати навіть з них, віра, отримання Томосу і переконання Варфоломія в цьому, армія, мова і ці речі, які відбулися за нього, це назавжди впише його в історію. І що б не робили, цього ніхто не зробив до нього. І ці рішення є історичними, їх оцінить тільки погоджуюся з тим, що, в принципі, є речі, які ніяк не змінять частину населення, а
як би ми не ставилися до питання віри в цій країні, вона дуже православна країна. Ця країна Однозначно. і отримання цієї автокефалії, воно буде визнано, наскільки це серйозний крок, буде лише згодом. Окрім того, фактор, який дуже важливий завжди для європейської політики, фактично за своїми показниками, ви ж погоджуєтеся, хоч ви і перші, і беззаперечні лідери всіх опитувань, але другі – це європейська солідарність. Да? І ніхто поруч, близько, поки не дуже сильно близько. Тобто вони відстають, і Бойко, і Тимошенко, і всі решта від Порошенка. Він фактично, як це називають, головна опозиційна сила. І ви фактично створюєте умови, яка схожа на переслідування Януковичем, Тимошенко майже 10 років тому. Ну, знову ж таки, дивіться, якщо говорити про ті здобутки, які безперечно були у попередньої влади, то я з цим погоджуюся, я з вами повністю погоджуюся. Я дуже, скажімо, радів, коли Українська Православна Церква України отримала Томос, коли була визнана фактично рівною церквою, і це завдало дуже потужного удару, ідеологічного, культурного по Російській Федерації, по країні-агресору, безперечно. Але, ще раз підкреслюю, будь-які заслуги, якщо є дані і будуть встановлені у рішенні суду і у матеріалі досудового розслідування про протиправну діяльність будь-якої посадової особи, в тому числі і президента, з такими заслугами, то він має понести заслужене покарання. Ще одне питання стосується вже ваших планів як влади. Президент Зеленський перед обранням говорив про те, що він йде лише на один термін. Але зараз про один термін вже ніхто особливо не згадує, і розглядаються різні варіанти, які хочеться відійти від спекуляцій до того, що скажуть, що офіційно дозволено говорити представникам влади з цього приводу. Чи буде шлях все ж таки, і ви будете переконувати свого лідера йти на другий термін в таких умовах, які є за чинною Конституції, чи ви підете шляхом, скажімо, той ж Грузії, Вірменії, більший вплив парламентаризму, і тоді лідер зможе очолити партію і війти прем'єр-міністром дати? Чи все ж таки ви іноді точно 2 рази чули ми це від Данилова, від РНБО, про президентську республіку і про, можливо, навіть ліквідацію посади прем'єр-міністра, зробити президента, як в Сполучених Штатах, він і голова держави, і фактично керівник уряду, такий президент з широкими повноваженнями. Ви, до речі, питання до вас, бо ви представник в Конституційному суді. Коли почнеться це, саме вам займатися, вам комунікувати, як кажуть, між Конституційним судом і владою за реалізацію цих конституційних змін в країні, чи передбачаються вони? Дивіться, от хочу одразу сказати, що я як науковець, який 25 років викладав конституційне право, в душі, і от в попередніх своїх наукових дослідженнях я якраз обґрунтовував, що для України більш доцільно було б мати саме таку форму правління, про яку говорив голова РНБО пан Данілов. Я в душі, я, до речі... Тобто ви не відчуваєте небезпеки для країн з нерозвиненою демократією? Дивіться, я хочу пояснити, що це моя суб'єктивна наукова точка зору, яка існувала до того, як я став народним депутатом. Звичайно. Правильно? Звичайно, ґрунтується на оцінці, на відчутті, на, скажімо так, на сприйнятті громадянами інституту влади і очільника влади. Тут у мене дуже багато аргументів, насправді, наукових, тому що я говорю, що навіть якщо подивитися на політичні сили, вони підтверджують те, що українці ментально тяжі до президентської республіки. Вони хочуть мати особистість, яка відповідає. Я пам'ятаю, як парламентський кореспондент часів Кучми, він казав, ми хоч і відрізняємося від Росії, але ми теж хочемо один центр впливу, царя, до якого ми будемо, або гетьмана, до якого ходити. Але для нерозвинутої демократії це питання закінчується, вибачте за порівняння, паном Ердоганом в Туреччині. От модель, американська модель інша, там же система противаг була така вироблена, і англосаксонське право, воно настільки... Дивіться, я з вами абсолютно згодний, але я сказав лише свою наукову попередню точку зору, яка вона в мене була протягом тривалого часу, я її на різних наукових конференціях відстоював. Була. Це я маю на увазі, я ментально і я ідеологічно тяжію до президентської республіки. Я вважаю, що має бути особа, яка бере на себе відповідальність, яка несе відповідальність. І бере, і несе, і відповідає за свої дії. Тому що, я студентам, коли читав лекції, я наводив дуже простий приклад. До війни... Тобто ви не довіряєте інституціям, ви особам хочете довіряти? Ні, питання не в тому, що я не довіряю інституціям. Дивіться, питання в тому, що якщо подивитися, скільки було прем'єр-міністрів за часи 3 президентів, Кравчук, Кучма і Ющенко,
то ми мали кожного року фактично нового прем'єр-міністра. Чому? Тому що фактично президент, маючи широкі повноваження в сфері виконавчої влади, при гарних якихось результатах він говорив, це мої заслуги, коли щось пану прем'єр-міністра і у відставку. Це мої аргументи були на той час. Але, відповідаючи на ваше запитання, давайте повернемось до сьогодення. Повертаючись до вашого питання, планів щодо зміни форми правління на сьогоднішній день в Україні точно немає. Більше того, я переконаний, що Україна, це я знову ж таки суб'єктивно переконаний, що Україна на сьогоднішній день, вона не дозріла ще до чистої парламентарної республіки, парламентської республіки, парламентарної демократії. І аргумент дуже простий. Тому що якщо ви подивитесь на всі політичні партії, які є в Україні, то це не партії ідеологічного такого ідейного типу. Це партії лідерського типу, що підтверджує, до речі, попередню тезу про те, що українці жіють до лідера. Вони пов'язують свій вибір з конкретною особою. Тобто ми ж чудово розуміємо, що якби не було, наприклад, тої ж самої Юлії Тимошенко, то партія «Батьківщина» набрала б, напевно, разів 100 менше голосів, чим вона набрала завдяки Тимошенко, тому що люди голосували за Юлю. При всіх розкладах. Люди голосували, коли ми за нашу політичну силу. Я переконаний на 99%, що жоден з моїх колег з партії «Слуга народу» не став би народним депутатом України, якби громадяни, які голосували за нашу політичну силу, не уособлювали її з президентом Володимиром Зеленським. Всі розуміли, що це президентська партія, і вона має забезпечити підтримку президенту на рівні законодавчої влади, прийняття тих законів, які дозволять реалізувати програму президента. А тепер, повертаючись до вашого питання першого, з приводу строків повноважень, це, знову ж таки, треба розуміти, що президент йшов на вибори, не маючи досвіду державної діяльності, не маючи досвіду жодної управлінської діяльності на рівні держави. Він був керівником потужного свого бізнесу медійного. Тобто це романтичні висловлювання? Це, звичайно, це були романтичні висловлювання, а зараз ми зіткнулися з реальністю. А реальність така, що навіть забезпечити ті реформи у всіх сферах дуже складно, не маючи можливості їх продовжити. Тому що, дивіться, ми прийняли дуже фундаментальну реформу, я вважаю особисто, і коли я виступав на парламентській трибуні, я про це сказав, що прийняття земельної реформи – це прийняття другої конституції. То була політична конституція, ми зараз прийняли економічну конституцію, яка створить підґрунтя для дуже потужного розвитку України у майбутньому. А це буде видно, на превеликий жаль, не в цьому 22-му році, можливо, навіть не 23-му, а там 24, 25, 26, коли вона набере потужності і почнуть реалізовуватися ті економічні закони і механізми, які вона має реалізовувати. Так само ми говоримо про, наприклад, економічну політику. Ми зараз прийняли закон скандальний 56.2.0, але це і не менш скандальні закони, які запроваджують фіскалізацію, реєстратор розрахункової операції, проти яких виступають підприємці, критикують нас і так далі. Але це те, що має такий відкладений ефект вступу набрання чинності. Тобто ефект від того, що ми зробили в цьому році і в минулому році, він наступить через декілька років. Але для нас важливо і не допустити згортання цих реформ. Тому що є популістські... Ми, до речі, не йдемо на такі популістські заходи, коли, знаєте, перед Новим роком вийшли деякі мої колеги до протестуючих ФОПовців і сказали, ми вам дозволимо не використовувати. А потім наша політична сила проти цього виступила, ми ніякі поступки не пішли, і люди зрозуміли, що їм треба все-таки застосовувати РРО, і ми зараз лише можемо відтермінувати строки. Для того, щоб продовжити реформи, іноді треба йти на другий термін. Єдине, що додам, що в Україні останні два президенти, вони дійсно починають в таких турборежимах, і з реформами у Порошенко була дуже вдала саме за його часів, яка не відбулася раніше, децентралізація, і її плоди ми побачили пізніше, як збагатіли дуже сильно регіони і ОТГ, але з 16-го року всі визнавали, що далі загальмували ці реформи. Отут трошки ви не праві. Справа в тому, що Порошенко почав реформу децентралізації з законопроекту про внесення змін до Конституції в частині децентралізації, а наша політична сила прийняла ті закони, які забезпечили реальну децентралізацію, в тому числі фінансову, на місцевому рівні через закони. І зараз ми якраз хочемо прийняти зміни до Конституції, щоб це повністю зацементувати. І, до речі, в такому, скажімо, неформальному спілкуванні представники Європейської солідарності, які, як ви говорите, виступали за децентралізацію, вони говорять, ні, ми не будемо підтримувати цей ваш законопроект, хоча він на 90% є законопроектом пана Порошенка. Дякую, Веніславський, постійний представник президента
в Конституційному суді. І народний депутат України від провладної фракції «Слуга народу» відповідав на запитання протягом цієї години. Далі у нас новини. Я прощаюся з вами до завтра. Спочатку буде Гульсум Халілова, як завжди в цьому, а я вже перейму від неї естафету увечері. Дякую. Дякую вам. Дякую вам. Пророк Мухаммед, да благословит его Аллах и приветствует, сказал: «Каждая умра после предыдущей служит искуплением совершенных между ними грехов. Что может быть прекраснее того, чтобы совершить путешествие к двум святыням ислама в Мекке и Медине, ощутить спокойствие и умиротворение на земле, по которой когда-то ступал наш любимый пророк? Да благословит его Аллах и приветствует. Ведь умра является искуплением от грехов и средством от бедности. А по мнению некоторых ученых, она является даже ваджибом. В священный месяц Рамадан умра по награде приравнивается к хаджу. И не забудьте про награду в мечети пророка. Да благословит его Аллах и приветствует. Откройте свой путь к Каббе вместе с Кабайоло. Америка Бірлескен Девлетлері Русия Украин сыңырлары янында яңа арби тәлімлер кечірілмесі аңлатылмасыны бекілей. Русия Украина сыңырларына арби техника ве 10 бен арбины якынлаштырған. Ордуларының топланмасы Воронеж, Белгород, Брянск, Смоленск вилаятлері ве işgal етілген Қырымда қайдетілді. Америка Девлет кәтібінің муавины Венди Шерман Русия тарафындан арбилерінің казармаларға қайтарылмасы деэскалацияға бірінші адым olacağını білдірген сон Русия Украина сыңырларына өз аскерлеріні якынлаштырды. Америка Бірлескен Девлетлері Русия Украинаға зарар кетірмейжегінде емин олмақ үшін яңа арби тәлімлер кечірілмесін аңлатмаға яда тоқтатмаға чағырды. Девлет департаментінің спикер айтқанына көре кескін тұрғын проблемаларда жиди олмаса Русия ве Америка арасында музакерелер девам ете біле. Ми вважаємо, що у цьому випадку деескалація передбачала повернення російських військовослужбовців до казарм, роз'яснення щодо цих маневрів або їх припинення, а також повернення важких озброєнь до місць їхнього звичайного зберігання. Бұл вақыт есе Русия Украина сыңырлары янында 100 бинглік ордусыны тұтмақта. Бұнен берабер Украина içinde vaziyet кергінлештірілмесі үшін планлар азырланған. Бұны Америка Бірлескен Девлетлері Девлет департаментінің yolbaşçı muavini Виктория Нуланд хабар етті. Оның сөздеріне көре Америка Украинаның мұстақиллігі ве топрақ бүтінлігіне қол тұтмаға девам етежек. Нуландның сөздеріне көре кергінлікні Русия өзі тешкіл етті. Русия өзі альянсқа телекелер яратмаса, НАТО тарафындан Русияге ичбір телекелер олмайжақ. По-перше, Україна в цій ситуації не є агресором. Це Росія вторглася в Україну у 2014 році, насильно окупувала Крим та продовжує вести війну на українській території. Україна чітко дала зрозуміти, що не планує якимось чином загрожувати Росії. Вона хоче лише мирного, демократичного, європейського майбутнього для свого народу. НАТО Русияның талапларына рет етті. Бұны НАТОның баш катибі Йенс Столтенберг Брюксельде Русия НАТО шурасынан отырышындан сон білдірді. Оның айтқанына көре топлашуда Русия НАТОға яңа мемлекетлеріні қабыл етмемеге ве шарқы иттифақдашларының территорияларындан арбилеріні шығармаға талап еткен. Альянс темсілжілері есе Девлет істеген телекеслік тешкілатларының азасы ола білгенін білдірді. Столтенберг айтқанына көре НАТО азалары бір-біріні имайы етежек. Бұны айтқанда
НАТО альянсынан шарқи қысмында НАТО ордуларынан bulunması көзде тұтыла. Бұнен берабер Йенс Столтенберг альянс ве Русия арасында Украина мевзусында аңлашылмамазлықлар бар деді. Щодо членства та політики відкритих дверей, то всі союзники єдині навколо основного принципу, що кожна держава має право обирати свій шлях. Це закріплено у документах, які є фундаментальними для європейської безпеки. Усі союзники згодні, що лише Україна і 30 союзників вирішуватимуть, коли Україна буде готова до членства. Ніхто більше. У Росії немає вето. Союзники можуть надавати підтримку Україні на шляху до НАТО, допомагати модернізувати озброєння та виконувати стандарти НАТО. І зрештою, союзники з НАТО та України прийматимуть рішення про її членство. Русия тоқтатылмасы ве Украина ордусына ярдым берілмесі. Бұл Украина тышышлері назиры Дмитро Кулеба Америка Бірлешкен Девлетлерінің Девлет катибі Энтони Блинкен иле телефоннен музакире етті. Блинкен Украина зедандашына Женевада январьнын 10-ында Америка ве Русия арасында кечірілген музакирелерінің мұн дәрежесінен пайлашқан. Бұнен берабер дипломатлар Америка ве Украинанын кележек адымлары аққында аңлашқан. Що стосується частини України в цих перемовинах, у нас є довіра до наших партнерів і до їхніх слів про те, що жодного рішення щодо долі України за нашою спиною ухвалювати не будуть. Ми на постійному зв'язку з адміністрацією президента США Джо Байдена, причому цей зв'язок підтримуємо на усіх рівнях. Шарқи жабеде кенеде инсан ғайбы. Ишгалжилер Луганск вилаетіндегі Новоташковская қасабасы янында Украина аскерін өлдірген. Бірлешкен құветлер операциясынан штабында білдірілгеніне көре, душман бұйы калибрлы құршын атыжы тіртібатлары ве атыжы селянин атеш açқан. Бұл вефат еткен арби елінің башындан берлі Украин ордусынан 4-й аскер ғайбыдыр. Висловлюю щирі співчуття рідним та близьким героїв, які загинули за Україну. Завдяки зусиллям наших воїнів рубежі українських підрозділів залишилися незмінними. Станом на 11 годину поточної доби порушень режиму припинення вогню з боку російсько-окупаційних військ не зафіксовано. Криміногенна ситуація в районі проведення операції Об'єднаних сил. Стратегик объектлері трафында блокпостларны қойдылар. Шehirlerde ise Rus арбелері патрульлік еті. Казахстан акимиеті, стиляжыларға үкімет биналары, энергетик станциялары, авалиманлары ве мойым мойеселеріні қорумаға авали етті. Инсанлар селялы арбелер янынан кечіп ішке кете. Сөзде қарауылларынан чоқысы рус арбелері. Оларынан арасында Шарқи Украина ве Қырымнан ишғал етілмесінде иштирак еткенлер де бар. Биаз Русия, Қырғыз, Таджик ве Эрмения арбелері отмек комбинатларына қарауылай. Селялы рус арбелері Алматадаки авалиманында патрульлік еті. Анда олар истихбарат кечірмек үшін пилотсыз учу алетлеріні құраштырып учыра. Біреулері диспетчер құлесі территориясына көзете, дигерлері елжыларда весихаларына тешкіре. Регистрация или что? В городе России. Документ есть? Алматы айтрafында 6 блокпост қойылды. Истиляжылар ерлі қазақ полис хадимлерінің весихаларында тешкіре. Казахстан президенті Қасым Жомарт Токаев білдіргенне көре наразылық нумайшыларыны бастырмаға ярдым еткен рус арбелері ең яқын вақытта Казахстанны терк етежек. Илериде құветшілер өзлеріде наразылық нумайшыларыны бастыра білежек. Опасные угрозы для безопасности страны предотвращены. В рамках антитеррористической операции ведется работа по выявлению лиц, участвовавших в преступлениях. Түкенлар ве жемат нақлияты чалышы башлады. Фақат интернетке ирішімні евел солғаны кібі чоққа бермейлер. Бұнен берабер инсанлар банкоматлар оғынды ұзын невбетлерге тізіле. Халқы банкы инсанларға иштимаи ярдым ве пенсияларны одей. Амайында бір қач күн деваманда мында нақыт пара yok. Инкассации так и нет. Но пенсионерам на телефон приходит сообщение, что типа во всех банкоматах уже деньги есть, можете идти и снять. Но это не так. Вот, сами видите, народ
стоит и ждет. И это не только водники. И это не только водники. Во всех банкоматах в нашем районе, по всему Бурундаю нету нигде денег. В Айнабулак мы тоже съездили, там тоже стоят 4 банкомата, но там тоже денег нет. Народу очень много. Казахстанда наразылық нумайышлары декабрьнан сонында яқыттан фияты артқаны үшін башланды. Біраздан олар үкімет ве сабық президент Нурсултан Назарбаевке қаршы күтлеве чықышларға чевірілді. Назарбаев не ерде олған аляда белі дегел. Күветшілер 10 бенге яқан наразыны тұтты. Бір чоқ инсан нарие селясынан атышлары нәтижесінде елек олды. Фақат оларынан сайысы аляда белі дегел. Шат Бахчисарайда Олег Федоровқа айытевде кечірілген тентуының протоколыны оқымаған. Бұны адвокат Лилия Геминджи Русияның Женебе Арби махкемесінің отырушындан сон білдірді. Сұруға чектірілген еркек реберлігінің емірінен тентув кечірілмесінде иштирак еткен Рус ордысынан сабық үжіретлі аскер олғанны хабер еткен. О Олег Федоров айтқанны таздықлады ве тентув вақтында ишгалчылар тарафындан қайде бозылулары қында хабер еткен. Санке дерсін күветшілер долапта ясақланған эдебиятны тапты. Амашат о вақыт арқасына долапқа чевіріп тұра екен. Наш понятой утверждает, что книг была одна, но уже в протоколе обыска появляется целых 4 книги. Понятой утверждал, что название книг он не помнит, и содержание было не на русском языке. Тем не менее, в протоколе указано четко название, которое не оглашалось никем непосредственно в ходе обыска. И также понятой подтвердил, что протокол лично он не читал, несмотря на запись, что протокол прочитан лично. Протокол читался им следователем. Сияси мабуслер оларының дабалары бойынша танықлық берген гызлеші атларына яңыдан сұруға желпетмеге талап етті. Ләкин Қабатлав тарафы ве ишгалжы махкемежілер қаршы шыққан. Ахмеджетте тұтылып терроризмде қабатланған Рустем Шейхалиевның адвокаты Меня Вамилева хабер еткеніне көре, сонки автолары Қырымда инсанлар азапларға чектіріліп, ишгалжы құбетшілерінен ишбірлік етілмесіне мечбур етілгені аққында фактлар мейданға шыққан сон, оларының дабалары бойынша танықлық бергенлер де ялан танықларны басқа алтында бере білгенінде ичте шүбелері жоқ. За последние 2-3 недели стали известны факты, ну будем говорить так, применения пыток в отношении наших соотечественников и путем применения как физического, так и психологического насилия, склонения людей для сотрудничества с правоохранительными органами, в частности, с Федеральной службой безопасности. И один из подсудимых по данному уголовному делу выразил сомнение, что те самые секретные свидетели, которые давали так называемые показания в отношении наших подзащитных, могли также быть получены именно путем вот такого воздействия, как психологического, так и физического воздействия и склонения этих секретных свидетелей к даче вот таких ложных показаний. И в связи с этим Шейхалиев Рустем заявил ходатайство о допросе этих скрытых свидетелей и о рассекречивании их данных, поскольку ставится под сомнение все их показания не только в отношении этой симферопольской пятерки, а также в общем целом по данному уголовному делу. Рус абсқанелерінде тұтылған сияси мабуслер, ватандашларымыз ишгалжілер тарафындан ишбірлік етуге мечбур етілгені ве азапларға чектірілгені ешітіп, инсанларының юреклерінде қорқу пейда олмамасы үшін бірлігімізді сақлап, бір-біріне дестек көстірмеге чағыралар. Elbette ki biz kasvetlenemiz. Hepsi bir nasıl olsa da nasıl alda olsak da biz hepsi bir bütün halkımız için, bizim kardeşlerimiz için kasvet çekemiz. Şimdi bu kasvetini çekip öyle fikir hastanede oylamağa, düşünmeye çok vakit var. Ve her zaman ben hatırlayın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytan sözlerini Müslümanlar öz arasında inak edilir. Ve abi kollarını yapıştırdı birbirine. Her parçası birbirine destek etti. Şimdi ben ne etmek isteyeyim? Hürmetli cemaat
cemaatimiz, hürmetli halkımız, eğer sizin evinizde bir parçası yıkılsa ya da teşhiki olsa, duvarın teşhiki olsa, gecelerle yıkılamaz kimse. Eğer biz o'zimiz evini kasvetlensek, bizdeki biz bir-birimizin de ular kasvet çekmek gerekir. Daha bir kasvet çekmek gerekir. Bu bizim dinimizden çıkan şey. Ve elbette kimse de korkmak gerekmiyor. Çünkü en bizim yaxşı korçalarımız Allah Teala'dır. Allah razı olsun cemaatimizde. Birlik olganını, bir-birine bulup tutkanlarına bilsinler, eğer birlikte olsa cemaatimiz, sonumuzda Allah subhanahu wa ta'ala bizim bu meselelerimizi çözecek inşallah. Пара жазалары белгіленмесіне қаршы шикаетлер кері қайтарылды. Қырымнан юқары Рус махкемесі Қырым татары Сейдамет Мустафаев, Рамазан Сусанов, Энвер Юлдаш ве Эльдар Якубовқа белгіленген пара жазаларыны қануни оларақ таныды. Ер махкеме отырышына 15 даққа айырылған. Имайджа Айдер Сулейманов айтқанына көре бұл вақыт жазаланған қабатлы олғанына избатламақ үшін ичте етерледі келеді. Судья торопила нас, не давала возможности договорить до конца. И я считаю, что в данном вот таком отношении имеется определенная заинтересованность судов. То есть суд не возложил на себя обязанность всесторонне, полным образом изучить все вот эти дела. Позиция суда была вот максимально быстро провести эти заседания. Қырым татарларға 10.000 рубледен башлап 15.000 рублеге қадар пара жазалары белгіленді. Оларны сентябрьнің 4-інде Ахмеджетте ФСБ бинасы янында тұттылар. Ол аранда қырсыланған Нариман Жилял ве Аға Қардаш Ақтемовлар қайда бұлынғанын өгренмеге келген еді. Оларны есе карантин сыңырланмалары бұзылмасында қабатладылар. Естественно, апелляционную жалобу никто не удовлетворил. Также, в принципе, как и в суде в первой инстанции, также никто не смотрел, не рассматривал наши ходатайства, не предоставляли переводчика. Здесь это все мы указали. Здесь также на это все не обратили внимания. Несмотря на то, что я находился в маске, я не участвовал в митинге, как они говорят, и между мною и остальными гражданами, которые присутствовали на территории около КИПУ, расстояние было где-то около 3 метров. Поэтому также по-прежнему я с этим штрафом не согласен. Ал боруны, юр кетейік яйлаларға. Чал бір ава, чал бір пешрав, бір қайтарма. Чал бір нағме, барсын етсін йылдызларға. Чал, ақса да берсін дауыш далғаларға. Мен бар сесім үле ерлайымчы, ай ольмен мен. Эм Порт-Артур, эм Шомполны, Уралдағыны. Сесім кетсін, эм долансын Қырымны. Барсын етсін бұжақларға, таманға. Ерларым мен бар сесімнен елге қаршы. Батақларны қайнатып, сел ақтырып. Барыме қастетмеңіз ел ұзатып. Бар келір, ұқым сүрер, ақылы олып. Ачар вишнем көпіріп, ачар бадем. Филис атар қадимдағда ағачлар. Шымал беттен келген суық боранлар. Yok olacak. Kaçar, bakır, borudan.
Добрый вечер. В эфире телеканал АТР. Вы смотрите программу «Прайм Мацарский», в которой я, Юрий Мацарский, рассказываю вам обо всем важном и интересном из того, что происходило за последние дни в мире. Это первая программа в 2022 году, первый «Прайм Мацарский». И вот уже с самого начала года, вот буквально со 2 января, Центральную Азию, а вслед за ней и значительную часть остального пространства буквально сотрясают события в Казахстане. Сейчас попробуем вот каким-то образом так в общих хотя бы чертах выстроить хронологию событий, которые происходили в этом государстве, а потом попытаемся разобраться с тем, что же произошло и что будет дальше происходить в Казахстане, какое это будет иметь влияние на остальной мир, ну или хотя бы на какую-то ту часть, вернее, которая называется постсоветским пространством. Итак, накануне Нового года, буквально там за несколько недель, а то и за несколько месяцев, власти Казахстана объявили о том, что намереваются отменить субсидии на тот самый газ, которым заправляют автомобили очень многие казахстанцы. Действительно распространенная история. Многие, точно так же, как и в Украине, ставят на свои автомобили так называемое газобаллонное оборудование. Газ обычно сильно дешевле обходится, чем бензин или чем дизельное топливо. Поэтому вот на постсоветском пространстве, не только на постсоветском пространстве, в некоторых арабских странах тоже очень популярна именно такая модификация автомобилей, их переоборудование под использование этого самого природного газа. В Казахстане, в принципе, это действительно всегда было сильно дешево, сильно дешевле, чем использование нефти. Во-первых, потому что в самом Казахстане есть залежи природного газа, а во-вторых, по той простой причине, что правительство субсидировало этот газ и какую-то часть стоимости этого газа отдавало, что называется, тем компаниям, которые продавали, которые заправляли автомобили, и тем самым экономило простым жителям Казахстана, простым гражданам Казахстана деньги. И вдруг правительство объявило о том, что оно больше не будет этим заниматься, объявило о том, что субсидирование прекращено, и теперь самим людям придется платить полную цену за этот самый газ, которым заправляют автомобили. Собственно, с украинской точки зрения газ вырос не очень сильно, потому что у нас он все равно стоит в разы больше, чем в Казахстане. Но для некоторых людей в Казахстане, причем для достаточно большого количества людей в Казахстане, сам факт того, что вдруг правительство меняет правила игры, не посоветовавшись с людьми, и вот буквально само по себе решив эти правила игры изменить, действительно стало таким толчком к социальному взрыву. Я бы здесь, наверное, провел бы такие робкие, осторожные, но все-таки параллели с арабской весной, потому что, например, в Египте массовые выступления людей, массовые те протесты, которые в итоге переросли в революцию, тоже начались во многом из-за отказа государства субсидировать очень важный продукт. В ситуации с Казахстаном власти отказались субсидировать автомобильное топливо, а в ситуации с Египтом власти тогда, в 2010-2011 годах, перестали субсидировать хлебобулочную продукцию. То есть, по большому счету, хлеб, часть стоимости хлеба государство платило, гасило часть стоимости из бюджета. И вдруг решили отказаться от этой практики и взвалили на население вообще необходимость платить все 100% за каждую лепешку покупаемого в магазине хлеба. В итоге к таким убежденным противникам режима в Египте присоединилась, что называется, арабская улица. Просто те люди, которые вдруг, они до этого терпели, им было совершенно все равно на то, как там обстоят дела с демократией, им было совершенно все равно на то, как там правительство давит каких-то оппозиционных активистов. Но когда их жизненные интересы каким-то образом придавили, тогда люди вышли на улицы и присоединились к оппозиционерам. И параллели, такие прослеживаются с тем, что произошло в Казахстане. Да, в Казахстане не все в порядке было, мягко говоря, с демократией. Да, в Казахстане
достаточно жесткий авторитарный режим выстраивался вот с начала независимости. Сначала Нурсултан Назарбаев, потом в 2019 году произошла такая рокировка, в ходе которой президентом был поставлен, а потом избран его преемник Токаев. Ну, в общем, в любом случае, да, людям всегда объяснялось, что это все делается в ваших же интересах. Смотрите, мы заботимся о вас, а мы, значит, здесь руководим, сами решаем, как будет устроена политическая система, но мы в обмен, например, вам даем относительно дешевый газ, которым вы можете заправлять свои автомобили. И вот когда этот дешевый газ отобрали у народа, посыпалась вся та конструкция, на которой держалась власть. Почему-то они не смогли, в какой-то момент не отдавали себе, перестали давать себе отчет, что вот если какой-то из этих кирпичиков вытащить, вся система может рухнуть. И она реально пошла под откос. Реально система эта грозила обрушением. И вот это все началось, вот 2 января в Казахстане, все началось именно как массовый народный протест. Сейчас это власти Казахстана, усидевшие власти Казахстана, пытаются изобразить как попытку переворота, инспирированную какими-то там страшными внешними силами, инспирированную какими-то там террористическими организациями международными. Но пока все это не выдерживает вообще никакой критики, пока все это выглядит как сказки в пользу бедных, которые, в общем-то, собственно говоря, слушать их совершенно не стоит. Почему их совершенно не стоит слушать? Потому что, вот смотрите, вот то, что вы видите сейчас на экране, это тот самый протест, снятый людьми, принимавшими участие в этом протесте. Здесь нет никаких там страшных боевиков, даже вооруженных людей не видно. Интересно вот еще что. Вот нам сейчас власти Казахстана, спецслужбы казахские предъявляют какие-то видео, якобы оружия, изъятого у боевиков. И там есть и снайперские винтовки, и там автоматы Калашникова, и автоматы Калашникова с какими-то серьезными модификациями, включая там прицелы. Но вот когда была попытка захвата одного из телецентров, и эту попытку захвата одного из телецентров отбили милиция, вернее, полиция и военные, тогда вот еще в разгар протестов полиция продемонстрировала то оружие, с которым пытались захватить телецентр протестующие. И там было 3 или 4 ствола, и все это было охотничье оружие, то есть это не было там стрелковое какое-то оружие армейское, это не были какие-то специальные там винтовки или автоматы и пулеметы. Это действительно было вот охотничье оружие, либо кто-то из протестующих взял из дома это свое охотничье оружие, либо оно было там захвачено в каком-нибудь из магазинов оружейных, вот уже когда стало понятно, что мирный протест пытаются задавить, залить кровью, пытаются его расстрелять или там раздавить танками. А там вплоть до этого было. То есть там действительно были в города отправлены и военная техника колесная, и военная техника гусеничная. Есть, кстати, информация, что вот вы видите сейчас на экране целые отряды и полицейских автомобилей, и, возможно, там есть скорая помощь. Вот сейчас вот вы видели скорую помощь. И появилась информация о том, что на автомобилях скорой помощи через толпы протестующих подвозили силовикам гранаты и боеприпасы. То есть автомобили скорой помощи использовались вовсе не для того, чтобы спасать раненых, вовсе не для того, чтобы спасать людские жизни, а наоборот, для того, чтобы подвозить боеприпасы, которые служат для одной единственной цели – отбирать, не спасать совсем, а наоборот, отбирать людские жизни. Собственно, вот произошло то, что произошло. Произошли массовые выступления недовольных. Похоже на то, что вот мы сейчас это видим, да, военные в какой-то момент просто развернулись и начали удирать. Вот вы сейчас это видите на ваших экранах, когда и грузовики армейские, и БТР армейские просто разворачиваются и уезжают. А судя по всему, военные не готовы были применять оружие против выступающих. Да, где-то
применялось оружие, где-то расстреливали людей, действительно расстреливали людей военные, и такие кадры тоже есть. Но, похоже, это какие-то отдельные части, и вот такой вот готовность применять оружие против своих же сограждан демонстрировали далеко не все силовики из Казахстана. И, похоже, именно эта история, то есть потеря контроля над своей же армией, над своими же силовиками, вынудила власти страны обратиться к вот организации ОДКБ, организация договора о коллективной безопасности. До вот совсем недавнего времени, до вот событий в Казахстане, это была абсолютно ни на что не способная, вообще никому не нужная организация, какой-то фиговый лист, которым прикрывались какие-то бесконечные траты из бюджета Российской Федерации и других организаций, которые входят в ОДКБ. А это, ну, не буду все перечислять, вот такие знаковые. Казахстан, Беларусь, Армения входят в эту организацию. Таджикистан и Кыргызстан. Ну, то есть это, по большому счету, организации, страны, которые на постсоветском пространстве тяготеют к России. Этот ОДКБ создавался как такой околороссийский или там союзной России анти-НАТО. То есть вот есть большой блок НАТО, который строится на принципах коллективной безопасности. Что такое коллективная безопасность? Нападение на одну страну НАТО расценивается всеми остальными странами НАТО как нападение на них. То есть если на кого-то, на одну страну НАТО напали, все остальные должны идти на выручку. Вот АДКБ создавался вот как анти-НАТО по этому же самому принципу. Нападение на одну страну ОДКБ расценивалось как нападение на все страны ОДКБ сразу. Вот вы видите, это вот российские интервенты грузятся в самолеты для того, чтобы отправляться в Казахстан. Кстати, в ОДКБ проходил вот такую, что называется, проверку на вшивость в ходе последней войны в Карабахе. Тогда, когда Никол Пашинян, премьер-министр Армении, вот он буквально забрасывал организацию договора о коллективной безопасности просьбами, требованиями вмешаться и вот применить ту самую статью о коллективной безопасности, отправить, значит, какие-то вооруженные подразделения, помочь армянам в войне против Азербайджана за Нагорный Карабах. Но тогда ОДКБ по формальным признакам отказался помогать Армении. Какие-то были формальные признаки? Самые простые. Нагорный Карабах никогда никем, включая саму Армению, не признавался частью армянского государства. В итоге все это было спущено на тормозах по той простой причине, что с формальной точки зрения это просто Азербайджан наводил порядок на своей территории. А почему же тогда, вот сейчас законный вопрос, ведь тогда, да, вот Азербайджан наводил порядок на своей территории, поэтому ОДКБ не должно было вмешиваться. А сейчас вдруг нет никакой внешней агрессии, а ОДКБ, повторюсь, да, создано для отражения внешней агрессии. Но тем не менее вводятся силы ОДКБ, отправляются в Казахстан российские интервенты из Армении, несколько десятков человек, и интервенты из Беларуси, несколько сотен человек. Почему они вдруг происходят? Почему вдруг они вводятся? А потому что, когда президент Казахстана Токаев обращался в ОДКБ с просьбой о отправке военной миссии, как они это сейчас называют, миротворческой миссии, хотя она ни разу не миротворческая, она скорее карательная. Так вот, когда Токаев обращался с просьбой о введении вот этой вот самой миссии, он говорил о том, что Казахстан столкнулся с внешней агрессией. Почему вдруг с внешней агрессией? Потому что с точки зрения Токаева, по его словам, вот на самом деле происходящее в стране это не восстание народное, а это инспирированный некими внешними силами военный переворот, за которым стоят 20 тысяч боевиков, якобы подготовленных где-то за границами Казахстана, переброшенных через границу в город, вернее, в несколько городов. И вот эти 20 тысяч, большая часть из этих 20 тысяч боевиков была сконцентрирована
вблизи города Алматы, прежде столица, потом столица была перенесена в Астану, потом Астану переименовали в Нур-Султан, но вот Алма-Аты осталась одним из таких городов, в котором сконцентрирована и деловая активность, и политическая активность, и большое количество самых разных элит проживало и проживает по-прежнему в Алма-Аты. И вот Такаев объяснял: ребята, у нас на самом деле не беспорядки, народ нас всех обожает, народ нас всех любит, народ нас просто вот на руках готов носить, а это вот какие-то страшные террористы, внедренные из-за рубежа к нам приехали, вот они устроили, значит, беспорядки, они так отлично вооружены, они так прекрасно подготовлены в каких-то лагерях за границами Казахстана, и вот приехали к нам для того, чтобы свергнуть легитимную власть и установить вместо нее какую-то террористическую власть. Вот прям вот чуть ли там не Аль-Каида. Он, правда, никаких названий ни Аль-Каиды, ни каких-либо других вслух не произносил, но вот все это читалось так, как будто, да, действительно, откуда-то из-за границы приехали какие-то страшные боевики, и только ОДКБ может Казахстан от этих страшных боевиков спасти. Все это было принято за чистую монету. Понятно, на самом деле, что в ОДКБ, какие бы они там сволочи не сидели в той же Москве, они прекрасно понимают, что все это сказки ну, то есть такая ширма для прикрытия их собственной военной агрессии. Но они с удовольствием в эту сказку сделали вид, что поверили, отправили туда свои силы, смогли разогнать, задушить протесты. Есть информация о примерно 170 убитых участников, собственно, восстания и силовиков, которые подавляли это восстание. Похоже, эти данные будут корректироваться в сторону увеличения. Есть также данные о 8 тысячах примерно задержанных. Любопытно вот еще что. Меньше 20 силовиков погибло. Это при том, что президент Такаев утверждал, что на Астану, на Алма-Аты, прошу прощения, напали 20 тысяч хорошо подготовленных за границей где-то боевиков. И это вот такое действительно невероятное несоответствие. То есть у тебя 20 тысяч головорезов, вооруженных, судя по тем кадрам, которые показывают официальные медиа казахские, просто вот невероятно современным вооружением, и вдруг всего и эти 20 тысяч современным оружием, прошедших суперподготовку террористическую, диверсионную, военную, какую угодно, и вдруг они способны на все, на что они способны, это сжечь несколько грузовиков и убить там 18 или 19 силовиков. Странно, да, вот такое несовпадение. Более того, опять же, а если было такое количество людей, и такое количество людей, как утверждают, значит, тот же самый Такаев, было, значит, разбито на голову казахстанской армии и пришедшей на выручку казахстанской армии вот этой вот интернациональной команде интервентов из ОДКБ, то где же трупы? Или где задержанные? И где те люди, которые проходили подготовку? Предъявите. Вы же предъявили только какого-то избитого до неузнаваемости и кыргызского музыканта, который явно под пытками оговорил себя, рассказал о том, что он приехал за $200 принимать участие в какой-то террористической акции. И когда стало понятно, что это позор, что вы взяли случайного человека, избили его, заставили его рассказывать какую-то безумную чушь, вы его отпустили, отправили домой. Ну так предъявите хоть кого-нибудь теперь, предъявите этих террористов ужасных, о которых вы говорите, предъявите одного из тех 20 тысяч, которые, по вашим словам, приехали устраивать кровавую баню в стране. Вместо этого Такаев говорит: а есть, на самом деле, их поубивали, этих, значит, террористов, огромное количество этих людей убили, но, значит, их товарищи похитили их тела из моргов в Казахстане и через границу, уйдя, утащили их тела с собой. Ну, то есть это просто вот уже из области фантастики. Но вот действительно, вот абсолютно фантастические истории рассказывают власти и Казахстана, и стран ОДКБ, которые приняли в итоге участие в подавлении народного восстания в Казахстане. Вот, кстати, теперь не очень понятно, что дальше будет с властями. Почему? Потому что есть несколько сейчас теорий о том, кто же, собственно говоря, способен извлечь максимальную выгоду
из подавления протестов. А почему есть несколько версий? Потому что вот в 2019 году, когда Токаев был поставлен фактически вот таким зиц-председателем, если так можно выразиться, его выбрали где-то из окружения, люди из окружения Назарбаева и предъявили самому Назарбаеву как такую максимально компромиссную фигуру. А действительно, пришла пора каким-то образом сменить вывеску для власти, которая сидела в Казахстане. Почему? Потому что Назарбаев с конца 80-х управляет Казахстаном. Он действительно уже, ну вот очень сильно, я использую такое слово, как надоел собственному народу. Он оброс самыми разными скандалами, связанными с его ближайшим окружением, в том числе с его ближайшими родственниками. Эти скандалы, вот посмотрите, Назарбаев, это последняя из его съемка, когда он на людях появлялся, это конец декабря. Вот он выглядел не очень хорошо, идет вот он с Лукашенко, я так понимаю, они где-то там встречались в Санкт-Петербурге, о чем-то там общались. Вот он действительно, и возраст, вот вы видите, да, вот он действительно уже в таком возрасте, когда, наверное, нужно было бы куда-то в тень уходить, кому-то передавать хотя бы номинальное руководство страны. В итоге в 2019 году было принято решение, что называется, вот обнулиться, да, предъявить новую... А это вот Токаев, президент Казахстана, идет с неприятным персонажем по фамилии Путин вместе. Там же, судя по всему, в Питере. Вернусь, да, вот к обнулению, к попытке переиграть, собственно, вот то отношение людей к власти, которое сложилось к 2019 году. Да, тогда было принято решение взять некую такую компромиссную фигуру, которая, с одной стороны, не была бы там замешана в каких-то громких скандалах, в которые влипли самые разные люди из окружения Назарбаева, а с другой стороны, ту фигуру, у которой не было бы какого-то такого, скажем так, какой-то своей серьезной большой команды, которая бы, собственно говоря, могла бы сместить вот этот вот такой условный клан Назарбаевых и заменить его собой. В итоге взяли вот этого Токаева, человека, у которого действительно... Ему никто не обязан какой-то там своей головокружительной карьерой. У него нет каких-то там родственников, которые бы ждали в ближайшем каком-то окружении, ждали бы какого-то своего собственного усиления. Его родственники живут за границей в большинстве своем, или там где-то там не сильно отсвечивают. В итоге взяли этого Токаева, и он исполнял обязанности президента, явно делая это с оглядкой на то, что же от него ждут ребята из окружения Назарбаева и сам Назарбаев. Но вот сейчас, после того, как протест, восстание народное были подавлены, значительное число людей в первую очередь, силовиков и министров, не только из силового блока, но и из социального, например, тоже блока, вот, которые были близки когда-то к Назарбаеву, вот они покинули свои места, их места занимают совсем другие люди. Плюс ко всему, сам Токаев уже прямым текстом обвиняет Назарбаева в том, что тот создал в стране фактически ситуацию, которая позволила зародиться олигархической экономике. Плюс ко всему, прямым текстом объясняет, что значительное количество людей из ближайшего окружения Назарбаева, включая его родственников, были бенефициарами такой вот олигархической экономики. Что это может означать? Тут одно из двух. Либо действительно сейчас, воспользовавшись случаем, Токаев отвязывается максимально от назарбаевских и отодвигает вообще от власти этот клан, и теперь будет выстраивать какую-то совершенно новую свою такую вот вертикаль власти, в которой ребята из окружения Назарбаева, те люди, которые когда-то были вместе с ним, вместе выстраивали тот Казахстан, который вот был построен назарбаевской группой, они теперь уйдут в прошлое, и теперь будет совсем новая какая-то команда, или, по крайней мере, сильно обновленная, или это все такая вот хитрая византийщина. Народ действительно недоволен был Назарбаевым, народ действительно был, значит, недоволен происходившим в стране, в том числе там повышением цен, в том числе разгулом коррупции и каким-то вообще вопиющим разрывом в уровне жизни между бедными людьми и правящей верхушкой. И вот, может быть, ничего в корне не меняя и на самом деле не отодвигая никаких ребят из назарбаевского клана от власти, может быть, Токаев просто сейчас
пытается на них свалить какую-то там, сделать, вернее, видимость, что он сваливает на них какую-то ответственность за происходившее в стране, и на самом деле не будет никакого перераспределения там рычагов власти внутри, будет такая вот для видимости, несколько людей снимут с постов, еще каких-то людей, скорее всего, в первую очередь из силовых органов, объявят зачинщиками этого самого переворота, назовут их там мозговыми центрами или назовут их теми, кто стоял за попыткой, как они это называют, переворота, прилюдно их как-нибудь накажут, а все на самом деле окажется вот по-прежнему. Никаких серьезных изменений не произойдет. Не произойдет никакого там перераспределения, реального перераспределения власти внутри элит, не произойдет никакой деолигархизации обещанной, а все это закончится только вот таким вот показательным чем-то, вот какой-то такой историей, типа вот мы вот продемонстрируем, как бы мы могли, значит, пусть народ нам поверит в этом, а все останется так же, как оно было. В общем, в любом случае мы наблюдаем за этим, плюс ко всему еще интересный, очень важный момент. Вот вошли эти силы интервенты из ОДКБ. И сам Токаев говорит: все, ребят, вы свою задачу выполнили, вы, как он это называет, попытку переворота предотвратили, помогли нам, все, спасибо, собирайтесь и уезжайте. И вот интересно, уйдут просто так, значит, и все эти ребята. Понятно, что там на камере можно будет продемонстрировать, как погружаются они в самолеты, россияне, армяне, белорусы, и улетают. Но какую-то часть наверняка смогут оставить. И вот интересно будет наблюдать за тем, вот россияне после того, как они пришли и на постсоветском пространстве, на ту территорию, которую они по какой-то причине продолжают считать находящейся в зоне своих интересов, они уйдут или они останутся там, придумав себе какую-нибудь новую легенду для того, чтобы остаться там? Ведь есть же какой-то страшный терроризм, как утверждает Токаев, как утверждают люди из его окружения. В общем, там действительно есть зачем наблюдать, есть действительно, в общем-то, чего ожидать внутри и самого Казахстана, и окружающих его государств. Интересно, да, это действительно интересно. И, к сожалению, это может продолжиться еще какими-то кровавыми историями, потому что 8 тысяч задержанных, скорее всего, этих задержанных, а мы уже видели, да, что могут и пытать, и могут происходить какие-то расправы, в том числе и внесудебные расправы над теми людьми, которых государство назовет зачинщиками, назовет активистами, назовет там участниками заговора, участниками сорвавшегося переворота. Поэтому я подозреваю, что за Казахстаном нам придется продолжать следить достаточно пристально. Вероятно, в одной из ближайших программ, а скорее всего даже не в одной, вернемся мы к историям в Казахстане, пока переходим тогда от казахской действительности, от казахстанской действительности к действительности афганской. В Афганистане, я напомню, в прошлом году к власти вернулось движение «Талибан». Это движение не признано никем в качестве легитимной власти в самом Афганистане. То есть они формально власть, но никто их властью не признает. И с этим связано большущее количество сложностей. Почему? Я уже как-то об этом рассказывал. Например, талибы не могут воспользоваться деньгами, а речь идет о миллиардах долларов, которые сконцентрированы предыдущим сбежавшим правительством на иностранных, в первую очередь, на американских счетах, на счетах в американских банках. Плюс ко всему, все те переговоры, которые талибы пытаются или уже ведут с представителями других правительств, они не имеют статуса официальных. Потому что, для того, чтобы проводить переговоры в статусе официальных властей, нужно, чтобы тебя признали официальной властью. В итоге все эти переговоры, что там с Пакистаном, что с Индией, что с Америкой, что с Ираном, чуть попозже про Иран расскажу, они все такие вот неофициальные. То есть, да, вот со стороны там Пакистана, Ирана или американцев, да, там у них официальные лица принимают в переговорах участие, а со стороны Афганистана, какие-то люди с совершенно непонятным статусом. В итоге это все приводит к тому, что Организация Объединенных Наций объявляет о том, что в
в Афганистане гуманитарная катастрофа. И что для преодоления гуманитарной катастрофы необходимо прямо сейчас отправить в Афганистан 4 миллиарда 400 миллионов долларов помощи. То есть не живых денег, конечно, а на эти деньги необходимо купить продуктов, медикаментов, каких-то средств индивидуальной защиты для людей, которым необходимы эти средства индивидуальной защиты. Необходимо направить эти деньги на восстановление городской, сельской инфраструктуры, на там, строительство школ, на возобновление подачи электроэнергии, тепла и так далее. То есть это действительно очень серьезная проблема. Не хватает вообще всего в Афганистане. Афганистан столкнулся с проблемой, когда не хватает просто всего. И, например, те агентства, те международные организации, которые занимаются гуманитарной помощью, объявили на минувшей неделе, что 98% населения Афганистана, 98% прямо сейчас испытывают недостаток в пище. Ну, то есть 98% жителей Афганистана не доедают. Вот, чтобы было понятно, да, насколько кошмарная катастрофа сейчас происходит в Афганистане. Вот действительно, вот 98% не доедают. То есть все афганцы, за исключением совсем небольшой вот какой-то вот прослойки, судя по всему, высокопоставленных каких-то талибов и, может быть, каких-то региональных элит, представителей региональных элит, вот все остальные афганцы ложатся спать голодными. Взрослые, дети, мужчины, женщины, поддерживающие талибов, не поддерживающие талибов, союзники талибов, противники талибов. Вот они все просто вот не доедают. Сейчас уже в самых разных странах говорят о том, что надо признать движение Талибан, давайте поможем. Если мы их признаем, оно будет проще, можно будет с ними сотрудничать, давать хотя бы какую-то гуманитарную помощь по понятным, прямым каким-то гуманитарным коридорам. Но противники говорят, вот смотрите на видео, что происходит. Противники говорят, подождите, вы кому собираетесь, с кем вы собираетесь налаживать контакты? Кого вы собираетесь признавать, значит, законным правительством? Людей, которые вот так вот хватают прохожих на улицах Кабула и других афганских городов, людей, которые вот так вот их запихивают в багажники автомобилей и куда-то отвозят, и непонятно, что потом с этими случайными прохожими происходит. Нет, давайте так, давайте пусть они хотя бы продемонстрируют готовность у себя внутри Афганистана терпеть другое мнение, отличное от своего. Давайте хотя бы они положат конец внесудебным каким-то расправам. Давайте хотя бы они смогут гарантировать самые базовые, соблюдение самых базовых прав человека, а потом можно уже будет вести разговор о том, признавать их, не признавать их, вести с ними переговоры, как с официальными властями, не вести. Но пока они позволяют себе такое, конечно, никакого разговора о том, чтобы, значит, всерьез признать их властью и, значит, начать с ними вести переговоры на равных, и быть не может. Вот, кстати, еще знаковая история. Когда я говорю о внесудебных расправах, это самый конец декабря, это женский митинг, как раз женщины выступили в Афганистане против этой самой практики внесудебных расправ. Дело в том, что когда талибы пришли к власти, они пообещали, что они не будут мстить тем людям, которые воевали против них, не будут мстить тем афганцам, которые, например, сотрудничали с иностранными оккупационными контингентами. И вот это такого рода митинг, их несколько было. Это вот митинг, который проходил в Кабуле с требованием прекратить. Ну, вот эти обещания были не сдержаны талибами. Вот в чем дело. Несколько сотен человек пропали, вот буквально пропали из своих домов или где-то там, идя на работу или посещая родственников, они просто пропали. Женщины, в первую очередь родственницы этих пропавших людей, пытались провести митинг, в ходе которого вот призывали талибов сдержать свое обещание и прекратить внесудебные расправы. Этот митинг был разогнан, и, собственно говоря, вот разгон этого митинга послужил еще одним из поводов для противников режима талибов напомнить о том, что, ребят, мы не можем с ними сотрудничать, мы не можем признавать их
легитимным правительством, потому что, вот смотрите, они продолжают практику похищений, похищают практику, судя по всему, казней тех людей, которых они объявили своими врагами. А когда им напоминают о том, что так себя вести нельзя, когда выходят женщины требовать отказаться от этой практики, талибы начинают их, значит, этих самых своих же, собственно, сограждан разгонять и угрожать им тоже, собственно говоря, расправами. Поэтому давайте так, пусть они сначала согласятся с тем, что не все в Афганистане, не все в афганском обществе с ними могут быть во всем согласны, а потом уже все остальные переговоры о том, как дальше себя вести. В общем, на самом деле, если честно, продолжает поступать гуманитарная помощь. И Индия шлет гуманитарную помощь, и американцы шлют гуманитарную помощь. Собственно, вот утвердил президент США Джо Байден, утвердил новый пакет помощи, что-то там около $300 миллионов, которая должна будет в ближайшее время поступить. Понятно, что это не живые деньги. Никто не отправляет живые деньги, потому что никто не хочет, чтобы в руках у Талибана оказались живые деньги. Никто не понимает, вернее, есть большое опасение, что эти деньги Талибан использует не для того, чтобы кормить людей, не для того, чтобы там строить школы и покупать лекарства, а для того, чтобы вооружать свои отряды. Вот вы видите, то, что вы видите сейчас на экране, это такой рекламный ролик или рекламный фильм, снятый не так давно талибами. Вот он демонстрирует какие-то спецотряды, их учения, их, значит, готовность к отражению опасности. Это пропагандистский ролик, здесь нужно понимать, что это постановочное пропагандистское видео, но вот оно есть, и на этом видео есть достаточно такое современное оборудование у талибов, и вот, собственно, деньги им поэтому и не дают, потому что они, иностранные правительства, боятся, что эти деньги будут расходоваться не на помощь гуманитарную, а вот на какую-то на съемку очередных роликов и на покупку инвентаря для этих самых роликов. В итоге американцы дают уже там, по-моему, больше $700 миллионов. С октября месяца будет передано на как раз гуманитарные нужды. Этого мало. Вот прямо сейчас, я уже говорил, ООН говорит, что нужно 4 миллиарда 400 миллионов. Вот прямо сейчас эти деньги нужны для того, чтобы спасти Афганистан от уже не просто надвигающейся, а уже вот просто обрушившейся на страну гуманитарной катастрофы. Как же вообще, что же из себя представляет эта самая гуманитарная помощь? Это отчасти это медикаменты, отчасти это, ну, например, какие-то идут генераторы и прочие вещи, необходимые там для поставок электроэнергии и так далее. Но в большей части своей, вот в большинстве своем, это гуманитарная помощь, это мука. Вот или какие-то еще продукты долгого хранения. И так или иначе, вот от этого никуда не деться. Но эту муку и эти прочие продукты, которые вот долго хранятся, их распределяют среди населения Афганистана все те же талибы. Но другой власти нет. Ее можно признавать, ее можно не признавать, можно там от нее нос воротить, можно делать вид, что мы с вами когда-нибудь потом договоримся. Но вот факт остается фактом. Талибы — это единственная власть, единственные, собственно, люди, у которых есть влияние на происходящее в стране. И вот талибы занимаются тем, что распределяют вот эту вот самую гуманитарную помощь, которая приходит в их страну из Пакистана, из Индии, из Ирана. Из Ирана, кстати, тоже часто приходит индийская помощь, и индийцы отправляют свои продукты через иранскую территорию. Так вот, как же они их распределяют? Они очень просто. Они говорят: так, ребят, идите работать на нас в госсектор, идите работать на нас на какие-то программы там строительства за счет государственного бюджета или восстановления дорог, значит, тоже вот госпрограммы, талибские госпрограммы. Будете получать за работу на нас, будете получать не деньги, а вот ту самую продуктовую помощь, которая приходит в качестве гуманитарки из других стран. И вот сейчас известно, что порядка 40 тысяч человек так или иначе работают на Талибан. Это не вот
ну, вот важно понимать, это не вот те ребята, которые вот сейчас в видео бегали с автоматами и позировали, значит, перед камерами пропагандистов. Нет, это те люди, которые заняты так или иначе в госсекторе. Не удивлюсь, если среди этих 40 тысяч человек есть учителя или есть врачи. То есть 40 тысяч человек работают на Талибан, где-то там, значит, в каких-то государственных структурах не за деньги, а вот за вот эти вот мешки с мукой. 10 килограмм муки полагается такому работнику в день. 10 килограммов муки, ну, вроде бы да, 10 килограммов это, ну, много, наверное, если есть еще что-то на столе, кроме лепешек из этой муки испеченной. А плюс ко всему еще нужно понимать, что часто тот человек, который получает эти 10 килограммов муки, он кормилец не только там для себя, жены и пары-тройки детей, а он кормилец для большущей семьи, для действительно, в которую входят и его родители, или и родители его жены, часто могут какие-то еще более дальние родственники входить. Поэтому эти 10 килограммов, это, ну, часто вот действительно абсолютнейшая ерунда. Но пользуясь тем, что другого источника заработка нет, пользуясь тем, что, ну, действительно у людей безвыходная ситуация, талибы вот принимают их к себе на работу за мешки с мукой, и люди еще в очереди стоят за такой работой, потому что вот стало известно, что в течение какого-то времени и в декабре, и в ноябре афганцы простые распродавали все те предметы там роскоши или относительно роскоши, которые у них были, для того, чтобы накормить семьи. И в какие-нибудь там ломбарды или в ювелирные магазины очереди стояли не для того, чтобы что-то там купить, а для того, чтобы заложить или для того, чтобы продать. То у людей, что осталось, для того, чтобы просто накормить детей, для того, чтобы просто самим не каждый день ложиться голодными. Так, обещал рассказать об Иране еще в этой ситуации. Иран вот несколько дней назад провел переговоры, они такие полуофициальные, потому что со стороны Тегерана, со стороны официальных иранских властей была нормальная делегация, в которой входили чиновники из Министерства иностранных дел, а вот со стороны талибов входили, вот как раз со стороны, вернее, Афганистана, входили никем не признанные талибы в делегацию, и шли переговоры. Делегация талибов приезжала в Иран, шли переговоры. В ходе этих переговоров обсуждалось, ну вот, например, как раз поставки гуманитарной помощи. Ну и плюс ко всему обсуждались, я уже как-то об этом рассказывал, инциденты на границе. Там талибы не до конца еще поняли, где заканчивается афганская территория, начинается иранская. И вот нужно было каким-то образом урегулировать этот момент, собственно, момент противостояния на границе. Нужно было решить, где и как, собственно говоря, будут стоять блокпосты иранские и где и как будут стоять блокпосты талибские. И вроде бы как эти моменты в большинстве своем удалось порешать, но самый главный момент, самое вот основное, так решить и не удалось. Так и не смогли договориться стороны ну, там, не то чтобы о взаимном признании. Ирану, собственно, это взаимное признание не очень нужно, но талибам очень бы хотелось, чтобы иранцы признали их в качестве официальной власти в Афганистане, но Иран отказался. Иранцы сказали, что нет, ребят, еще не время, и было сделано заявление МИДом Исламской Республики Иран, которое звучало примерно так, что в ближайшем, там, в обозримом будущем признание Талибана в качестве официальных властей в Афганистане сделано не будет. И пока Тегеран воздержится от каких-то шагов, направленных на признание новых властей и признание фактически новой реальности, с которой столкнулся весь мир. В самом Иране, тем временем, вот то, что вы видите на экране, это торжественные похороны военнослужащих, погибших еще в 80-е годы на ирано-иракской войне. Эти тела этих людей были эксгумированы с одного из полей битв
которые вот тогда, которых тогда было очень много, этих полей битвы, война была очень жестокая, ирано-иракская. И до сих пор, несмотря на то, что она прошла уже много-много лет назад, до сих пор не все похоронены, до сих пор не все люди найдены и преданы земле. И вот время от времени происходят такие массовые мероприятия, если так можно выразиться, эксгумируют тела, находят их с помощью ДНК-анализа, определяют их имена, если это возможно, и потом хоронят на кладбищах уже как положено с надгробными камнями, с упоминанием имен, ну или хотя бы с упоминанием о том, что это неизвестный солдат, погибший на фронте в таком-то и в таком-то месте. Вот сейчас 250 таких гробов было передано, было отправлено на кладбище в разных районах Ирана. И вот вы видите, там еще на этих гробах очень часто висят еще портреты не тех людей, которые находятся в этих гробах, не тех людей, которые вот действительно сейчас будут перезахоронены. А вот этого человека, которого сейчас тоже видите на портретах, его зовут Касем Сулеймани, он был убит 2 года уже назад, в начале января 2020 года в Багдаде, в иракском Багдаде, с американской ракетой, пущенной, судя по всему, с дрона, с беспилотного летательного аппарата. Вот этот человек, которого вы видите на экране, это президент Ирана Ибрахим Раиси, и он выступил с речью как раз. Это то, что вы видите сейчас, это фактически траурный митинг, посвященный, это один траурный митинг, вот этот вот посвященный перезахоронению 250 жертв войны ирано-иракской. Он перетек в другой траурный митинг, посвященный как раз годовщине убийства Сулеймани. И Ибрахим Раиси, президент Ирана, выступил с достаточно такой, скажем так, злой речью в адрес американцев, в адрес которых он, собственно говоря, обвиняет в убийстве Сулеймани. Ну, на самом деле, американцы не отрицали. Тогдашний президент Трамп, так он вообще хвастался тем, что вот смотрите, что мы сделали, какие мы молодцы, какого мы, значит, террориста с точки зрения Трампа уничтожили. Кстати, недавно стало известно, что Иран подал в Интерпол заявку на розыск бывшего президента Дональда Трампа. В этой же заявке также должны были быть объявлены в розыск Майкл Помпео. При Трампе он был главой Госдепартамента, еще несколько высокопоставленных деятелей как раз администрации Дональда Трампа. Ну, пока Интерпол никак не отреагировал, вряд ли действительно Интерпол сможет объявить всех этих людей в розыск, но заодно иранские власти еще и в ООН обратились с просьбой как раз осудить действия Соединенных Штатов, которые убили Касема Сулеймани с помощью дрона, с помощью пущенной с дрона ракеты. И на самом деле для Ирана это была очень большая потеря. Почему? Потому что Сулеймани был одним из центральных фигур, был одной из центральных фигур в корпусе стражей Исламской революции. Корпус стражей Исламской революции – это такая специальная организация, которая должна не просто защищать завоевания Исламской революции в самом Иране, но она должна эту самую Исламскую революцию была и должна до сих пор нести за пределы Ирана и распространять ее как можно в большее число государств. Вот чем занимался, собственно говоря, Сулеймани, убитый 2 года назад. Он занимался тем, что вот он эти идеи, значит, исламской революции иранской пытался воплотить в жизнь в Сирии, в Ираке, в котором он был, собственно говоря, и убит, в Ливане, в других государствах региона. То есть он был одним из продолжателей этой традиции, которая уже 5-й десяток лет, 4 десятка лет уже есть, и этой традиции перманентной исламской революции, которая начата была когда-то давным-давно уже, по большому счету, по меркам нынешнего времени, действительно давным-давно была начата в Иране, и которая должна была, по идее, распространиться далеко за пределы Ирана. Давайте посмотрим сюжет об этой самой исламской революции в Иране, и потом пойдем дальше.
Иранская революция 1979 года стала кульминацией десятилетиями зревших в стране протестных настроений. Сам протест был вызван действиями шаха Мохаммеда Реза Пахлави, который проводил в стране крайне непопулярные реформы. Пришедший к власти в разгар Второй мировой войны при помощи Великобритании и США, шах мечтал преобразовать Иран, превратив его в современное государство. Однако проводимые им реформы зачастую противоречили исламским законам, что вызывало у многих иранцев отторжение. Кроме того, наибольшую выгоду от реформ и иностранных инвестиций получали близкие к трону дельцы, тогда как значительная часть простого населения жила в нищете. Легальной политической конкуренции в стране не было, поэтому оппонентами шаха были не политики, а в первую очередь шиитские проповедники. Выступали не в парламенте, а на базарах, в школах и мечетях. Наибольшую популярность среди небогатых иранцев обрел Рухаллах Хомейни, заслуживший благодаря знанию богословских тонкостей титул аятолла, которым в шиитской среде награждают только людей, достойных подражания. Хомейни объявил шаха врагом ислама и иранского народа. В своих проповедях, зачастую распространяемых на аудиокассетах, аятолла рассказывал, что монарх всего лишь марионетка в руках Вашингтона и Лондона, что Мохаммед Реза абсолютно не интересуется проблемами своих подданных и вообще был посажен на трон с одной единственной целью – обеспечить западным компаниям беспрепятственный доступ к иранской нефти. Власти выслали неудобного проповедника из страны еще в начале 1960-х годов. Он долгое время жил в Турции и Ираке. По легенде, иракский диктатор Саддам Хусейн рассказывал близким, что жалеет в своей жизни только об одном – о том, что разрешил Хомейни спокойно покинуть Ирак в 1978 году, да еще и помог предотвратить готовящееся на того покушение. Если Саддам Хусейн и говорил такие слова, то делал он это куда позже, скорее всего в 90-е годы, когда иракские шииты были объявлены предателями родины, идущими на поводу у Ирана. Тогда же, когда Саддам давал беженцу добро на вылет, тот пребывал в статусе политического беженца с весьма сомнительными перспективами. Однако в Париже, куда перебрался аятолла из Ирака, он пробыл совсем недолго и уже вскоре улетел на родину. Причем дорогу к его возвращению открыла опубликованная в январе 1978 года в одной из провластных иранских газет статья о Хомейни. Авторы статьи высмеивали проповедника, перевирали его биографию и доходили до прямых оскорблений. Возмущенные написанным студенты-богословы вышли на массовые акции протеста, которые вскоре охватили разные города страны. Власти ответили отправкой полиции и военных, в столкновениях с которыми начали гибнуть протестующие. Но чем жестче действовали власти, тем больше иранцев подключалось к протесту. В течение всего года все новые города и провинции подключались к протесту. Производства встали, рабочие покинули заводы и фабрики в знак солидарности с протестующими. Экономическая ситуация в неуправляемой стране становилась все хуже с каждым днем. Окончательно власти поняли, что ничего не могут сделать с протестом после того, как в декабре 1978 года около 2 миллионов человек вышли на акцию протеста в столичном Тегеране, продемонстрировав, что смены власти желает подавляющее число жителей государства. Через несколько недель после этого шах бежал из страны в Египет. Вскоре в Тегеран прилетел аятолла Хомейни, которого встречали толпы людей, кричащих «Шах улетел, имам прилетел». Называя аятоллу имамом, встречающие особо выделяли его среди смертных, ведь шииты верят, что всего на земле пребывало 12 имамов, истинных глав их общины, причем последний из них столетия назад ушел в мистическое состояние сокрытия и должен явить себя накануне всемирного торжества шиитского ислама. По возвращению на родину аятолла Хомейни устранил монархию, утвердил на референдуме новую конституцию, практически всю полноту власти, концентрирующую в руках духовного лидера, избираемого узким кругом наиболее уважаемых богословов, и дал стране новое название – Исламская республика Иран. Враги революции были объявлены врагами веры, и для борьбы с ними было создано специальное воинское соединение – Корпус стражей Исламской революции. Высшим командующим корпусом является правящий аятолла. Отбирают в соединение только лучших бойцов армии, флота и военно-воздушных сил страны. Огромное внимание уделяется их идеологической подготовке. Эти люди мотивированы не только большими, чем у большинства иранцев, зарплатами, но и уверенностью в том, что совершают богоугодное дело.
Корпус стражей исламской революции – главная силовая структура в стране. Кроме того, активен еще и в бизнесе. Высшие офицеры корпуса входят в состав советов директоров строительных, нефтяных и финансовых компаний, фактически полностью регулируя их деятельность и распоряжаясь их доходами. Корпусу стражей подчинено и народное ополчение «Басидж». В него входят миллионы добровольцев со всей страны, вызвавшихся бороться с врагами революции. В большинстве случаев эта борьба принимает форму охоты на женщин в несоответствующих строгим предписаниям нарядах и преследованием парочек, демонстрирующих нежные чувства друг к другу в общественных местах. Вот как раз вот из этих ребят и был убитый американским ракетным ударом Сулеймани. Что ж, на этом программа сегодняшняя подходит к концу. Это был Прайм Мацарский в эфире телеканала АТР. Увидимся через несколько дней. Всего хорошего и счастливо. Мен қаялар көксінде, қара қышта, язда, қарлар түбінде, бұрчақ яққанда, яшын яшынлағанда, уылдап боранлар сызғырғанда, оскен қая япрағы кебе, даянырым. Ұйқысыз, пиясыз осерім. Керек olsa ateşlerde yanar. Başımны egimem kimsege. Aksızlıktan küserim. Barsın kimerde. Assalamu alaikum, xayrlı günler sayğılar telekanalının teleseyircileri. Bugün informasyon programmasını seyretesiniz. Studiyada sizler için men Gülsüm Halilova çalışam ve növbetdeki 6 saat bu studiyada sizlerle beraberlikte olacağım ve yayınımızga kelgen, hoşulgan, bağlangan, teşrif buyurgan musafirlerinin biz kun devamında yüz bergen sonki hadiselerini ve elbette ki Kırım Tatar halkımızın şu anki vaziyeti, akıbeti hakkında laf edeceğimiz. Aynı zamanda Kırım Tatarlarga kardeş ülkelerde yüz bergen hadiselerini de müzakere etmeye devam etimiz. Men hatırlatam ki artık 1,5 haftadır biz Kazakistan'da yüz bergen hadiselerini laf etemiz ve böyle barışık protestoları ile başlangan hadiseler Rus ordusunun Kazakistan'a kirsetilgeni ile yekunlendi. Yekunlendi de dep aytmaga mümkün olmaz çünkü hadisler hali da devam etti. Bugün bazı böyle bir çıkışlar yapıldı ve hadislerinin hangi bir şekilde nasıl konfiguratsiyalarga çevrileceği, hangi bir teoriyalar ile yüz bergen hadisler kaplanacağı da muamma, yani da birçok da haberlerini karşılaşacağımız bu günleri. O sebepten saygılar arkadaşlar, biz şüphesiz ki bu hadiselerini takip etemiz. Aynı zamanda malum olğanı ki bu Ukrayna sınırlarında sonki vaxtları Rusya şiddetli bir şekilde özünün askerlerini toplamağa devam etti. Sadece işgal etilgen bölgelerde de geldi. Ukrayna'nın etrafındaki sınırlarda, şarkı bölgelerde ve Rusya yanındaki şimali bölgelerde bağışlanız askerlerini toplamağa devam etti. Çeşit türlü informasyon vasıtalarının özünün böyle algan malumat, çeşit türlü istihbarat
менбаларынан келген информацияларға көре Русия шымды невбеттеке Украинаға уджум вариантларыны көзден кечереве. Бұл вариантлар юзбере білежеге ихтималы этрafında шымды Брюссельде ве Женевада чешет түрлі музакерелер откереле. Оларның esas mevzuсы бұл Украина ве Украина сыңырлары этрafında юзберген кергенліктір. Малюм олғаны кебі декабрь айының ортасында Русия Федерациясы НАТО ве Америка Бірлешкен Девлетлеріне хавсызлық гарантиялары еле бағлы бойлы бір озының талапларыны сеслендірді ве ачықлады ве НАТО Америка Бірлешкен Девлетлері бұл талаплар этрafında лав етмек ве музакерелер алып бармаға қабыл еттілер ве анын шымды Женевада бұл кібі музакерелер алып барыла. Туневын Русияның тышышлері назирының бірінші муавин Рибков ве Америка Бірлешкен Девлетлерінің темсилжісі арасында 8 саатлік бойлы бір музакерелер откерілді ве музакерелер нетижесінде бойлы бір компромиске келіп оламады тарафлар деп айтмаға мүмкін. Шымдылік сонки хаберлер бұндан ибарет. Русияның сеслендірген талапларына Америка Бірлешкен Девлетлерінден итираз келді. Яғни бірчік суалер бойынша рет жауапларына ешітті. Русия майыралда Украина топрақларында Америка Бірлешкен Девлетлерінің ракет системаларының ерлештірілмемесі ile бағлы музакерелер девам етмекте. Ве ярын артық Русия Федерациясы ве НАТО арасында да Женевада бойлы бір көрішувлер откерілмесі ве музакерелер алып барылмасы бекленілмекте ве біз бұл месле этрafında yayınımızға қошылған мұсафирлер Украина içinden гибір нетижелер олажағы ихтималларыны лaf етеміз. Чүнке Русия Федерациясы мәлім олғаны кебі артық бірқач айдан берлі бүтін дүнияны Украинаның аңлына Блинкеннің айтқаны кебі бойлы бір силях даяды ве бүтін дүнияны айтқанымыз цивилизацион ве бойлы коллектив ғарпны шантаж япа қорқытмаға тырыша Украинада женг башлатажағы ile бағлы ве елбетеке ғарби дүния, цивилизацион дүния бұны тоқтатмақ үшін әрекетлер алып барғаныны қайдете ве затем бұл кібі мұрзакерелеріні біз көреміз. Ве елбетеке бұларының этрafında бұл сантрач ойыны геосиясетте девам етер екенде Қырым татарларының ролі недір ве Қырым бұл меселер этрafında қайда деген суаллерде бізлеріні мерақландыра. Зира Қырым татар халқы оларақ біріншіден бізлеріні мерақландырған суал бұл Қырым бе Қырым татарларының, Қырым ватанымызның, ешіл аданын ақыбетідір сайғылар қадашлар. Бұл ве дегер меселеріні, юқарда айтып кешкен меселеріні біз яйынымызға қошылжақ мұсафирлерінен лaf етежекміз. Амма біздің мұсафирімізді тақдим етмезден евел мен қатырлатмаға істер едім ки біз жанлы яйында çalışамыз. Экранларыңызға режиссерларымыз әрдайым телефон номераларын тақдим етелер. 067-63-46-130 Вайбер вастасы или АТР телеканалының яйынына бағлана білесіңіз. Еда скайп адресімізді қоланыңыз. atr.tv бұйырыңыз біздер телефон açınız, sizin sesiniz bizler için hakikatinde çok mühim, hususa bugünkü şaraitlerde MDATR telekanalına destekini de gerçekleştirebilirsiniz. Bunu hem manevi hem maddi yapabilirsiniz. Manevi cihetten bizim YouTube sayfamızga abone olunuz. Bu bir taraftan demek birçok diğer insanların da bizim haberlerimizni yapkan programmalarımızını görmege imkan bağışlayacaktır. Diğer taraftan ise uydudan söndürülgenimiz себебінден шымды бізні сейретмек имканлары sadece интернет платформаларында işgal етілген Қырым үшін мүмкіндір. О себептен бізні YouTube'дан сейрете білесіңіз, яда Smart TV-ні өзіңіздің evlerinde ерлештіріп, бұл васталарнен Böyle bir zemanivi dünyada peydalgan vastalarnen de kullana bilesiniz. O sebepten sayılar arkadaşlar YouTube sayfamızga abone olmağa ve like koymağa unutmanız. Maddi cihetten ise bizlerini Patreon'ımızga abone olarak yardım edebilirsiniz. Patreon'ımızın linkini de ekranlarınızga rejissörlarımız taqdim etdi. Aynen bu link boyunca kirseniz anda çeşit türlü destek seviyesiyle karşılaşacaksınız ve Балабан АТР қорантасының анги бір азасы олмақ істегенізні сейче білесіңіз. Бойлеже бұл бізге аяқларымыз üzerinde тұрмаға ве информацион жебеде алып барған көрешімізде ярдым бізге бережектір. Янымызда олғанлар, бізлеріні дестек еткенлер ве сейір еткенлер, бізлерге шаңғанларға бөктен-бөкте шекерлерін білдіреміз. Çok sağ olunuz. Мен се яйынымызға Милли Мejlis рейсіміздің муавины Илмияға Умеровны бағламаға істейім. Біздің шымды ешті Илмияға. Селам алейкум, хайырлы ақшамлар.
Алейкум селям, сау болың. Илмияға, бүгін сізнен бойлы бір ақиқи субет ачықлап алып бармаға істейм бе, бойлы бір фельсефи суалден башлайым дедім. 8 ел. Мына 2022 сенесіне кірдік, артық Қырым ишғалінден берлі 8 ел толды. Сіздің фікіріңіз же, біз бұл 8 ел ичерісінде Қырым қайтарылуы йонелішіндекі япқан әрекетлерімізнен не қадар яқынлаштық асылында ватанымызны ишғалжылерден құртармаға, яда әрсене біз да ұзақлашамыз? Gerçek айтсам, мен де сен шында айтқан кебі түсінем. Бірінші еллары, яда бірінші, екінші елінде сұраған олсалар не вақыт бітенжек деп, 1,5-2 ел девам етер деп жауап бередік. Şimdi 8 ел олайата не жауап берeceğimizin білмейміз. Gerçekten de yakınlaşmay. Ya da yakınlaşmağandayın көріне. Ama yaxşı tarafı bütün dünya özünün pozisiyasını değiştirmeyi. Eşitilse de Kırım probleması eşitilmese de matbuatlar vasıtalarında birinci sayfelerde olmasa bile her yıl Birleşken Milletler Teşkilatı her yıl destekliyor. Sesleri de yetişiyor. Ondan da başka büyük devletler ve onların liderleri her vakit aytalar destek sözleri ve Avrupa strukturalarında da aynı rezolüsyalar kabul ederler. Ondan da başka yakın münasebetlerimiz hem Kırım Tatarları hem Ukrayna'nın Türkiye devletinin bağlarımız yaxşı. O da kimerde Rusya'nın dostlaşkandan görünse de hiçbir vakit değiştirmedi o fikrini. Ukrayna sınırlarını tiklemek gerek ve Kırım Ukrayna deyip kaydediyor. Ama Türkiye'nin prezidenti. Ilmiyaga, elbette ki bu yukarıda sahip geçkenleriniz bu çok mühim ve bu gibi hareketlerinin, bu gibi kararlarının kabul edilmesi yönelişinde bizim Milli Meclisimizin sizlerinin yapkan hissesini pay biçmek mümkün değil. Bu çok kıymetlidir. Ve fakat eğer böyle tarihi hadiselerge bakacak olsak, misal olarak Türk Cumhuriyeti Şimali Kıbrıs devleti ilan etilgeninden onlarca yıl geçti. Ve bu yukarıda aytıp geçtiğimiz sivilizasyon dünya hala da bu ülkenin işte kabul etmey, hala da çeşit türlü demek bunun ile bağlı narazılıklarını bildirirler, işgalini kabul etmegenleri ile bağlı çıkışlarda bulunarlar, işte bu yapılganlarını tenkit etiler ve ilahiri. Filistin'de kan töküle İsrail ve Filistin arasındaki bu permanent cenk 10 yıllarca devam ete ve halkara çeşit türlü teşkilatlarda bunun ile bağlı özünün narazılığını ve bunun ile bağlı özünün rahatsızlıklarını bildirmeye devam eteler. Yani bu gibi misallerini men çok getirip olur edim elbette ki şimdi ve fakat vaktimiz çok yetmez. Diyeceğim yani çeşit türlü halkara teşkilatlar 10 yıllarca bu yukarıda aytıp geçkenimiz narazılıklarını bildirebilirler. Bunun yönelişinde çeşit türlü vesikalarını, rezolüsyalarını kabul edebilirler. Ve fakat bizim o kadar 10 yıllarca vaktimiz var mı? Belki de tarih için 50 yıl, 100 yıl çok fazla bir müddet olmasa da Kırım Tatar halkının saklanılması yönelişinde 100 yıl yok etmez mi bizni? Dünyada cenkler hiçbir vakit toktamadı. Her vakit bir yerde ola. Bizim meselege oşağan meseleler dünyada var ve her vakit var edi. Dünyada her vakit yüzlerle tiller yok olup gitti. Milletler asimilasyon olup gitti ya da cenk neticesinde öldürülüp yeryüzünden siliniyor.
мен hiç istemez edim bizim halkımız buların hesabına kirgenini. UNESCO aldı özünü cedvelini yeryüzünden silinecek ya da joyulacak tiller arasına bizim tilimiz. Vaziyetimiz pek ağır. Ama umutla yaşayımız, hareketlerimizi toktatmayımız ve bekleyimiz dünyadan da destek, Rusya'nın da yanlışlarını ve sorunlarını yeryüzünden silingenini bekleyimiz. Ama bu... Şimdiki zamanda problemanın anahtarı bizde değil, Putin'de. Hem siyasi mahpusların boşaltı meselesi, hem Kırım'ın kaytarmak meselesi, Rusların kelip Kırım'ın toldurganını da toktatmak, yazıklar olsun onun elinde. Ama daha bir kere aytam umutla yaşayımız. Bir gün ille bu devlet yeryüzünden silinecek. 10-15 tane yanı devlet onun yerinde olur. Ve o vakitte Ukrayna özünün şansını kullanmak borçlu. Onu kullanmak için de her gün hazırlanmak borçlu. Yeterli derecede yapılmıyor hazırlıklar. Ne ordusu, askerleri hazır, ne de istekleri var. Basıp kirmege gerek olsa cenkle boşaltmağa öyle seviyede hareket yapmasa Ukrayna öyle kolay kayıtmak da olmaz. Mında sual açıklaf edeceğimiz de açıklaf edemiz. Men de aytam da mında sual aslında Rusya'nın dağılmayacağı değil. Zira her bir imparatorluk öz vaktinde dağıla. Bu böyle bir tendensiya olup geçti. Kadimi zaman bu kadimi zamanlardan birlik kelgen bir tendensiya. Roma imparatorluğu bilmeyim Bizans ve çeşitli misallerini getirmege mümkün. Yani imparatorluk dağılacak mında sadece sual Rusya dağılganı vakit biz hangi alda olacakmız? Rusya'nın dağılganı vakit biz özümüzün devletçiligimizni kurmağa hazır olacakmız mı? Asıl da Rusya dağılganı vakit Kırım Tatarları degen bir millet özünün özgünlüğünü saklayacak mı o vakit? Tilimiz olacak mı? Medeniyetimiz olacak mı? Artık 8 yıl geçti. Kırım'da 2014 senesi doğan ballar 8 yaşında. 10 yaşında olan ballar 18 yaşında. 10 yıldan sonra onlar artık asıl da bilecekler mi Mustafa Cemilov kim, Rifat Çubarov kim, İlmi Umerov kim? Bu insanlar Kırım kaytarılығы yönelişinde nasıl davalar yaptı? Milli avdet yolunda nasıl mücadele ettiler? Bularını bilecekler mi? Bularını nasıl koruyorsunuz? Bu aslında vaktimiz kete ilmiye nasıl bu vaziyetten şimdi yanında hareket yapmağa gerek? Hareketimizi toktatmayız. Sen şimdi bergen suallerden yatamız, bergen suallerden turamız. Sen şimdi aytıp geçken suallerden yaşayımız. Başka yaşayışımız yok. Ama neticesi gerçekten de kolay değil. Ay ben şimdi aytayım da ele olacak deyip, ele de olsaydı, ben hepsini aytar edim, böyle olacak ve böyle olacak deyip. Gerçek ayttım da ben de onu neticesinde şimdi ne vakti olacağını görmeyeyim. Yakın vakti olacağını görmeyeyim. Bekim apansızdan bir şey olur. O Sovet hükümeti, Sovet devleti dağılgandayın bir şey. O vakit ben ne anlatmağa istedim? Ukrayna hazır olmasa o vakitte de kayıp eder Kırım'ın. Ve Ukrayna'nın eline geçmesi bizim problemimiz Kırım içinde kalır. Şimdi ikinci milyon başlandı diler. Ruslar kirgen soyları. 1 milyon Rus koşuldu. Biz onların arasında 17 olgan olsak şimdi %13, 14 ya 12 olacağımız.
isteklerimiz çok. Ama elimizden gelgen şey yeterli derecede değil. Mına elimizden kelgenleri hakkında laf edecek olsak, devam ettirecek olsak bunu, elbette ki Ukrayna özünün topraklarını azat etmesi yönelişinde hazır olması zarur. Eğer ki mına çok sılar ayta Rusya içerisinde böyle bir siyasi iç değişmeler yüz verse ve fakat bizim stratejiyamız nedeni bari Kırım Tatarlarının yaxşı. Diyelim ki Ukrayna özünün topraklarını azat etmeye hazır. Ukrayna mı bizge Kırım Tatar muhtariyetini kuracak? Ukrayna mı biz için bunu yaratacak? Belki de biz de o tarafımızdan artık hazırlıklarını alıp barmak gerekmiz. Aslında kadro meselesi boyunca bile. Biz şimdi olan vaziyette kadro meselesi kıyın mesele. Birkaç tane bizim semedeşlerimiz birkaç tane devlet işinde çalışıyor ama o kadro işi değil. Kadro iş biz alıp barmayız. Çünkü ondan da evvel siyasi birkaç tane suallerini çözmek borçluyuz. Şimdi Korenoy halk hakkında kanun kabul edildi. Şimdi Kırım Tatar halkının statusu hakkında kanun kabul etmek borçlu. Ukrayna'da kanun desteğiyle durmak gerek masanın üstünde ve beklemek ne vakit Kırım kaytacak. Kaytkan günü ya da kaytkan saatke bekin vakit gider. Kırım'ın basıp alıp Kırım Tatar avtonomiyası ilan edilmesi problemalarımız hepsi nasıl 14 senesine duraydı, geride kalacak. Ben belirlesem herkes anlay 14 senesine olan status Ukrayna'ya da fayda getirmeyecek. Yine Rusların avtonomiyası olacak Ukrayna'da, Kırım'da. Ama elbette ki bu kanunlarının kabul edilmesi mühim dep aytamız da ki tamir halklar ile bağlı kanun Allah'a şükürler kabul edildi. Nasıl olsa da ki anda bazı bir maddeler etrafında şüpheler de mevcut ve fakat kabul edilmesi artık güzel. Ama bu kanunlar ne yazık ki şimdi çalışmıyorlar. Kırım kaytarılganından sonra çalışması başlayacak. Bugün kabul edilmesi zarur olan en mühim kanun ve Kırım'ın kaytarılması yönelişinde kabul edilecek ve bir neticelerini getirecek kanun bu anayasaga değişmelerinin kırsetilmesi. Yani mında biraz böyle toxtadık dep görünüyor. Nasıl sizge görünüyor aslında Zelenskiy'nin hükümeti şimdi bu gibi kararını kabul etmeye imkanı var mı, ihtimali var mı ya da kendi de 2 yıldan sonra yani Cumhurbaşkanı gelecek ve biz ona kendi mecbur kalacakmız aytmağa ne için Kırım Tatarlar var ve ne için bu muhtariyet tüzülmesi mühim. 2 yıl evvel senden çıkan yayınlarda birkaç kere aytkan edim. Cumhurbaşkanı ya da prezidentin saylay halk son biz ona 2 yıl anlatamız. Bizim isteklerimizin, bizim vaziyetimizin ve bizim problemanın çözecek yollarını. 2 yıldan son anlap başlay ama endi seslerini joya. Bu da öyle bir vaziyete kaldı ama sağ olsun hiç olmaganda bir tane kanununu kabul etti. Daha 2 tane kabul etmek gerek ve kol tübünde ya da masa üstünde tutmak gerek o kanunların. Ama bu meseleni açık değiştirirsek bakan koşemizin Google. Açık değiştirsek şimdiki hükümet ve şimdiki prezident, şimdiki yukarı rada hakkında bir söz aytmak gerek olsa, mülkün aytmağa en işini anlamagan adamların koluna kaldı Ukrayna. Artist oldu prezident. Endi prezident olgan son artist rolünü oynay.
эле бір вазиетте Украинаны өзі хафлы вазиетте. Унен берабер біз эбет дайык хат хафлы вазиетте булунамыз. Чүнки оле көрінеке бүгін Қырым татарларының Украинаны ақытасындаки вазиеті ве бұл Қырымдаки Қырым татарларының вазиетінде yönelik бір шей, böyle Украинаның муафақиетлеріне вея муафақиетсізлеклеріне bağlı olup kaldı. Yani Ukrayn politikумы, Ukrayn siyasetinin biraz böyle esiri olarak olup kaldık dep aytmaga mümkün. Muvaffakiyetler olsa bizim işimizge yaray, çok şükürler olsun. İşte Kırım yönelişinde hareketler yapıla. Yok muvaffakiyetsizlikler olsa bu bizge zarar ketire birinciden Kırım Tatar halkı olarak ve bizim davamızda. Yazıklar olsun, biz bu seçimde aytıp geçken vaziyetke bağlımız. Biz ondan ayrılıp olamayız. Başka stratejimiz olamaz mı? Yani ya da böyle bir paralel Kırım Tatarlarının stratejisi olmaz mı? Çünkü milli hareketini... Ben görmeyeyim. Mına milli hareketini keliniz hatırlayaq Hilmiyaga. O vaxtları aslında başka ülkede, başka bir devlette, öz vatanında değil sizler doğup yaşamak mecburiyetinde kaldınız sürgünlükten sonra. Yani aslında Kırım'da değil ediniz. Aslında Kırım Tatarlar Kırım'da yok edi. Ve bu devlet tarafından Kırım Tatarlarının Kırım'a kayıtmaması için çeşit türlü usullar, çeşit türlü manyalar, imtihanlar geçirdi. Ve fakat halk o'zining tilini, medeniyetini, sanatını, siyasetini ve çeşit yönelişlerini saklamak için birçok hareketler yaptı. Birçok bilmeyeyim anda tedbirler o'tkarildi, mitingler. Yani siz bu hareketler hepsi Sovet Birliği dağılacaktan evvel, 1-2 yıl evvel başlandı. Sovet hükümetinin sonu kelayotgani belli edi. Ve biz hükümet tarafından destek görmesek bile şansımızı joymadık. Kelip kirdik Kırım'a, kaytıp başladık. Samazakvatlarla 40 bin horanta koçurmege imkanlar yarattık ve halkımızın çoğusu koçup geldi Kırım'a. Çaresi olğanı kadar meselelerin çözmege Ukrayna yardım etti evet. Yardım etmedi desek doğru olmaz. Siyasi problemalarını çözmedi, bir tanesini de çözmedi. Ama sosyal problemalarını, infrastrukturanı kurmakını öz boynuna aldı. Ama siyasi kararlar etrafında da Kırım Tatarlar hareket yaptı ve post factum devlet zaten Kırım Tatarlarının aslında artık kozogunu almaya başladı. Kurultay tizilgen, milli meclis tizilgen sonra ki onun yapılmasına da karşı çıktılar ama yapıldı da ve sonra devlet artık Kırım Tatarlarını kozogunda tutmaya başladı degen böyle bir hareketler var edi, mevcut edi. Belki de şimdi işte yıllar geçken son Kırım Tatarlı adı joyulmaması için, tilimizin, medeniyetimizin saklanılması için biraz stratejini daha da faalleştirmek, çeşit türlü programlarını meydana getirmek, bilmeyeyim, tahsili programlar, sanat, medeni programlar, yani ne için biz tek kanunlarının kabul edilmesi etrafında böyle bir konsantrasiya dikkatimizni etemiz. Belki de bu çeşit türlü saklanılıp yönelişinde programlarını, mali desteklerini kıdırmak zarur. Bu programmalar Kiev'te işlep çıkarılsa Kırım'da şimdi çalışmayacak. Yazıklar olsun ama vaziyet öyle. Kırım fakt olarak Rusya'nın elinde, Rusya'nın hükümeti çalışanında ve Rusya'nın siyaseti alıp varlar Kırım'da. Nasıl programma yazsan da sermiye akça ayırsan da anda o çalışmayacak. Onun için o vakit saatini bekleyip oturacak o programmalar. Biz şimdi aytkan siyasi programmalardan başka bilesin alfabet Latin alfabesine geçirildi. Образование hakkında birkaç tane karar aldı hükümet. İşler alıp barla. Ne vakit
Kırım Ukrayna'ya kaytsa, siyasi kanunlarımız bugüne hazır olsa, Kırım Tatar Cumhuriyeti dep ilan edilse, son o kanunlar çalışıp başlayacak. İlan edilmese, Ukrayna galibi kazanmasa, Ukrayna yutkuzsa, biz de onunla beraber yutkuzacağız. Yani zaten mına şimdi laf etkenimiz bunun ogunu aldırmak için yapıla ki men yukarıda aytıp geçkeniniz bu işte tesiri olmaz bu programmalarının Kırımga şimdi degen tezanızın. Nasıl etip Ukrayna'dan Rusya'nın elinde olan bir образованияға tekstil edeceğimiz. Mına misal getireyim. Misal olarak çeşit türlü şimdi artık zemanevi vakitte yaşayımız. Amdigi Raybay'ın bir şiiri var. Biz zamanga uymasak zaman bizge uymaz deyip. Zemanevi zamanda yaşayımız. İnternet platformaları çeşit türlü imkanlar mevcut. Kırım Tatarlarga o'zining tarixini, Kırım Tatar tilini aşlamak için misal mümkün edi çeşit türlü tariximiz ile bağlı filmler çıkarmağa, çeşit türlü vesikalı programmalar yapmağa, bilmeyim, Noman Çelebijiha çünkü böyle bir художественный edebi filmlerden gayrı sadece kaytarma mevcut. Ya başka böyle bir Noman Çelebijihan, Hacı Giray, yani böyle vatanperverlik duygularını göstergen çeşit türlü filmler çıkarıp halkımızga bularını göstermege, milli duygunu böyle bir ruhlandırmağa imkanlar yaratması bile ihtimali yok mu? Bunun için şimdi tamamıyla Kırım'ın kayıtması gerekmiyor ki. Bunu televizörlerde, internette ve ilahride göstermek mümkün. Bu milli ruhunu kötergen bir şeydir. Zira Kırım'da bir vakitler milli ruhunu kötergen kütlevi mitingler şimdi yapıp olamayız. Ama çeşitli türlü diğer şartlar, diğer usullar da mevcut olabilir. Zamanga uyup elbette ki. Demek bizim imkanımız o kadar. Sen bilesin Kaytarma filmi neden çıktı? Kim onu çıkardı? Ve Lenur İslamov'un ikinci Kaytarmaga gücü yetmedi. Atıyırge de gücü yetmedi. Devlet tarafından destek verilmedi yeterli derecede. Şimdi asıl toktatıldı. Onun için sen men aldıma meselelerini koyasın. Ama men de aynı şu sen aytkan sözlerin Ukrayna devletinin aldına koymağa isterim. Elbette zaten çünkü biz hepsi umutlarımızın Ukrayna'nın bağlayımız. Ama Ukrayna öz meselelerini çözüp olamasa bizim meselemiz de çözülmeyecek. Deyip bu yayında söz yürütelim. Ya kene değil mi? Ben isterim sen aytkan programmalar ya da sen aytkan şeyler yeryüzünde olganını, ondan da Kaytarmaga benzegen filmler olganını. Mekteplerde biz bundan bir programma yazıp versek sen nasıl bellisin? Şimdiki Kırım Tatar mekteplerinde onu bakarlar. Onun için biz zemanevi şeylerge yol kapatmayız. Kim yaşların arasından ya da başkaları kartların arasından kimin nasıl ideyası var çalışsınlar o ideyanın üstünde. Biz destek veririz. Bu bile bu mühim bir hareket. Çok sağ olun Selmiyaga ve son olarak mına yayınımızın en başında umut dep ayttınız da umutlarını yaşayımız, umutlarını besleyimiz. Ya bu umutunu siz şahsen kayda bağlaysınız? Hangi terekke bu umutunu bağlaysınız? Bu umutlarımız nege esaslanmalı fikrinizce? Sonki sualim. Bir türlü terekke bağlamayım. Kalbimde taşıyım. Onun yaşayım ve bütün yaşayış, umutlar benim yanımda olacak. Hareketlerim de ona göre. Yani bu umutlar şahsen bizge, liderlerimizge, halkara toplulukka, Ukrayna siyasetine mi bağlı? Yani bu umutlarımız nege olmalı sizce? Neden bu umutlarını bekleyiniz? Hepsi hem
halka, hem liderlerge, hem Ukrayna devletine, hem de Rusya'nın hareketine, Rusya'nın geleceğine de bağlı. Çok sağ olunuz Ilmi ağa, çok sağ olunuz böyle açık laf, açık sohbet menен alıp barганыңыз ve suallarımızga cevap bergeniz için büyükten büyük teşekkürler sizge. Ilmi Umerov, Milliy Meclis Reisіміздің birinci muavini bizle canlı bağda ve Kırım Tatarlarının o günde olgan problemalар hakkında böyle bir sohbet kendisinin alıp bardık. Zira işgal etilgen Kırım'da sonki yapılganlarını her birimiz koruyor ve takip etedir. Bu haqda tafsilatlıca bizlerge şimdi Nuri ağa Yakubov ressam ve keçenleri işkencelerge, azaplarga uğratılgan Riman Ametov'nun akrabası bizle canlı bağda. Selam aleykum. Aleyküm selam. Nuri ağa, Allah'a şükür sizlerini gördük. Daha yaxşı olduk. Siz sağ olun. Siz nasılsınız? Allah razı olsun. Biz de yaşımız, oturamız, çalışamız. Her günde kıvıkça bugün de böyle işte günümüzün geçiremiz. Her gün yavaş yavaş çalışamız. Nuri ağa, aslında esas mına meselelerge geçmezden evvel siz meşhur Kırım Tatar ressamısınız. Çeşit türlü Kırım'nın böyle manzarası ile bağlı mükemmel resimleriniz mevcut. Şahsen ben çok sevim. Sizin yapkan resimleriniz aslında sonki mına 8 yıl içerisinde resim yapma usullarınız veya aslında resimlerinizin biraz değişti mi manzarası yüz bergen hadiseler ile bağlı? Yüz bergenler aslında nasıl tesir etti sizin icadınızga, şahsi icadınızga? Sağ olun. Bu sualler için ne etmek isterim şimdi? Ben böyle sonki vakitlerde, şimdiki vakitlerde de ben belirlesem daha çok daha böyle derin tarihimizin içine bakmaya gerek bizge. Onun için işte ben daha çok nasıl değişik olabilir benim resimlerde. Ben şimdi bunlara göstermek isteyeyim. Bizim Kırım'ımız ne kadar güzel Kırım edip evvelden. Bu mesele. Baksınlar ne kadar çok güzellik var idi bizde. Ne kadar çok camilerimiz, çeşmelerimiz, hepsi çeşmeler çalışaydı. Adamlar anda su taşıyordu, su içiyordular. Şimdi baksak bir yerde bir şey kalmadı. Çeşmeler kurudu. Onu göstermek gerek şimdi. Onu göstermeye mecburum şimdi. Onlara daha çok mecburum. Onun için daha derin, daha çok böyle eski resimlerin daha kıdırıp eski fotolardan bakıp en güzel taraflarını göstermek isteyeyim şimdi. Anlaşsın. Ama bu resimlerde bir şey ama pek böyle bir değişik bekimdir kimse görmez. Böyle karanlık, beyazlı değil bu. Mesela bu mesele benim icadım işte bu icadda vakit ne vakitte yaşayan bu ressam deyip aytmayısınlar. Birkaç yıl geçsin, onlar yıl geçsin ama bu şey не главное, хотел сказать. Esas değil. Esas değil de. Çünkü resimler kala, tarihte kala. Biz şimdi bakamız buna eski resimlere bakkanda 100 yıl, 150 yıl evvelsi yapılgan resimlerge bakkanda kimse hatırlamayı. Bu vakitte ne oldu, nasıl oldu, belki bir şey problemler var ya da kimseye bu gerekmiyor. En esası
bu resimler tarihte kalgan çok mükemmel böyle katlı kompozisyon resimleri esası bu. Bu böyle şey kalacak. Bu şey kalacak. Onun için işte bu şimdiki vakitler neden daha kıyın? Mesela Sovet hükümette de kıyın yaşamağa. Belki de başka vakitlerde de ressamlar yaşaydı. Kıyınalıp işte çalışıp ne olsa da o şeyler tesir etmemek gerek. Tesir etmeyecek. Bu aslında bu aslında aytkanlarınız ne için daha mühim? Benim de şimdi böyle bir fikir geldi ki aklıma hakikaten de boşuna demeyler aslında tarihini bilmegenin geleceği olmaz deyip bu gibi resimlerge bakanımız vakit aslında Kırım Tatarlar hangi bir mükemmel şekilde yaşaganları, camileri, çeşmeleri ve ilahire bu milletimizni, bizni, genç nesillerimizni ruhlandırgan bir şeydir. Yani bakar eken de biz deymiz ki, düşünemiz ki ne kadar öz vaktinde Kırım hanlığı böyle muhteşem devlet kurgan. Kırım yolbaşçılığında liderlerimiz bulunup böyle bir şerefle özünün devletini yönetken ve çeşit türlü bu gibi mükemmel manzaraları mevcut eken degen fikirler halkını ilhamlandıra, ruhlandıra ve bu yönelişte yukarıda aytıp geçkenleriniz bu çok mühimdir dep böyle bir fikirge geldim. Evet, fikriniz doğru. Şimdi yaşlarımız böyle vakitte yaşay. Ularda internet var. Ularda başka bir şeyler, usullar var şimdi. Bunu tarihimizin bilmek, başka bir etnografik olsun, başka bir çetinli olsun, bizim halkımızın bir türlü taraflarını öğrenmek için her şey şimdi var. Onun için şimdi pek güzel de mümkün etmeye vakit öyle vakit geldi. Bilgi pek çok oldu. Bilgi pek çok. Evvelden azcarak edi. Siz bilesiniz 20-30 yıl evvelse belki böyle kitaplar daha uzaktan tapmak gerekirdi. Daha tapılmagan edi. Belki öyle pek çok kitaplar yok edi. Şimdi var. Anlamında çet elde başka bir bibliotekalarda, kütüphanelerde çok bulundu şimdi. Pek çok var işte böyle neler, materyaller öğrenmek için. Ben de şimdi böyle bu resimlerini yapkan son benim meselem halkımız korsun, ballarımız korsun, torunlarımız korsun, öğrensin. Çünkü bu tarihimizni bilmek gerekler. Şimdi etrafta gezsen Kırım'da bir şey anlap olamazsın. Nasıl ediminde yaşayış, nasıl evler var ediminde. Hepsi bu resimler fotolarda kaldı. Başka bir yerde bir şey yok da. Onun için şimdi ona gerekse, ona meselemiz torunlarımız için, halkımız için, halkımızga göstermek, öğretmek, tek bizim halkımız için değil, ama başkalar da bilsin. Buna şimdi pek çok yardımcı var. Buna Facebook var, başka bir sürümler var. İşte internette gruplar. Bu gruplarda benim gruplarım ressamlar grupasına içine kırıp şimdi kaç 20 tane 23 tane böyle pek çok gruplar var içinde. Aralarında benim ressamlarımda var, resimlerimde var. Pek çok adam koruyor işte 1 milyon adam koruyor gruplarımızda. 1 milyon adam. Balaban gruplar da var. Ular bundan söz ne etmek isteyen. Ular komentaryalar var. Adamlar
Mına resimlerim görgen son sevinip kalalar. Ne kadar güzel eken Kırım evvelden. Ne kadar güzel. Bunlar da bilmiyorlar diye. Kırım tarihi nasıl edi. Fotolar kimse bakmay. Kitaplar kimse okumay. Böyle çıkaralı bir yaz foto diyeyim. Onun için mına şimdi resimde göstersek resim bu adamların canlarının içine kire. Öyle bir degeneler. Bizim millet değil başka milletler pek seviniler ve güzel sözler aytar. Ama çıktı sözler aytkan söylerin şimdi daha hatırlap olamayım. Öyle adamlar da yok. Çünkü bu güzellik görgen son güzellik dünyanı değiştirir diyerek mümkün güzellik. Öyle zaten çok felsefi böyle bir fikir oldu. Ben Nuriyaga son olarak da şunu soramağa isterim. Mına biz keçenlere sizden subetimizden alıp barganımız vakit. Nariman Ametov ve ona karşı işkenceler hakkında hadiselerini laf etken edik. Aynen o gün işte Nariman Ametov'un evi o günde eski Kırım'da büyük böyle bir kutlevi tedbir ötkerildi. Vatandaşlarımız destek için geldiler ve alada bu günge kadar Kırım'ın çeşit türlü bölgelerinde Nariman Ametov'da birçok diğer siyasi mabuslarımızga destek sözleriyle bağlı videolar çeki Kırım Birdemligi o'zining Facebook sayfasında yerleştirip ve ilahli. Şu şahsen sizin korantanız, Nariman Ametov'un korantası bu destekni hangi derecede is eti, bu vakit, bu müddet içerisinde ne kadar çok destekni aldınız, nasıl bularını hissettiniz? Yaxşı. Şimdi bu günlerde Nariman Ametov'un korantalarının içinde vakıyalar, nasıl vakıyalar? Şimdi ne düşüncelerde bunlar? Ben yakında laf etken edim Nariman'dan. Bana Cuma günü 2 gün geçti, 3 gün geçti. 4 gün geçti. Görgenden son. O aytar ki bana yaxşı, normal, şimdi bir problem yok ki. Çok şükür. Andan Türkiye'den kaç 10 tane interview bergen Türkiye'ye gitti. Anda primoy efirler var, kanallar var, internet kanallar, televizyon kanallar, radyo kanalları. Hepsi ona şimdi telefon açar. Sizin bekimde atır görgen son herkes göstermeye istedi. Bu vakayalarını açıklamağa istedi. Bu her şey yardım ete onlara. Çünkü bu adamlar Nariman Ametov'un korantası ya da diğer başka korantalar var. Mahkeme olan böyle kıynalar yaptırılgan bekimdir. Daha çok vardır öyle aileler ama bir daha seslendirmeye söyler de vardır. Herkese bu yardım ete bu şeyler. Yardım ete. Çünkü bu bizi korçalay. Adamların adamlar korçalasa gelseler yardım toplanıp olsa destek ola işte adam bu aileye yardım yenilik ola işte. Çünkü bir o'zun içinde tutsan bir problemana içinde tutsan içinde yaka o adamın yaka adamın yok eti. Bunu bir açıklamağa o Nariman o istemedi, birinci günleri istemedi açıklamağı. Anlarsın? Birinci günleri indemeyip yüreğiydi, kimseye bir şey etmeydi, açıklamağı da istemiyordu. Ama dostlarından laf etken son, etraftaki adamlardan laf etken son, advokatlarımız, advokatlarımızdan laf etken son,
o endi yürek adamlar ona yürek bergen son o açık gönülleri koterilip işte açıklamaga hazır oldu son. Anlayısın bu pek kıyın mesele. Çünkü sen bellisin. Ben şimdi açıklayacağım. Seni kelip öldürecekler. Seni kelip kıslap alacaklar. Bir gün yaşamazsın. Ya da anda kaparlar ya da öldürürler. Öyle bellisin sen. Bu meseleni ne kadar çok açıklasan işte bu filosofiye vardı da bu dünyada. Ne kadar çok açıklasan o kadar o sana tesir et. O sana yardım etti. Yardım etti. Korçalamak için. Bozun korçalamak için çok adam bilmek gerek. Onun için bu açıkladı. Bunu açıkladan sonra daha çok buna bakın deniz gibi bakın. Vallahi da bu ne bileyim bu dünyada çıktı işte bu mesele dünyada başka hükümetler de göstermeye başladı. Bu her şey yardım etti bu adamlara, bu ailelerge. Buna Ahmetov Nariman mesela, ailesine yardım etti. Çok sağ olunuz Nuriyaga bizle bağlanıp suallarımızga cevap bergeniz için ve hakikaten daha bir kere Nariman Bey'nin cesareti ve cesurluğundan ilham almamak mümkün değil. Çünkü bunlarını aşikar etip aytmak hakikaten de bugünkü şaraitlerde hem umumen sadece Nariman Bey'nin hafızlığı, tehlikesizliği için değil, umumen milli davamızda çok mühim bir adım ve harekettir. Büyük teşekkürler bizlerge bağlanganınız ve suallarımızga cevap bergeniz için çok sağ olunuz. Bizle cümlemizden bizle canlı bağda sevgili arkadaşlar ressam Nuri Yakubov edis ve muharrirlerimden bana kaydetkenine göre şimdi yayınımızga Zeki Ağa Kulametov bağlana Milli Hareket iştirakçısı. Zeki Ağa, selam aleyküm, hayırlı akşamlar. Zeki Ağa, selam aleyküm, hayırlı akşamlar. İşitesiniz mi? Şimdi hayırlı akşamlar. Men biraz kameranızı böyle daha yaxşı göreyim sizni. Böyle daha yaxşı göreyim. Biraz böyle. Şimdi yok ne yazık ki video bağını şimdi biz gayradan tıklamaya tırışırmız bizim muharrirlerimiz şimdi düzeltmeye tırışır biz Zeki Ağa'nı daha yaxşı görmemiz için çünkü böylece aytkanlarını daha yaxşı anlamak mümkündür zira ses bir taraftan bu yaxşı ama insanın yüzünü görgenimiz mimikalarını işte hareketlerini işmarlarını görgenimiz vakit malumat daha da yaxşı şekilde bizlerge kele ve kabul edilir insanlar tarafından seyirciler ve biz tarafından elbette ki tıklanıp oldu mu video bakıcıba? Zeki Ağa, şimdi yaxşı göreyim sizni. Hayırlı akşamlar. Allah razı olsun. Sizge de hayırlı olsun. Cümlemizge Zeki Ağa mına sonki vakitlara koyarımız Kırım'ın çeşit türlü bölgelerinde aksakallarımız, işte milli hareket iştirakçılarımız, kadınlar, er adamlar, erkekler böyle bir destek sözlerini, represiyalarga karşı destek sözlerini aytalar, videolar çekili. Aslında sizin fikrinizce bu gibi yapılan hareketler Rusya'nın Kırım Tatarlarga karşı yapılacak represiyalarından ne kadar işgalcilerini sakınları aslında ne kadar tesir eti bu işgalcilerin nefbeteki hareketlerine böyle halkının birliği? Evet, devletin pek büyük tesiri var. Lakin evvela biz Müslüman olarak birinci biz Allah'ın razılığı için birbirimize destek etmeye boynumuz borcu. Endi bu bizim hareketimizin neticesi olarak tesirli herhalde tesiri vardır. Çünkü bakınız, bunlar bugün yapan zulümleri, bütün hücumları gizli yapıyorlar, karanlıkta. Bugün bu kara kişiler karanlıkını seviyor. Bizim meselemiz, bizim vazifemiz aydınlatmak. Onun için Allah razı olsun bu yaş yigitler bütün dünyaya ilan edilir, haberdar edilir. Onun için onlar elbette sakınlar.
Мына sizin fikrinizce bu milli davamızda yapılgan hareketler bugün yeterli mi asıldı? Nasıl görünüyor sizge milli hareketimiz, milli davamız, birlik yönelişinde yapılgan hareketler bugün Kırım'da hakikaten mi yeterli ya da çeşitli türlü yerlerde bilmeyeyim belki de biz tarafından bazı bir hareketler yetersiz kalamına taraflama destekini hissettiler mi? Yeterligini biz nasıl aytib olamız? Biz kolumuzdan kelgan işini yapamız. Siz de onda destek ederiz. Allah razı olsun. Bütün böyle ne diyeyim, böyle vicdanı olan sağ insanlar, hareketler dünyada koşular. Adaletsiz görgen şey insan içinde kalıp olmayabilir. Lakin bunun neticesi, bunlar ne karar çıkaracak, bu bizge karanlık. Biz ona umut kesip etmeyemiz. Biz umut Allah'a bağlı. İnşallah biz o hareketimiz devamlı yapsak, lakin ben aytmak istedim, bu daha mühim mesele var. Bu hareketler devamında, bu hareketler üstünde, şimdi ne diyeyim, hayırdan demesem yanlıştır. Daha belki toplana, birleşebilir. Birdemligin daha ziyadeleştirir. O mühim. Ya bu neyin bağlı? Çünkü hakikaten de biz gördük geçenlere demek Nariman Ahmetov'un evi o günde demek aman binge yakın vatandaşlarımız toplaştı. Bu sonki vakitleri demek yapılgan represiyalarga bakmadan en çok böyle kütlevi toplaşıp edi dep aytmaga mümkün. Zira işgalciler zaten yasak etiler bu gibi kütlevi toplantılarını ötkürmege. Hatta mahkeme o günde toplaşkanlarını bile anda 30 kişi olsa bile toplap alıp keteler, memuri davalar açalar. Bu defa hakikaten de halk çok köterildi. Bu umumen neyin bağlı edi sizin fikrinizce? Bu azaplarga çektiruvlerge artık öyle bir açık şekilde yapkanları için halk dayanamadı mı, köterildi? Bu artık bir tendensiyaga çevrilecek mi dep düşünesiniz? Neden sebep bu sefer bu gibi ayaklanma oldu? Ben belesem, eğer asayın insanların birdemligi, mabetliği ve imanı arta. İman. Birinci iman. Bu kureş, bizim kureşimiz Kur'an-ı Kerim'de Allah subhanahu wa ta'ala de وَلَا تَخَافُوا وَخَافُونِ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Onlardan korkmanız, meden korkmanız. İmanlı olsaysınız. Onun için onlar elbette yapacak. Korkunun bir derecesi var, bir sınırı var. İnsanlar bunda harekette olan insanlar bir asaydın ne diyeyim mahkemelerge destek yapma, bu tentulerge, rastolarga varalar, korantalarına endip piştiler demem mümkün ve bu Uruş aytkanda сколько можно бояться, ne kadar korku onun bir yaşayış değil. Bütün korkunun içinde yaşama. Ve bizim halkımız birinciden bizim yapkan hareket onu anlamak gerek. Bizim yapkan hareketler bu kanunlara karşı değil. Bir türlü cinayet yok bunda. Bir türlü suç yok. Korkma gerekmiyor. Onun için ben cemaatini çağıram. Onlar boz kanunları onlar bozalar. Biz bozmayız. Biz aksine onlara aydınlatalım, açıklayımız. Sizin için bizni kanunçılıkka çağırıp da o kanunları özünüz bozasınız. Ve son olarak Zeki bugün halkımızga ne aytmaga ister edin? Sogumuzda andi bir maksatlar, hangi bir vazifeler şimdi tura? Aytma ister edim, şimdi bizim halkımız böyle bir tarihi zamanda yaşar. Bizim baba dedeler, evvelde icdatlarımız çeşitli imkanlar geçti. Şimdi bizim sıramızda, bizim zamanımızda böyle imkan geldi. Onun için saygılı cemaat, birlik olayıq, Allah'ın dinine sarılıp, kolumuzdan kelgen hareketler yapayıq, birbirimizge destek olayıq. Birinciden bizim kolumuzdan ne gelir? Biz nasıl evvelizlerden milli hareket, ne diyeyim, nenasilsine, zorbasızlık neden
sözle ve bütün yerge açıklamakla bu SMI, matbuat vasıtalarının o kırışını böyle alıp paramız ve birbirimizge böyle gönül desteğe varıp nerede eşitsek güzel sözler aytıp birbirimizge yardım verip maddi, manevi onu öyle birliğimizi saklap saygı cemaat. Şimdi biz anlamak gerekmiz. Bizim halkımızın tarihi, bizim halkımızın geleceği bizge bağlı. Bir kimseye gelip vermeyecek. Onu anlamak gerek. Ve lakin daha bir şey, en mühim şey umut kesmeye gerekli. Umutsuzluğa dalmaya gerekli. Onun için Allah Subhanahu ve Teala Kur'an-ı Kerim'de açık aydı. Karanlık günden sonra aydınlık gele, bütün kıyınlıklardan sonra yengilik gele. Ve biz en büyük güç, en büyük dünyada ne diyeyim, kuş Allah'a, biz Allah'a şanın, ondan sorayımız yardım, oğa yalvarırız. Onun için bizge bir şeyden korkmaya gerek. İnşallah geleceğimiz açık, aydın, ben oğa ne diyeyim, eminim. Allah bizgelerge yardımcı olsun, doğru yoldan taydırmasın, bu korkularla inşallah yüreklerimizi netmesin. Amin. Çok sağ olunuz. Büyük teşekkürler Zeki ağa. Bizlerle bağlanıp sorularımızga cevap bergeniz için çok sağ olunuz. Zeki Kolametov Milli Hareket iştirakçısı bizle canlı bağdaydı. Saygılı arkadaşlar, biz yayınlarımızga devam etemiz. Ama şimdi küçük bir teneffüsünü ilan etmege isterim. 5 dakikalık teneffüs, sonra bu studiyaga kayıtıp artık Ukrayn ve Rus tillerinde yüz bergen sonki hadiselerini laf etmege devam edecekmiz. Atayarlı olunuz, görüşkence. Ассаляму алейкум, хайрлы акшамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 55 минут в этой студии с гостями, которые подключатся к нам в эфир, мы обсудим основные новости и события, которые появились в украинской информационной повестке дня и которые непосредственно касаются территориальной целостности Украины. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире на экраны ваших телевизоров. Режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv, это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. И не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также периодически на экраны выводят режиссеры. Можете пройти по этой ссылке, которую видите сейчас, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это будет помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать со следующих информационных сообщений. Российская Федерация начала переброску военных вертолетов к украинским границам. Это может свидетельствовать о том, что Москва продолжает подготовку к масштабному вторжению. Сообщается, что официальные лица Соединенных Штатов Америки говорят о начале переброски военных вертолетов. Об этом сообщает издание New York Times. По их словам, стягивание российских войск замедлилось, но возле украинских границ еще остается около 100 тысяч военных. Я напомню, что буквально несколько дней назад издание The New York Times опубликовало карту с приблизительным расположением военных и техники
техники России возле Украины. Если у нас есть возможность, я попрошу наших режиссеров сейчас вывести на экраны эту карту, опубликованную в американском издании. Карту составили на основе данных от украинских и западных официальных лиц, а также независимых военных аналитиков и спутниковых снимков. По данным украинских и западных официальных лиц, сейчас на Украине с Украины находится около 100 тысяч военнослужащих России. В то же время, по оценкам спецслужб США, Кремль разработал план военной операции с участием до 175 тысяч военнослужащих. Ну а Министерство обороны Украины сегодня сообщило о том, что на Донбассе начаты мероприятия недели боевой и мобилизационной готовности. Также отрабатываются вопросы доукомплектования воинских частей. Об этом сообщили в пресс-службе Главного управления разведки Министерства обороны. В разведке сообщили, что с 10 января в армейских корпусах начали мероприятия недели боевой и мобілізаційної готовності. Вот их цитат. Також відпрацьовуються питання доукомплектування військових частин оперативного угрупування російських окупаційних військ мобілізаційними ресурсами. Здійснюється перевірка роботи розгорнутих пунктів прийому, особового складу та військової техніки. Ну а пока на границах с Украиной ситуация остается напряженной, Россия продолжает наращивать свои войска на своей территории вблизи с границами Украины. Представители Соединенных Штатов Америки и РФ вчера провели переговоры в Женеве по так называемым гарантиям безопасности, предложенным российской стороной в середине декабря. Переговоры продлились 8 часов. Власти России потребовали железобетонных гарантий от Соединенных Штатов, что Украина и Грузия никогда не станут членами НАТО. При этом МИД России подчеркнули, что это вопрос национальной безопасности страны. После переговоров замминистра иностранных дел России Сергей Рябков провел брифинг для журналистов, и наши журналисты подготовили основные тезисы, которые прозвучали из его уст. Я предлагаю послушать, пожалуйста. Росія заявила США, що не планує нападати на Україну. Росія вимагає, щоб НАТО відмовилося від країн, які вступили до Альянсу після 1997 року. Росія хоче залізобетонних гарантій того, що Україна та Грузія не опиняться в НАТО. Росія не побачила прогресу у питанні відмови НАТО від розширення на схід. Представитель США на переговорах, заместитель госсекретаря Венди Шерман, также провела брифинг для журналистов после дискуссии с Россией в Женеве. И вот какие основные тезисы звучали на ее пресс-брифинге. США чекають відведення російських військ від кордонів України, оскільки це стане сигналом до деескалації ситуації. США готові обговорювати з Росією розміщення ракет та військові навчання в Європі, але на умовах взаємності. США вірять у можливість прогресу, але для цього Росія повинна почати деескалацію. США не дозволить Росії закривати двері НАТО для інших країн. США готові ввести санкції проти ключових інститутів Росії у разі нападу на Україну. США продовжать консультації з союзниками та партнерами. Політичний експерт, міжнародник Володимир Воля зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Салям алейкум. Доброго здоровья. Валейкум ассалам. Пане Володимире, ну как вам переговоры 8-часовые в Женеве? Что важного вы для себя почерпнули и добились ли, как вы думаете, какого-то компромисса или нет? Для меня ничего неожиданного не случилось. Это было, в принципе, не просто прогнозируемо. В последние дни, так сказать, перед самим основным днем переговоров те или иные позиции были прямо озвучены и со стороны Соединенных Штатов и Российской Федерации. Что я увидел по итогам? В принципе, как и прогнозировалось, что есть возможность каких-то подвижек по вопросам учений, контроля за концентрацией перемещений и сил на территории. Это если удастся вернуться к формату договора «Открытое небо». Да, возможно, какие-то, ну это больше касается двусторонних отношений США и России, возможно, какие-то подвижки в возобновлении договора по ракетам средней и малой дальности,
по каким-то еще наступательным вооружениям в Европе. Но в целом, что без изменений осталось еще, и что важно, что Соединенные Штаты не собираются идти на уступки в части решения вопроса членства НАТО для тех или иных государств. То есть США сказали прямо, что они не собираются закрывать двери и лишать такой возможности другие государства. На самом деле, хотя Россия называет в данном списке Украину и Грузию, это касается и Финляндии, и, кажется, Швеции, и еще ряда государств, которые рассматривают для себя такую возможность. Но, тем не менее, мы видим, что Россия фокус в этом смысле сосредоточила именно на Украине и Грузии. Ну и кроме того, снова мы видим, что Россия играет дальше в этот информационный спектакль. Демонстрация силы, эти военные учения, перемещение вертолетов, то есть это элементы психологического давления, элементы этой игры на нервах. И кроме того, еще удивительным образом звучат заявления Рябкова, который возглавляет российскую делегацию. То он говорит 3-4 раунда переговоров, то он говорит, что возможно и один будет, да? Потом снова появляются от него комментарии, что вот поговорили, возможно, еще будут раунды. А если в формате США, Россия и ОБСЕ ничего не будет, то, возможно, и одного формата достаточно. Ну и самое противоречивое сообщение, опять-таки по итогам этих переговоров в Женеве, тот же Рябков говорит, что Россия будет требовать и дальше от США и НАТО гарантий, что Украина и Грузия не станут членами НАТО. С другой стороны, Рябков говорит, что да, эти гарантии важны, но Россия не верит в том, что США и НАТО будут такие гарантии юридически оформленные выполнять. Так зачем это означает, что... если вы не верите? Да, зачем вы требуете, если вы не верите в то, что их будут выполнять? Тоже интересно. То есть я вижу очередное подтверждение, что это все большой, продолжительный спектакль Российской Федерации. То есть это означает, что ни к чему в принципе не пришли, не договорились от наличия таких противоречивых заявлений. Но тем не менее... Вот по НАТО не договорились, ни к чему не договорятся, а вот по поводу стратегических наступательных вооружений, ракет и еще ряда вопросов, как сегодня там какие-то источники в России заявили, на следующей неделе Соединенные Штаты пообещали предоставить письменный ответ. Поэтому по каким-то вопросам все-таки могут быть какие-то договоренности, которые Путин попытается записать себе в плюс. А то, что касается НАТО, я не думаю, что в Москве всерьез рассчитывают на такие уступки со стороны Запада. Поэтому они говорят о 3-4 раундах или даже о том, что больше раундов не будет. То есть им этот результат не особо и нужен, они готовятся к чему-то еще. Ну, кстати, Соединенные Штаты Америки, уже понимая пропагандистскую машину России, приняли такую превентивную меру, и Дженнифер Псаки, представитель Белого дома, заявила о том, что США готовится к тому, что российская сторона будет распространять дезинформацию о переговорах по гарантиям безопасности. Вот что она сказала. Давайте вместе послушаем, мы вернемся к нашей беседе. Я зазначу пару речей. Ми готуємося до можливості і ймовірності. Я маю сказати, що ніхто не повинен дивуватися, якщо Росія буде поширювати дезінформацію про зобов'язання, яких не було, або якщо вона піде ще далі і спровокує щось як привід для подальшої дестабілізації. Ми продовжуємо закликати всіх не піддаватися на будь-які спроби поширювати дезінформацію. То есть, в принципе, с этого заявления также можно сделать вывод, что на 8-часовых переговорах ни к чему не пришли, и России каким-то образом придется объяснять своему электорату, что произошло на этих переговорах и к чему пришли. И вот Соединенные Штаты Америки уже, в принципе, принимая это как за факты, как превентивную меру, предупреждают, что Россия будет откровенно врать, ну, грубо говоря. Я думаю, что отчасти это так, а отчасти уже у России есть спланировано на несколько месяцев и на год вперед то, что она будет делать. Все более очевидным становится, что вся вот эта
кампания, которая началась с публикаций о перемещении российских войск в западных СМИ, являются все это элементами одной такой шоу-стратегии России, где этап за этапом вот они реализуются и взаимосвязаны. Устроили эти публикации, вбросы сами россияне или инспирировали такие публикации для того, чтобы создать эту атмосферу нервозности. Для чего? Это приблизило встречу Байдена и Путина. Так ее планировали на конец января, но она состоялась в начале декабря. Встреча с Байденом Путина послужила к тому, что россияне озвучили ультиматум. Понимаете, у них заготовки есть уже все, они уже то. Они идут своим путем, им не важно, что там, кто как реагирует. В принципе, все просчитано. Дальше что мы видим? Переговоры. Не успели переговоры начаться, они говорят, что мы не будем долго разговаривать, 3-4 раунда, а дальше будем действовать. И сейчас вот эти этап 3-4 раунда как бы проходит, да, мы находимся на этом этапе российской стратегии, а дальше что? Дальше будет наращивание, плановое наращивание российской военной войсками Южного военного округа. В прошлый раз я говорил, что этот округ, он многоцелевой в России, он ориентирован на Южный Кавказ, Турцию, Ближний Восток и на Украину. Просто Эрдогану Россия не может так вот открыто грозить этим кулаком военным, поэтому для Украины этот кулак озвучивается и да, предпринимаются меры для того, чтобы не допустить вступления Украины в НАТО. Ну а дальше что будет? Это дальше они скажут так, что вот смотрите, по этим моментам у нас есть прогресс, то есть, допустим, по ракетам средней и малой дальности, хотя тут тоже нет гарантий, что прогресс будет и вероятность сомнительная. И скажут, ну что, мы не допустим, чтобы на территории ОРДЛО были натовские войска, как это они заявляли, когда аннексировали Крым. Вот что дальше будет. Поэтому российская логика, они выстроили себе стратегию, они реализуют этап за этапом, мы, к сожалению, плетемся в хвосте, на поводу у этих всех, то мы обсуждаем то, что нам Россия фактически подсовывает на каждом этапе реализации их стратегии. А мы думаем, что это что-то новое, что это вот какие-то отдельные события. И последнее, пане Володимире, в таком случае, как вы думаете, вот отсутствие наличия какого-либо консенсуса в результате этих переговоров, а я так понимаю с ваших слов, что от 12 января, то есть от завтрашних переговоров Россия-НАТО, вы также не ждете каких-то таких важных решений, конкретных каких-то решений. В таком случае, как может действовать Россия? Может ли она действительно пойти дальше и осуществить очередную интервенцию в Украине? Напасть на Россию, то есть полномасштабная война невозможна. И то, что говорит Рябков, это не потому, что говорит Рябков, я так считаю. Я и раньше говорил, что цена для России будет очень большая во всех измерениях. То есть это будет равнозначно тому, что Путин сам поссорится с Китаем, что это создаст возможности для Эрдогана устроить телевизию по ряду вопросов на Южном Кавказе, окончательно решить проблему Нагорного Карабаха, в Сирии переиграть, ну и плюс экономические санкции, которые ударят по России. Это будет настолько беспрецедентно, что это будет означать крах всего, что Путин под занавес своего президента строил, и вот оно развалилось. Как вот если бы Токаев не удержал Казахстан в первые сутки, то ДКБ бы развалился, потому что ДКБ без Казахстана, он вообще ничто. Казахстан — главный элемент в этой короне российского величия. Нету Казахстана, нету и АДКБ. Так вот, все вот эти обстоятельства сейчас таким образом накапливаются, что куда бы Путин не пошел со слишком резкими действиями, то есть в прямом смысле, да, везде для него это означает катастрофу многого из того, что он сделал. А вот гибридные вот эти локальные операции, которые не повлекут за собой какого-то существенного международного отклика критичного для России, типа признания ЛДНР фактической аннексии ОРДЛО, это может быть. Да, к сожалению, это наиболее реальный сценарий. Поэтому Украине сейчас нужно было бы, и не сейчас, а год назад, я уже столько пытался достучать во все стены
офиса президента, Резникова, там, Верещук и так далее. Со мной не захотел никто встретиться. Это нужно было блокировать еще год назад возможности аннексии. Дякую вам дуже, пане Володимире. Чохсагл, что нашли время и подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Володимир Воля, політичний аналітик міжнародних, був з нами на прямому зв'язку. Европейский Союз тем временем не скрывает раздражение из-за отсутствия блока в форматах, в рамках которых государства Запада говорят с Россией, имеется в виду Соединенные Штаты Америки, о безопасности в Европе. Высокий представитель ЕС по внешней политике и безопасности Жозеф Боррель на встрече с журналистами заявил, что то, что происходит, переговоры без участия блока Европейского Союза между США и Россией, без участия самого блока, являются нонсенсом. Вот что он сказал. Діалог не може бути тільки на рівні НАТО, бо не всі країни ЄС є країнами НАТО. От як ви уявляєте, діалог з Росією про безпеку держав ЄС без участі ЄС – це нонсенс. Я розумію, що Росія не сприймає Євросоюз як гравця, але ми – гравець. ЄС має бути в діалозі. Звісно ж, ми не можемо змусити нікого сісти за стіл переговорів, але я в постійному контакті зі США, і американці мене запевнили, що нічого не буде обговорюватися без чіткої координації з європейцями і без участі європейців. Вони підкреслюють дві тези – координація та участь. А я напомню, что вчера также в Брюсселе состоялась заседание комиссии Украина-НАТО, и там подчеркнули, что на столе должен быть комплексный пакет сдерживания России, включая болезненные санкции. Об этом заявила вице-премьер-министр по вопросам европейской и евроатлантической интеграции Ольга Стефанишина. Вот ее цитата. Поінформувала сьогодні партнерів НАТО про напружену ситуацію з безпекою на місцях. Росія намагається зрушити дискусію, погрожуючи новою війною, не роблячи жодного кроку до мирного врегулювання в рамках мінського чи нормандського форматів. Наше спільне невідкладне завдання – забезпечити деескалацію на українсько-російському кордоні. Ціна за подальшу агресію має бути надзвичайно високою. У комісії Україна-НАТО наголосили, що на столі має бути комплексний пакет стримування, включаючи болючі санкції. Зараз з нами на прямому зв'язку дипломат та експерт з питань зовнішньої та безпекової політики Олександр Хара. Пане Олександре, вітаємо вас. Салям алейкум. Доброго вечера. Доброго вечера. Пане Александре, что вы для себя важного почерпнули из вчерашних переговоров в Женеве и в Брюсселе? В Брюсселе, я напомню, прошло заседание комиссии Украина-НАТО, а в Женеве прошли переговоры 8-часовые между Соединенными Штатами и Российской Федерацией о так называемых гарантиях безопасности. И все же, конкретика была, на ваш взгляд? Ну, я бы сказал, что еще есть третье мероприятие, которое будет для Украины даже более важно. Это, собственно, встреча в рамках ОБСЕ, где, собственно, украинский вопрос будет наиболее выпукло. То, что мне понравилось, американская, значит, дипломатия фактически очертила то проблемное поле, с которым она готова работать, это раз. Во-вторых, как мне кажется, очень правильно было сделано некоторые вещи. Например, разделены вопросы, значит, которые касаются стратегической безопасности, отношений с Соединенными Штатами. Это, собственно, то, что было вчера. Сегодня это натовские вопросы и те претензии и НАТО к России, и России к НАТО, которые имеются. Ну и, собственно, во время встречи в ОБСЕ будет обсуждаться и вопрос в отношении Украины, угроза вторжения, фактическая, а не риторическая, поскольку, ну, в принципе, российская дипломатия обманом занимается всю свою, скажем, существование. Ну, мы просто видели высказывание о том, что якобы нет намерений в отношении, агрессивных намерений России в отношении Украины. Но мы видим с 2014 года, как их нет. Ну, то есть, в принципе, все понятно. Что позитивного? Позитивно то, что во время переговоров американцы подтвердили позицию генсека НАТО о том, что Россия не может иметь право вето на
решения внутри Альянса, имеется в виду перемещение сил и средств, усиление своих союзников. Второй чрезвычайно важный момент касательно НАТО — это то, что Россия не может получить будь-какие гарантии о том, чтобы Украина, Грузия и другие страны не стали членами НАТО, если они этого захотят, и если 30 членов НАТО за это проголосуют. И это чрезвычайно важно не только для нас, но, как мы увидели, что Финляндия и Швеция тоже высказались критически в отношении вообще такой возможности рассмотрения в НАТО. Дальше следующий для нас важный вопрос — это, по большому счету, американское присутствие на европейском континенте. Это и прямо, и косвенно нас касается. Косвенно касается в том смысле, что ядерное оружие, которое находится на территории европейских союзников НАТО, оно сдерживает Россию, потому что, понятное дело, что общие силы европейцев недостаточно, скажем так, в количественном и в качественном составе для того, чтобы противодействовать возможной агрессии России в отношении ближайших своих соседей, балтийских государств, Польши, либо Румынии. И, соответственно, это важный фактор. Далее это присутствие американских военных, прежде всего в балтийских государствах и Польше, поскольку оно с одной стороны символическое, но с другой стороны сам флаг, он, естественно, очень бесит россиян, потому что он ограничивает возможность их действий. Косвенно это то, что Соединенные Штаты являются самым большим донором в безопасности Украины и в политическом плане, и самое главное с точки зрения помощи нам военной. Вы знаете, это такая достаточно серьезная цифра. 2014 года, фактически 2,6 миллиарда долларов. Это той помощи, которую нам предоставила Соединенные Штаты исключительно в сфере обороны и безопасности. Я уже не говорю про финансовую, экономическую и другие виды помощи. Естественно, что это чрезвычайно беспокоит русских. Они хотели бы видеть Украину слабой, не способной защищаться, для того, чтобы с нами можно было, скажем так, управлять угрозами, и чтобы никакой, скажем, ответной реакции или потенциала ответной реакции со стороны Украины не было. Естественно, что это для нас абсолютно неприемлемо. Были и другие важные сигналы, например, как то, что американская дипломатия даже позаботилась о том, чтобы российские пропагандистские и лживые, скажем так, лозунги не воспринимали за чистую монету. Фактически госсекретарь 7 числа, когда выступал, сказал: слушайте американских дипломатов, мы будем очень быстро информировать общественность о результатах переговоров. Мы не собираемся решать вопросы за Украину либо за наших европейских союзников без их участия. Поэтому не доверяйте тому, что говорят официальные лица Российской Федерации. И таким образом есть правильное проблемное поле, есть вещи, которые в принципе не будут рассматриваться. Есть взаимные претензии сторон и обоснованные, и если мы говорим о России, то они отчасти выдуманные. Например, мы четко знаем, что Соединенные Штаты не тянут Украину в НАТО и не собираются размещать здесь ракеты не только в Украине, но, собственно, вообще на европейском континенте. Ну а россияне используют это в качестве аргумента, почему, собственно, им нужны эти гарантии, якобы они чувствуют себя уязвленными, несмотря на то, что Соединенные Штаты не нападали собственно, на Россию. Это Россия напала на Грузию, на Украину. Сейчас мы видели поглощение Белоруссии, и сейчас мы видели так называемых миротворцев, а на самом деле оккупационный контингент в Казахстане. Ну, пане Олександре, а что дальше? Ну вот прошли переговоры, причем они были 8-часовые, да, вот, и что после этого? Россия будет продолжать, как сказал Энтони Блинкен, держать пистолет у виска Украины и шантажировать Запад войной? Ну, как долго это может продолжаться? Вот что дальше? Как дальше будут развиваться события? Долго это будет продолжаться, пока существует Российская Федерация в ее нынешних границах, пока является такое руководство, которое, вопреки мнению на Западе, они считают, что есть плохое руководство, олигархи, а есть обычные россияне, которые, в принципе, им присуща демократичность и прочее, прочее. На самом деле нет. Вы посмотрите, что до сих пор, если мы говорим, например, об поддержке аннексии незаконной Крыма, то это 85-86%. Вот это майский опрос Левада-центра. А если мы говорим о поддержке Путина, то это свыше 60%. Причем очень парадоксально в том, что порядка 50%
80% россиян считают, что страна движется в неправильном направлении. Ну, правда, с другой стороны, другая половина считает, что в правильном направлении. То есть, поскольку как бы мы же не являемся, скажем так, наивными в отношении российских интересов в отношении Украины и того, что, собственно, как бы через Украину они хотят достичь в мире, я имею в виду вернуть свой супер государство статус, это все есть. Следующий момент, мы должны понимать, зачем вообще этот сыр-бор, зачем Россия, скажем так, начала пугать Украину и Запад вторжением открытым весной. Причем они это делали демонстративно. Ну, мы понимаем, что это было направлено прежде всего на Вашингтон, чтобы вернуть Россию в повестку дня новой администрации, которая только пришла в январе к власти. Сейчас то, что мы видим, усиление, скажем так, присутствия сил и средств Российской Федерации на нашей границе, это является запугиванием, прежде всего, Соединенных Штатов, для того, чтобы им пошли на некоторые уступки. Поэтому мы можем подумать и разделить, ну, как мне кажется, есть три варианта будущего развития событий, и почему русские это делают. Первое, самое, скажем так, очевидное, они создают критическую ситуацию, значит, что срочно надо что-то сделать и срочно надо сдать какие-то интересы, не очень важные для Америки, но важные для России, для того, чтобы избежать большого конфликта в Европе, ну и эскалации по другим направлениям. Потому что если эскалация будет идти дальше, это будет не только Украина, это могут быть проблемы с балтийскими государствами, с Румынией, это может быть какие-то инциденты, связанные с стратегической авиацией, с военно-морскими силами практически в любой точке мира, где есть американские, натовские, да, и российские подводные лодки и корабли. То есть, в принципе, есть широкое поле для провокаций. Поэтому вот это нагнетание, это создание благоприятных условий для того, чтобы получить что-то взамен. Мы видим, что они не получают взамен то, что хотят, и в принципе я не думаю, что они глупые, и поэтому такие завышенные требования ставили. Соответственно, может быть несколько вариантов. То есть отойти назад и согласиться на что-то, что действительно их, скажем, беспокоит, это какие-то, ну, например, по ракетным системам, либо негласное, скажем, негласное решение, что Украина не будет принята в члены НАТО, хотя официально об этом никто не будет говорить. Ну, да, похоже, что это тоже не вариант. Дальше есть вариант, это когда, собственно, закончится эта неделя и будет понятно, что Россия не получила того, что она хочет. Теоретически они могут использовать это как предлог для того, чтобы начать боевые действия в отношении Украины, ну, я не знаю, там локальные или какие-то более в каких-то других направлениях, нежели Донецк, Луганск и оккупированный Крым. Вот, для того, чтобы показать, что фактически гарантии США и гарантии НАТО не работают. Я имею в виду не в отношении Украины, поскольку это будет затрагивать и интересы НАТО. То есть показать просто-напросто, что система, основанная на ценностях и присутствии НАТО в Европе, эта система безопасности не работает, поэтому все-таки надо ее каким-то образом перестраивать. То есть я вижу три таких варианта. Ну а какова вероятность того, что, учитывая вышеперечисленные два варианта развития событий, третий будет наиболее вероятным вторжение? Ну, мне сложно говорить, поскольку мы, естественно, то есть я исхожу из того, что Путин и его окружение, они рациональные люди, эмоций совершенно нет ни в отношении Украины, ни в отношении Запада. Соответственно, они будут смотреть, насколько Запад реагирует. Я бы провел параллель холодной войны, когда был разделен Берлин, и чрезвычайно было важно на любую провокацию Советского Союза, чтобы в тот же момент, скажем, с достаточным потенциалом реагировали, ну, прежде всего, Соединенные Штаты, но и их союзники. Пока что мы этого не видели. Пока что мы, наоборот, видели инициативу, значит, России. Вот даже в вопросе, значит, который сейчас на повестке дня стоит. То есть Россию пытается удержать от расширения нападения на Украину. Не на то, чтобы она убралась с Донецка и Луганска без всяких там Минских соглашений и так далее, просто опираясь на устав ООН, заключительный акт ОБСЕ и так далее. Посмотрите, что Крым фактически не присутствует в этих переговорах. То есть его вспоминают как исторический факт, что это первый после 1945 года прецедент, когда силы границы поменяли. Но вопрос возвращения Крыма не стоит вообще в принципе во время этих переговоров. И это чрезвычайно плохо, потому что тут вопрос не только, то есть для вас это болит
эта тема, потому что это ваша малая родина, да, в рамках большой Украины. Для меня тоже. Я в принципе, греческие мои корни, они и греки были первыми депортированы из Крыма во времена Екатерины II. Но вопрос в другом, что это такая милитаризированная территория, которая не только гнобит наших сограждан там, разной этнической, религиозной принадлежности, но она является постоянным угрозом, дамокловым мечом над всей Украиной, над всем Черным морем и дальше на Ближний Восток и Северную Африку. Я уже не говорю про Средиземное море. Поэтому, не решив вопрос Крыма, мы не можем никакими структурами новой безопасности обеспечить прежде всего нашу безопасность. Мы должны быть здесь в этом смысле немножко эгоистами. Я уже не говорю о безопасности на европейском континенте. К сожалению, этот важный вопрос, он не обсуждается в том ключе, как должен был бы. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чухсагл, що наше время і підключились к нам в ефір. Олександр Хара, дипломат, експерт з питань зовнішньої та безпекової політики. Тем временем в комиссии Украины и НАТО подчеркнули, что на столе должен быть комплексный пакет сдерживания России. Заместитель руководителя Офиса президента Украины Игорь Жовква рассказал, что на встрече комиссии Украина-НАТО украинская сторона вооружила партнеров аргументами перед переговорами с Россией и высказала позицию по поводу предстоящего саммита Альянса в Мадриде, столице Испании. Вот что он сказал. Звірили годинники з державами-членами НАТО та озброїли їх аргументами напередодні запланованого діалогу з Росією. Наші аргументи були почуті та взяті в роботу. Відзначив важливість того, що Україна не лише мала бути запрошена на саміт як країна-партнер, а й були б ухвалені чіткі рішення щодо її подальшого руху до членства в НАТО. Бажано з конкретними часовими орієнтирами. Заместитель министра иностранных дел РФ Сергей Рябков, прибывший на российско-американские переговоры, сказал, что НАТО надо собирать манатки и возвращаться к рубежам 1997 года. Вот его цитата. Я хотел бы прежде всего услышать в ходе предстоящих контактов что-то более внятное по нерасширению НАТО, отзыву решения Бухарестского саммита 2008 года по недопустимости для США и натовских стран продолжать геополитическое освоение, по сути дела, всего пространства подконтрольного этой группе государств к западу, северо-западу, юго-западу от наших границ. И это главное для нас, а совершенно не те аспекты, на которых сейчас фокусируется американская сторона. Министр иностранных дел Украины Дмитрий Кулеба назвал требования России в отношении гарантий безопасности неправомерными. Час називати речі своїми іменами. Путін вимагає від США, НАТО та ЄС визнати сферу впливу Росії, до якої належали би суверенні сусідні держави. Але холодна війна давно завершилася, а разом із нею – сфери впливу. Вимоги Путіна неправомірні та загрожують міжнародному миру і безпеці. Ну а генсек НАТО Ян Столтенберг сказал, что для результативных переговоров с Россией потребуется несколько встреч. Ми вже довели, що здатні йти на компроміси та знаходити рішення з Росією. Разом можна знайти політичний шлях уперед, а також відповісти на занепокоєння Росії. Але ризик конфлікту зберігається. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», американіст, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олександр, вітаю вас, селям алейкум. Так, вітаю вас. Пане Олександр, а на какие такие компромиссы способно идти НАТО и на какие компромиссы она может пойти завтра? Смотрите, тот меморандум, который Россия презентует, та его часть, которая касается НАТО, она много в чем резонирует с тем, что они предлагали американцам. Потому что россиян до сих пор в голове существует определенная стигма, что отношения Вашингтон-НАТО строятся таким же образом, как, скажем, Москва-Минск или Москва-Нур-Султан. Что это могут быть за компромиссы? Кроме абсолютно безапелляционных ультиматумов, которые ставит Москва, там есть и, как это бы странно ни звучало, довольно интересные и даже полезные вещи. И если, скажем, мы берем первые 2-3 пункта этого российского
меморандума, там говорится об ограничении развития ядерных вооружений, об ограничении размещения ракетных вооружений, о сокращении взаимном количества тренировок войск в регионе Восточной Европы. И это именно как раз те пункты, на которые НАТО может согласиться. Потому что, по сути, если мы посмотрим на развитие ракетных вооружений в Российской Федерации, если мы посмотрим на их неправомерные воинские образования на нашей границе и то, что они называют тренировками войск, то, по сути, такое ограничение было бы логичным и для Запада, и для России, принесло бы хоть какой-то результат. И пока что это единственные пункты, где россияне действительно могут пойти, где Запад, оговорка хорошая, где Запад может пойти хоть на какие-то уступки или на какое-то соглашение. То есть правильно я понимаю, что какие-то договоренности, какой-то вот такой гешефт между Россией и Соединенными Штатами могут быть в вопросе не размещения ракет средней и малой дальности на территории Украины, а компромисса по поводу не вступления Украины в НАТО или не расширения НАТО на восток быть не может, правильно? Почти правильно. То есть это не совсем вопрос о ракетах малой и средней дальности, это скорее вопрос о неразработке новых форматов и не проведении закрытых тестирований. То есть то, что мы наблюдаем в последнее время. То, что нарушает договоренности 70-х, 80-х годов. Там может быть еще определенный компромисс. И вы правы, в вопросе не расширения, в вопросе членства Украины Запад на компромисс пойти просто не может. Но вот в таком случае возникает вопрос, окей, а как будет тогда действовать Россия дальше? Вот Дженнифер Псаки, наверняка вы слушали ее пресс-брифинг, она уже сказала, что и уже предупредила, что Россия может распространять дезинформацию о так называемых гарантиях безопасности, в принципе, то, чего не было. И в таком случае, как действительно может действовать Россия? Какую дезинформацию она будет распространять? Или более того, может ли она начать какую-то агрессивную атаку на Украину? Вот в чем будет проявляться позиция России дальше? Американцы довольно четко заявили, что самая сложная и самая, я бы сказал, страшная дезинформация, которую могут использовать русские, это как будто бы украинцы атаковали их позиции или как будто бы украинцы попытались наступать в районе временно оккупированных территорий. То есть фактически россияне могут использовать наличествующие у них информационные, военные, политические методы для того, чтобы создать картинку, как будто бы Украина является агрессором в этом конфликте. В принципе, американцы уже на это отреагировали и сказали, что мы 24/7 следим за ситуацией, и если что, мы будем понимать, как она действительно развивается. Но кроме того, у россиян остается довольно много и других возможностей давить на Запад и на Украину. Это и ситуация в Беларуси, это и ситуация с Северным потоком-2 и с энергетикой в целом. Это ситуация, как мы уже с вами говорили, с тестированием нового вооружения. То есть, к несчастью для нас и к несчастью для Запада, у россиян сейчас очень широкий спектр инструментов, очень широкий выбор того, что они могут делать. И проблема состоит в том, что мы не можем предсказать, на каком именно направлении они дальше ударят. Потому что россияне не показывают открыто, какое направление для них является приоритетным. Да, они работают сейчас по Украине, но в следующую секунду это может быть вопрос энергетики. Еще через месяц это может быть опять вопрос Беларуси. Они не дают нам возможности предугадать свой следующий ход, и это действительно опасно. Пане Олександре, а как вы думаете, вот события в Казахстане и введение сил ОДКБ, а точнее Путина на территорию Казахстана, усилили позиции России на переговорных площадках или наоборот каким-то образом отодвинули вот тему Украины и возможно, это на какое-то время сейчас успокоило аппетиты Путина? Россияне действительно делали все, чтобы использовать это как козырь. Смотрите, в том меморандуме, который они подали, очень четко сказано, что НАТО должно свернуть свою деятельность не только в Восточной Европе, но и на Кавказе и в Центральной Азии. И в этом смысле Казахстан как раз мог бы стать очень сильным козырем, что как будто бы США отступили из Афганистана, бросили регион на произвол судьбы, а пришла такая красивая Россия, всех спасла и все хорошо. Но в дело вступил третий актор в этом противостоянии, а именно Китай. В тот момент, когда шли переговоры в Женеве, у Лаврова был звонок с министром иностранных дел Китая, как раз по вопросу регулирования ситуации в Казахстане. И довольно интересно, что ровно после этого китайское министерство иностранных дел выпустило заявление, что они не позволят внешним силам влиять на Казахстан.
без уточнения того, что именно является этой внешней силой. То есть, по сути, у нас есть возможность развития сюжета такого, что Россия и Китай теперь вступают в определенную мягкую конкуренцию за этот регион. И таким образом российский козырь превращается в них в очередное плато для противостояния, где у них действительно будут еще больше ресурсов тратиться, еще больше времени, и их козырь просто испарился. Пане Олександре, и по Казахстану вот еще несколько вопросов. Сегодня президент Казахстана Токаев заявил о том, что так называемые миротворческие миссии ОДКБ на территории Казахстана завершили свою антитеррористическую операцию, завершили, в принципе, операцию. И буквально на протяжении ближайших недель силы ОДКБ будут уже выходить с Казахстана. Это действительно так? Мы действительно будем наблюдать выход сил ОДКБ, а фактически выход Путина с Казахстана, или там они уже надолго? Мне сложно сказать, потому что, в принципе, этот регион не мой профильный, но если смотреть по той информации, которую мы получаем, пока что российские войска не показывают ничего того, что могло бы судить об сворачивании их деятельности или окончании миссии. Ну, скажем, есть информация о размещении новых точек слежения, есть информация о размещении в аэропорту Нур-Султана точек старта для их беспилотников, Сокол-1, если не ошибаюсь. В принципе, та информация, которая у меня есть, по общим каким-то паттернам развития таких ситуаций, показывает, что россияне и силы ДКБ не готовятся оставлять свои позиции. Дякую вам дуже, пане Олександре. Чохсавлен, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Олександр Краєв був з нами на прямому зв'язку. Американист та експерт Ради зовнішньої політики «Украинская призма». Я с вами не прощаюсь. Мы сейчас прерываемся буквально на 5 минут. После вернемся в эту студию и продолжим информационно-аналитическую программу «Бугунь». Не переключайтесь, оставайтесь с Первым крымско-татарским и не забывайте подписываться на наш YouTube-канал. Там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку также периодически на экраны выводят режиссеры. Можете проходить по этой ссылке, выбрать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Ваши пожертвования будут помогать нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Коршкенч. Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 55 минут в этой студии с гостями мы обсудим самые актуальные новости и события, которые появились в информационной повестке дня, которые непосредственно касаются временно оккупированных территорий. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров и режиссера периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по Вайберу +3 8067 63 46 130, а также можете присоединяться по скайпу atr.tv. Это наш адрес. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Не забывайте подписываться на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. И поддержать Первый крымско-татарский вы можете, подписавшись на наш Patreon. Ссылку на экраны периодически выводят режиссеры. Можете переходить по той ссылке, которую видите сейчас, выбирать уровень поддержки и стать частью большой крымско-татарской семьи АТР. Это поможет нам продолжать работать на непростом информационном фронте. Я же рада представить гостя нашей студии, политический аналитик Андрей Вегеринский. Витаю вас, пане Андрею. Ассаляму алейкум. Добрый вечер. Добрый вечер. Я предлагаю начать наш эфир со следующих новостей. Как известно, представители Соединенных Штатов Америки и России вчера провели переговоры в Женеве по так называемым гарантиям безопасности, предложенным российской стороной в середине декабря. Эти переговоры продлились 8 часов. Власти России заявили, что требуют железнобетонных гарантий от Соединенных Штатов, что Украина и Грузия никогда не станут членами Североатлантического альянса. После переговоров замминистра иностранных дел России Сергей Рябков провел пресс-брифинг. И вот какие основные тезисы прозвучали из его уст.
Росія заявила США, що не планує нападати на Україну. Росія вимагає, щоб НАТО відмовилося від країн, які вступили до Альянсу після 1997 року. Росія хоче залізобетонних гарантій того, що Україна та Грузія не опиняться в НАТО. Росія не побачила прогресу у питанні відмови НАТО від розширення на схід. Представитель США на переговорах, заместитель госсекретаря Венди Шерман, также провела брифинг для журналистов после дискуссии с Рябковым. И вот главные заявления, которые она сделала. США чекають відведення російських військ від кордонів України, оскільки це стане сигналом до деескалації ситуації. США готові обговорювати з Росією розміщення ракет та військові навчання в Європі, але на умовах взаємності. США вірять у можливість прогресу, але для цього Росія повинна почати деескалацію. США не дозволить Росії закривати двері НАТО для інших країн. США готові ввести санкції проти ключових інститутів Росії у разі нападу на Україну. США продовжать консультації з союзниками та партнерами. Пан Андрей, а что вы для себя важного почерпнули от вчерашних переговоров? Давайте так. С точки зрения конструктивизма, там были два тезиса важных. Ну, то есть каждая сторона, в принципе, осталась верна своим тезисам и своим ритуальным требованиям, и кто-то своим ритуальным обязательствам. Но, собственно говоря, никто из трезвомыслящих, наверное, аналитиков вам никогда в жизни не сказал о том, что представители стран НАТО, да, либо, допустим, представители Соединенных Штатов возьмут на себя какие-то юридические обязательства, которые связаны с, скажем так, ограничением возможности доступа к участию в Союзе определенных стран. Просто трудно себе действительно представить, что они выйдут с этим заявлением. Но Российская Федерация же написала это требование, да, то есть это завышенное ожидание от переговорной позиции, при том, что они четко и вполне адекватно воспринимают то, что таких обязательств, сторона вторая взять на себя не может. То есть все остались преданы своим убеждениям в части, которая касается ритуалов, но было два, с точки зрения, наверное, того, к чему стороны придут в конечном результате переговоров, два тезиса, которые касаются размещения ракетных размещение ракет малой и средней дальности на территориях, которые могут обсуждаться. Я думаю, что по этому вопросу как раз стороны и достигнут соглашения. Стороны имеются в виду страны-члены НАТО и Российская Федерация. И вопрос, которым представительница Соединенных Штатов определила возможность прогресса, это в том числе вопрос, который касается учений. То есть учения и размещение военных баз на определенных территориях. То есть увеличение военного контингента там, где силы НАТО присутствуют, либо предсказуемость и согласованность действий в части, которая касается учений. Это вот тот минимум или тот базис, с которым стороны, скорее всего, выйдут уже после встречи, которая состоится 12 января, если она не будет продлена. Но мне кажется, у нас вот эти аспекты, они не особо анализируются в студиях, или по результатам переговоров. Все говорят о том, что есть зрада, есть перемога. Да? Да. Россия, она не меняет свою позицию. Говорят, что мы хотим четких гарантий по поводу того, что Украина и Грузия не станут членами Альянса. Но нигде, никогда в нашем примитивном понимании того, как пишутся, как понимаются переговоры, нигде никто никогда не поставит подпись под документом, в котором будет написано: мы, Соединенные Штаты, обязуемся не голосовать как член НАТО за то, за заявку Украины, которую она предоставит для участия, допустим, в Альянсе. Мы не будем голосовать. Но это невозможно. Даже не с точки зрения невозможно, с точки зрения того, насколько та же Российская Федерация поверит таким обязательствам. Сегодняшняя администрация, она не проголосует, но, допустим, пройдет 5 лет, 10 лет, 15 лет. И, может быть, какая-то администрация все-таки возьмет и проголосует за. То есть насколько долговременными или долгосрочными могут быть такие гарантии. То есть это ж на самом деле ни о чем. Не говоря о том, что это противоречит уставу НАТО. Не говоря о том, что об этом говорить по состоянию... О таких решениях можно говорить по состоянию на сегодня. Вот если бы сегодня была заявка Украины в НАТО, да, и Украина становилась бы членом НАТО 1 февраля, то, наверное, Российская Федерация могла бы говорить о том, что нет, если до 1 февраля
вы, собственно говоря, не меняете конструкцию, да, и то мы начнем там агрессивные военные действия какие-то. И вот тогда задумались представители членов НАТО, готовы ли они к активным военным действиям, и, может быть, стоит повременить. Но этот вопрос даже не на столе. Мы не знаем, когда он появится на столе. Мы не знаем, какой будет, ну, скажем так, политический строй или политические лидеры, какие возглавят страны-участницы Североатлантического альянса, и какие убеждения они по отношению к Украине будут иметь. И более того, мы не знаем, какая будет наша страна. Ну и плюс, если совсем уж откровенно говорить, то пока ведь вопрос вступления Украины в НАТО пока не стоит. Нас же пока в НАТО брать вот, не берут. Если бы это был вопрос сегодня, стоял, вот, да, то есть принимаем Украину сейчас или не принимаем, то тогда мы говорили о том, что есть предмет переговоров. Я скорее склонен к мысли о том, что это переговоры, которые должны привести к выработке определенных процедур согласования действий НАТО, ну, военных, в первую очередь военных, ну, а дальше уже и политических, в части, которые касаются, ну, допустим, согласования их или уведомления Российской Федерации об их проведении, да, такие, которые бы учитывали ее мнение. Ну, то есть, ну, допустим, если мы говорим о военных учениях в Черном море, хотя тут тоже нельзя ограничить страны-участниц НАТО в проведении этих учений, потому что Турция является членом НАТО. Да? То есть и эта акватория Черного моря, она точно так же и турецкая, как и украинская, как и отчасти там и российская. Да, то есть ну, нельзя страну, которая имеет выход к морю, ограничить в том, чтобы она его использовала. Это как бы противоречит международному праву. Но в то же время, допустим, можно ограничивать военный контингент, который там используется, либо концентрацию военной техники стран-участниц. И вот это согласование действий на уровне диалога Россия-НАТО, оно возможно по процедурам, ну, допустим, там, диалога, коммуникации. И это тоже прогресс, именно прогресс в отношениях НАТО и России. То есть вот если мы берем вот этот аспект. Для Украины, это не мой тезис, тезис услышал я Юрия Анатольевича Бойко, о том, что переговорный процесс, который это из плюсов, переговорный процесс, который происходит между странами, и один из вопросов, которым является Украина, он положительный для нас. В чем? Потому что пока он происходит, ну, как минимум, интенсивность обстрелов, как минимум, скажем так, обострение, ну, непосредственно на линии разграничения, которые существуют, оно минимизировано. То есть, ну, я бы не сказала. Вчера 2 украинских солдат погибло. Но... Оно не находится в острой фазе. Понимаете? То есть мы не говорим, что сведены к нулю. Мы говорим о том, что, по крайней мере, вот в период переговоров, в которые вступили россияне и Соединенные Штаты, мы с вами убрали фактически с информационной повестки во многом за последних дней 20, да, сведения о том, насколько увеличивается военный контингент Российской Федерации, насколько именно в информационном пространстве, насколько увеличивается риск непосредственного вторжения. Ну, пропали новые планы, уже не так часто появляются о том, какая схема вторжения в Украину. Ну вот Нью-Йорк Таймс на прошлой неделе в пятницу опубликовала очередную карту, ссылаясь на свои источники в администрации президента США и разведки, а также на спутниковые снимки, где расположены российские